Селям алейкум, здравствуйте. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». С вами в студии я, Сейтумер Сейтумеров. И в течение этого часа мы постараемся обсудить самые важные вопросы, события, касающиеся Украины и Крыма в частности. Поговорим о важнейших политических событиях, которые несут свой отпечаток и след на то, каким будет наше будущее, будущее Крыма. И я рад представить нашего гостя. Сегодня с нами в студии Андрей Юсов, политический аналитик, директор школы ответственной политики. Здравствуйте. Вітаю, Сейтумер, вітаю глядачі. После продолжительного, скажем, перерыва информационное вещание, слава богу, на телеканале АТР возобновляется. Это, можно сказать, вот первый эфир. И давайте начнем, конечно же, наверное, с той темы, касающейся больше всех, самой ожидаемой для Крыма. Это вопрос крымской платформы. И, в частности, первый заместитель министра иностранных дел Эмне Джипар во время открытия первого международного инвестиционного форума «Южная стратегия развития» назвала две категории государств, которые примут участие в саммите Крымской платформы 23 августа в Киеве. По ее словам, первая значительная группа государств — это президенты или премьеры, которые официально подтвердили свое участие. Ко второй группе государств входят те, которые высказали свою готовность принять участие в саммите Крымской платформы. Давайте послушаем цитату. Туреччина займає чітку позицію в підтримці територіальної цілісності України, невизнання окупації Росією Криму та засудження порушення прав людини в Криму. У спільній декларації за підсумками 9-го засідання стратегічної ради високого рівня між Україною і Турецькою Республікою, підписаною президентами двох країн 10 квітня цього року, наші турецькі друзі чітко підтримали створення Кримської платформи як нового формату для врегулювання питання незаконної та нелегітимної анексії Криму Російською Федерацією. Тому на сьогоднішній день підстав говорити про неучасть Туреччини в саміті Кримської платформи немає. А высокий представитель ЕС Жозеп Боррель подтвердил участие в Крымской платформе вместе с президентом Европейского совета Шарлем Мишелем. Об этом Боррель сообщил во время видеоконференции в рамках Совета безопасности ООН. Давайте послушаем цитату. Я вітаю ініціативу президента України Зеленського скликати саміт Кримської платформи. Маю намір взяти в ньому участь разом із президентом Європейської ради Мішелем. І сподіваюся, там буде максимально широке представництво від країн-членів ООН. Ну, собственно, мы выслушали цитаты. Андрей, первый мой вопрос. Вот жители Крыма, наши соотечественники, все возлагают большие надежды на данную платформу, Крымскую платформу, которая вот стартует 23 августа в Киеве. На ваш взгляд, чего стоит ждать вот жителям Крыма от данной встречи глав государств? Насамперед, актуалізації кримського питання на міжнародному рівні і далеко за межами країни, тому що для кримчан, для кримських татар, для українців це постійний біль. Але цивілізований світ часто про це забуває. Стільки всього навколо відбувається, і пандемія, і ситуація в різних точках світу. Україна повинна нагадати про Крим і про російський путінський злочин, який був вчинений і в Криму, і на Донбасі. І Кримська платформа це виглядає, може стати дуже ефективним майданчиком для того, щоб Україна нагадала світу і отримала додаткові гарантії і переконання в тому, що жодні намагання легітимізувати анексію Криму і подати це як щось, що відповідає якимось нормам чи духу права і закону міжнародного, цього не відбудеться. І я думаю, існує великий шанс, що резонанс від цієї події буде надзвичайно високий. Дуже важливо, що це відбувається в рамках відзначення 30-річчя незалежності України. І в тому, що будуть високі гості і високий рівень представництва, не доводиться сумніватись. Питання лише в тому, наскільки Україна зможе це використати, не тільки в плані отримання декларацій, вони будуть, в цьому не треба сумніватись. Тобто і ЄС, і НАТО, і окремі країни, і Сімка в цілому велика, безумовно, і ще раз підтвердить, що всі засуджують російську агресію в Криму і окупацію Криму. Питання, яка практична допомога
Можливо, обговорення нової санкційної політики, можливо, допомога в формуванні нових судових позовів, можливо, технічна, матеріальна допомога і переселенцям, і кримсько-татарському народу, тому що зараз триває, по суті, новий повзучий геноцид кримсько-татарського народу на території Криму. Гібридна депортація, по Гібридна суті. депортація, так, тобто можна багато термінів вживати, але по суті це різновид геноциду, коли розмивається корінне місцеве населення і заповнюється його новими прийшлими людьми. Хто ці люди, ми чудово розуміємо, для чого вони туди приходять, теж розуміємо. Тому ось чи вдасться владі такий практичний пакет сформувати, це головне питання. Сподіваємося, що вдасться спільними зусиллями. І тут справді це той випадок, коли не повинно бути питань влада-опозиція, це предмет для спільної діяльності. Консолидированный вопрос должен быть. Абсолютно точно. А как, на ваш взгляд, вот те страны, которые уже подтвердили свое участие, насколько вот эта коалиция, которая, по идее, должна поддерживать украинскую сторону в вопросе ее территориальной целостности, в вопросах деоккупации Крыма, достаточно ли уже сформировано? Кого бы, например, еще Украина постаралась вот за оставшийся период постараться привлечь к этой платформе? Принципове питання, тобто ми розуміємо, на кого ми традиційно можемо розраховувати. Та, зрозуміло, є підтримка Туреччини, і попри всі намагання Росії шантажувати і Через по суті, туристичний бізнес. зірвали, самі собі зробили постріл в ногу і зірвали для росіян, в першу чергу, туристичний сезон в Туреччині. Туреччина тримає слово, і це дуже приємно, і тримає інтерес України і кримських татар. Є, безумовно, позиція країн Балтії, і ми від неї не відходимо. Є позиція Сполучених Штатів, Канади, Британії. Безумовно, ключова робота над тим, щоб забезпечити максимально високий рівень представництва і чіткі посили і меседжі і формулювання з боку, в першу чергу, Франції і Німеччини. Тобто це ключове завдання. В цілому позиція Європейського Союзу буде однозначна, але для нас важливо, щоб вона не була, як завжди, максимально стриманою. Тобто формулювання про стурбованість, занепокоєння і інші речі ми чули багато разів. І справді дуже важливо, щоб Німеччина і Франція, як найбільші країни і найбільші економіки Европейского Союза, заняли тут принциповую и однозначную позицию. А известно ли вот на данный момент, скажем, своего рода повестка дня, что будет обсуждаться, какие темы, предметы? Ну, відомо, що буде обговорюватись ситуація з правами людини на півострові, ситуація з політичними в'язнями, з порушенням прав корінного народу, ситуація безпекова, тобто безпекове Азовське, Чорне море, передислокація, незаконна передислокація військ і озброєнь, можливе перебування ядерної зброї. Це всі ті питання, які будуть обговорюватись під час проведення Кримської платформи. Питання, безумовно, це судова історія в міжнародних інстанціях. Я думаю, це те, що має бути. І, можливо, технічна допомога з боку ЄС, з боку НАТО, з боку Сполучених Штатів, як окремо всім переселенцям і кримсько-татарському народу, так і допомога для того, щоб готувати майбутнє звільнення. Ми не про військовий аспект, але коли вдасться слушна нагода, політична, геополітична, Україна повинна бути готова адміністративно, фінансово, економічно для того, щоб вирішити всі чисельні економічні, соціальні, екологічні питання, які будуть в Криму, і відновити справедливість і законність на території півострова. Безумовно, в цьому Україні потрібна міжнародна допомога. Сподіваюся, що і про таку допомогу буде проговорено. Почему я задал этот вопрос? Так как я сам до 2018 года находился в Крыму, и уже за этот период было немало репрессий. Уже когда я вынужден был покинуть Крым, около 50 человек было за решеткой в российских тюрьмах. Сейчас их число уже за 100 перешло. И вот постоянно, зная, что я здесь нахожусь, работаю, матеря, жены политзаключенных, постоянно спрашивают меня о том, вот были какие-то посылы, когда президент Владимир Зеленский пришел к власти, и вот будут обмены, будет то. И сейчас как будто бы это все стихло. И вот сейчас лично у меня спрашивают, насколько вопрос освобождения политзаключенных может быть обсужден на данной платформе. Вот что бы вы могли сказать по этому поводу?
Ми, безумовно, повинні сподіватися на такий позитивний розгляд і розвиток, але, з іншого боку, готуватися до того, що Кримська платформа – це, в першу чергу, обговорення діючого стану справ і майбутнього з нашими друзями і партнерами. Тобто це те, що ми можемо робити в односторонньому порядку. Обмін без диктаторського режиму Путіну неможливий. І ми розуміємо, що вже фактично 2 роки він повністю блокує ситуацію з обміном і звільненням за деякими виключеннями, які носять одиночний характер. Як по Криму, так і по Донбасу. І питання... Вот всех, я перебью вас, всех, например, волнует вопрос, почему так происходит. Вот среди обмененных, да, то есть один крымский татарин, Эдем Бекиров, из последних, да, скажем. Хотя большинство политзаключенных в Крыму — это крымские татары. И вот меня спрашивают, это что за, с чем связана позиция Путина? То есть почему он не хочет отдавать крымских татар? Вот, логіка вбивці, який бреше, і маніяка, який бреше, це йти в своїй брехні до кінця. Чому для нього легше, умовно легше, хоча і там ситуація не особливо рухається, організовувати обмін або звільнення полонених на території окупованого Донбасу? Тому що для Путіна там є квазіреспубліки, маріонеткові ЛНР, ДНР. І він начебто каже і Україні, і нашим партнерам міжнародним про те, що ну це ж не я утримую, це от ЛНР, ДНР, з ними говоріть. Ну ви не можете, ми поговоримо і забезпечимо як посередники. Ну це вопрос Донбасу, от по Криму. Так от, власне, логіка в тому, що такий принцип по Криму не працює, тому що Крим він трактує як повністю свою російську територію. І ці більшість людей знаходяться вже в російських і бранців, і, по суті, заручників він трактує як людей, які або під слідством, або отримали вже реальні вироки за російським законодавством. І, безумовно, з цієї точки зору робота по звільненню кримських бранців Кремля набагато складніша, але від того не стає менш важливою. І дуже важливо, щоб ці питання не відкладалися до, наприклад, Кримської платформи. Це повинна бути і є постійна робота дипломатичного корпусу, наших спецслужб, наших міжнародних партнерів. І, можливо, в тому числі завтрашня зустріч Байден-Путін, дуже хочеться сподіватися, що там ці питання будуть обговорені. І зустріч в липні президента України Зеленського з президентом Сполучених Штатів Байденом, окрім широкого поля питань російська агресія, окрім, безумовно, боротьби з корупцією, ми від цього нікуди не дінемось, одне з ключових питань має бути обмін полоненими, обмін бранцями або звільнення. Путін демонструє спілкування з Штатами, і в своєму останньому інтерв'ю він прямо про це заявив. У нього в заручниках є низка громадян Сполучених Штатів. І він вже запропонував їх обміняти. І це та логіка, за якою російські терористи працюють. Тому боюсь, що без прямого включення Сполучених Штатів Америки ми не зможемо сунути в односторонньому порядку це питання. Путін не буде дарувати жодного громадянина, жодної людини. Гуманізму в ньому немає. Тільки примус, тільки колективна дія. І щоб він розумів, зробиш це, значить тобі нічого не буде. Не зробиш, значить отримаєш наступний пакет санкцій, наступні наслідки. Сподіваюся, що це розуміють і в тому числі наші партнери. И последний вопрос по этой теме. Дай бог, 23 августа главы соберутся, пройдет Крымская платформа, какие-то решения будут приняты, надеемся, наиболее важные, значимые для Украины, для ее интересов. И вот здесь возникает вопрос, насколько Россия, как она будет реагировать на принятые решения. Ну, вы там собрались, меня там не было, для меня это... Вона вже реагує, ми бачимо ці істеричні реакції, неприховані погрози фактично з боку МЗС, так званого Російської Федерації. Це важко назвати дипломатичним відомством, це вже про щось інше. Я думаю, вони Ріббентропа давно переплюнули. Тобто буде істерика і, безумовно, зараз іде потужна робота російської дипломатії, в лапках, російських спецслужб, всіма інструментами не допустити високого рівня представництва під час Кримської платформи. Вони публічно говорили про те, що не залишать без наслідків і для Туреччини, і для інших країн, які тільки зголошували, що розглядають це питання. Безумовно, будуть ноти протесту, будуть істерики
на російських пропагандистських майданчиках або по факту помийках, буде кричати Скабєєва, писати якісь дурниці Захарова, те, чим вони завжди займаються. Але дуже важливо нам своє робити. Тобто ця істерика пройде, і зрозуміти, що залишилось після Кримської платформи в сухому залишку. І ось в сухому залишку, окрім декларації, окрім слів підтримки, окрім констатації того, що окупація була незаконною, в цьому і так ніхто зараз не сумнівається. Які конкретні наслідки, рішення, який план дій ми отримуємо після цього? И перейдем к следующей теме. И сейчас с нами на прямой связи Игорь Козий, военный эксперт Института Евроатлантического співпраці. Здравствуйте, Игорь. Здравствуйте, Сергей. Давайте, прежде чем мы перейдем к обсуждению, я бы хотел подвести с цитатой по последним событиям касательно НАТО. Генеральный секретарь НАТО Йенс Столтенберг подчеркнул, что Россия не будет иметь влияния на решение вопроса о вступлении Украины в Альянс. Об этом он заявил на итоговой пресс-конференции саммита НАТО. Давайте послушаем его цитату. Кожна країна обирає свій шлях, і це стосується також вступу до НАТО. Це питання до України та до 30 членів НАТО вирішувати, чи воно прагне бути членом Альянсу. Росія не має слова у питанні того, чи бути Україні членом НАТО. Вони не можуть витувати, що робити її сусідам. Ми не повернемося в епоху сфер інтересів, коли великі країни вирішують, що робити меншим. А вот лидеры НАТО одобрили коммюнике по итогам брюссельского саммита Альянса. Копия документа представлена журналистам. В этом решении впервые за последние годы по Украине приняты те же формулировки, которые звучат по Грузии. Давайте послушаем. Ми підтверджуємо рішення, ухвалене у 2008 році на Бухарестському саміті НАТО, про те, що Україна стане членом Альянсу. При цьому план дій щодо членства буде невід'ємною частиною цього процесу. Игорь, и вопрос у меня к вам такой. Вот сейчас мы видим, что есть определенные продвижения по вступлению Украины в Североатлантический альянс. То, что вот мы сейчас услышали, насколько, на ваш взгляд, приближает Украину к НАТО? И вообще вот нынешнее состояние вооруженных сил Украины, в целом Украины как государства, оно уже на каком уровне? Хороше, добре питання ви задаєте, знаєте, але я хотів би, щоб ви на нього дивилися саме з точки зору дійсно того, що було сказано на саміті. А в саміті була ще одна фраза, в статті 69 написано чітко, в пункті 69, що про кожного партнера будуть робити судження, виходячи з досягнень. Тобто це треба теж правильно розуміти і правильно звертати на це увагу. Ну, наприклад, якщо на мене взяти людину, яка не першу добу займається питаннями з НАТО і в НАТО в тому числі, я хотів би сказати, що да, це добре, що ми повернулися до трактовок 2008 року. Я завжди себе питаю, а скільки втрачено з 2008 року? 13 років. 13 років нам розказують про одне і те ж саме. 13 років нам кажуть про ПДЧ, 13 років нам кажуть про РНП як механізм, і 13 років, на жаль, не будемо поки що ставити остаточну точку стосовно цієї влади, але влада фактично не виконує принципи НАТО. І один із основних із них – це питання судочинства. Ми про це вже чули не один раз. Тому сказати відверто, наскільки ми повинні бути оптимістами чи песимістами в цьому, це, скоріш за все, стане ясно тільки тоді, коли ми з вами побачимо реальні практичні досягнення. Досягнення, які були прийняті державами-членами НАТО, які були б зараховані як певний, знаєте, такий собі ключовий момент, для того, щоб можна було сказати, що так, Україна дійсно готова до прийняття плану дій щодо членства. Що стосується на сьогоднішній день, мені здається, це трошки, знаєте, деяка риторика виступає більше
авансом, саме виходячи з того, що дійсно Україна сьогодні багато чого робить з точки зору стримування агресії. І це досягається в першу чергу нашим українським солдатам, які сьогодні на передовій виконують свої обов'язки, виконують дуже серйозно, потужно і ретельно. Чи зможе цивільна влада підтягнутися і фактично чи зможуть гілки влади знайти правильне своє відношення до демократії як процесу, до, вибачте, виконання законів, до, врешті-решт, демократичного цивільного контролю. І, знаєте, я кажу, ключовим один із моментів – це до питання створення військового омбудсмена як незалежної інституції, чи принаймні інституції, яка входила би до складу, вибачте, Верховної Ради України, а не була б черговим, на мій погляд, це вже майже третій чи другий, знаєте, інститут, який би займався питаннями не всіх військовослужбовців, а питаннями тільки звільнених військовослужбовців. Мгм. А не кажется ли вам, Игорь, я перебью вас, вот Путин говорит, что я не буду против, если они сами захотят туда идти. Но мы же помним события 2013 года, когда Украина уже вот-вот должна была подписать ассоциацию с ЕС, и когда Янукович еще тогда собирался это сделать, какие события произошли, как быстро он был отозван в Москву, и там все переигралось. И сейчас подобные заявления как-то нелепо, как минимум, звучат, как по мне. Открытая ложь. Я думаю, що як би ви не називали це, відкрита ложь, чи закрита ложь, воно, знаєте, на мій погляд, з точки зору того, що сьогодні НАТО заявило по відношенню до України і по відношенню до Росії, це фактично є визначальним моментом. А що стосується 13-го року або 8-го року, коли ми повинні були за діями тої ж програми Януковича вступити вже в НАТО, я розумію, що це все йшло від лукавого, точно так же, як від лукавого заяви Путіна, тому що він чітко знає, що він ще може розраховувати на позицію окремих держав, членів НАТО, які залежать, наприклад, від Північного потоку-2, чи залежать від інших речей, пов'язаних з Російською Федерацією. Це треба теж не скидувати з важелів і розуміти, що однозначно це навіть не початок, це, скоріш за все, орієнтація на початок нашого руху в НАТО. І дай Боже, щоб ми, вибачте, ці 13 втрачених років наздогнали. Але час покаже. Продолжайте. И последнее, что хотел бы спросить, я сначала хотел бы зачитать цитату, касательно реакции США, да, что президент США заявил, что для начала Украине необходимо преодолеть коррупцию и провести ряд реформ на пути к членству в НАТО. Давайте послушаем цитату. Це залежить, чи виконують вони критерії. Їм потрібно вичистити корупцію, відповідати іншим вимогам, щоб почати виконувати план щодо членства. Тим часом ми зробимо все можливе, щоб допомогти Україні у протистоянні з прямою російською агресією. І це залежатиме не лише від мене. Чи матимемо ми можливість визначити, чи може Україна стати частиною НАТО? Це залежатиме від Альянсу, як вони проголосують. Але їм треба буде переконати, і це непросто. В этом направлении как обстоят дела у нашего государства? Знаєте, я, вибачте, не доповню Байдена, а я процитую знову те, що було сказано в фінальному комюніке держав-членів НАТО. Там трошки більше, ніж за корупцію сказано, значно більше. І це треба теж враховувати. Це перш на все, це цілі, які пов'язані з застосуванням принципів і стандартів НАТО. Якщо ми візьмемо договір, це 4 ключових принципи, які, на жаль, наші можновласті, боюсь, що до цього часу не зовсім розуміють. Це такі речі, як боротьба з корупцією і питання щодо інклюзивного політичного процесу. Я боюсь, що слово «інклюзивний» взагалі більшість
політиків, я вже не беру, знаєте, таких серйозних посадовців, як перших посадових осіб, можуть і не зрозуміти. Тому це слово потребує особливої уваги і пояснення, що стосується саме інклюзивного політичного процесу, реформи децентралізації, демократичних цінностей, вибачте, збереження прав людини, меншин, верховенства права і таке інше і тому подібне. Так що, повірте, Байден тільки сфокусувався на одній, фактично п'ятій того, що було зазначено державами-членами НАТО. І на це треба звертати увагу. На жаль, та команда, яка до цього часу займалася питаннями НАТО і, боюсь, що продовжує займатися питаннями НАТО, не зовсім готова до цих процесів. Спасибо большое. С нами на прямой связи был Игорь Казиев, военный эксперт Института Евроатлантической співпраці. Спасибо большое. Продолжим наше общение с вами, Андрей. И по тому, что мы сейчас услышали, по перспективам, скажем, которые раскрываются перед Украиной, ваше мнение, это большая победа, это большой успех, или это вот то, что вот, в принципе, в течение этих долгих лет шло, вот, какой-то маленький... Дивлячись для кого. От для держави Україна, для нас з вами, для українського народу, політичної нації, суспільства – це хороші новини. Дуже сувора, але хороша тональність. НАТО визнало про те, що головне питання вступу України, не вступу України до НАТО. Це питання виключно двосторонніх взаємин Альянсу і України. Жодна третя країна, в першу чергу Російська Федерація, не впливає на цю ситуацію і не буде впливати. І навіть події на Донбасі і в Криму не є загрозою для вступу в НАТО. Це хороші новини. Тепер для України. Але для української політичної еліти, для влади і для політиків як клас це погані новини. Тому що акцент зроблений на наших слабких місцях, і вони у нас є. За весь цей час у нас нікуди не поділась корупція, у нас не проведені головні системні реформи, у нас не з'явився чесний суд, у нас не запрацювали в повній мірі новостворені антикорупційні органи і постійно намагаються їх підважити і поставити під сумнів і заблокувати то роботу НАБУ, то НАЗК, то ситуацію з деклараціями. У нас атакують корпоративне управління, ситуація з Нафтогазом нещодавно. На тлі всього цього думати, що в чергове вдасться, ну давайте правду говорити, обдурити Захід і партнерів, казати так, ну як робили ще і від Кучми, Янукович потім починаючи. Ми все будемо робити, ви нам давайте кредити, гроші, ви нас в НАТО прийміть, і ми потім обов'язково реформуємось. Ні, тут ви спочатку, значить, якщо у вас проблеми з алкоголем, повинні кинути пити, а потім отримаєте нову роботу, кредит, машину і все інше. По-іншому не працює. І тепер зрозуміло, що, власне, це не просто разова заява, це стратегія Байдена і адміністрації Байдена по відношенню до української влади. Після того, як він став президентом і зайняв Білий дім, достатньо прохолодна історія взаємин з українською владою, але в той же час максимальна підтримка незалежності, суверенітету і боротьби України проти російської агресії. Фінансова допомога Україні виділяється, але виділяється натурою, тобто не 150 мільйонів, які останнім часом виділені, білева частка – це будуть не гроші, це буде техніка, це буде озброєння, це буде транспорт, тобто все те, що нам, українській армії, потрібно. А от з владою Щоб буде... не своровали. Ну, зокрема, це так незручно нам говорити про наших очільників, але... Ми привикли говорити все, як є. Але так нас сприймають на Заході, так українську владу сприймають на Заході. І зустріч в липні, ми можемо приблизно її так сценарій собі уявити, коли Зеленський вже приїде до Штатів, то, безумовно, питання перше – це буде російська агресія. І я думаю, воно буде достатньо швидко проговорено. Штати підтримують, ми підтримуємо, засуджуємо окупацію Криму, робимо все можливе, звільнюємо Донбас. Окей. А тепер давайте поговоримо про корупцію, про судову реформу, про ваших олігархів, про Коломойського, про все те, що заважає Україні інтегруватися сьогодні в НАТО і в ЄС. Я думаю, після цього буде буквально або образно, або буквально даний аркуш з переліком того, що треба реально зробити, дуже прості тези, які треба виконати протягом року-двох. Якщо Зеленський і команда припинять, ну,
говорити загальні фрази, а то ще й ображатись про те, що от нас не так інтегрують, не так підтримують. А протягом цього часу виконують технічні завдання з реформування, у нас буде ПДЧ найближчим часом. Якщо не виконують, ПДЧ все одно буде, але, напевно, вже за іншого президента. Ну, то, что постоянно беспокоит Запад в вопросах интеграции Украины в мировое сообщество, в НАТО, в ЕС, это непостоянство, да, то есть отсутствие реформ, то есть говорим одно, делаем другое. Вот одним из таких вот волнующих жителей Крыма это вот недавние заявления по воде в Крым. То есть тут уже у нас есть и реакция из Крыма, и реакция украинских политиков. И вот в частности оккупационная власть Крыма готовит обращение в Международный суд в связи с водной блокадой со стороны Украины. Следственный комитет Российской Федерации уже занимается этим делом. Об этом заявил оккупационный вице-премьер-спикер Госсовета Крыма Ефим Фикс. Передают сепаратистские СМИ. Давайте послушаем, что же они говорят. Мы идем по своему направлению. Направили обращение в Следственный комитет России. Уже назначены следователи, которые занимаются этим делом. Уже есть поручение по проведению экспертиз. Если потребуется, будем обращаться в Международный суд по правам человека. Конечно, это все понятно, что они там пытаются что-то придумывать в связи с реальными проблемами, которые на этой почве сейчас в Крыму возникли. Но волнует больше другое, что несколько дней назад председатель Верховной Рады Дмитрий Разумков назвал условия для переговоров с Россией о возобновлении подачи воды в Крым. По мнению Разумкова, Киев может начать обсуждение этого вопроса только если будет точно понимать, на какие уступки готова пойти Москва. Давайте послушаем его цитату. К сожалению, мы ее сейчас не можем услышать, но это заявление прозвучало и на всех, практически все СМИ это отобразили. Вопрос, если в принятой стратегии деоккупации черным по белому написано, что никакой подачи воды в Крым до полной деоккупации быть не может, сейчас от Арестовича мы слышали, что там, если там условно, может, нам отдадут границу, выведут войска на Донбассе, может, мы подумаем об этом. То есть, что это, о чем это говорит? Это... Ну, пам'ятаєте, відомий вислів, плюралізм в одній голові – це шизофренія. Ось, власне, такий плюралізм в одній політичній команді ми спостерігаємо вже понад 2 роки, коли різні спікери, різні представники команди Зеленського і Банкової можуть протягом однієї доби робити заяви абсолютно протилежного характеру. Ну, на будь-який смак. Тобто для Путіна, щоб сподобатись, ось такі заяви. Тут же в цей же час разом із Разумковим і Арестовичем Кулеба робить абсолютно іншу заяву, абсолютно правильну, про те, що деокупація, запуск води в Крим можливий лише після деокупації Криму. Крапка. Ну, тобто нормальна, цивілізована заява, яка відповідає національним інтересам України і, власне, всі дипломатичні лінії попередньої і оборонній стратегії. То есть, ну, как минимум, я вас перебью, это, наверное, указывает на то, что есть среди украинской власти лоббисты российских интересов. Это так понятно? І це не вперше. Ми пам'ятаємо подібні заяви проби пера були у Шмигаля, потім після шквалу критики він сказав, що його не так зрозуміли. Потім Арахамія неодноразово. Значить, Арестович і Арахамія – це взагалі такі спікери художнього жанру. Вони можуть заявляти, їм би книжки писати, фантастику бажано. Тому що їхні заяви іноді взагалі ніяк не стикуються з реальністю. І якщо в випадку Арестовича це може бути якісь моменти інформаційних провокацій, не більше, тому що він навіть не офіційна неповноважена особа, тобто він може собі розмірковувати на тему. То в випадку Разумкова тут більш чітко простежується, спікер націлився на власну політичну кар'єру. І його позиціонування – це Тигіпка. Колись у нас був такий кандидат президента, який підтримував Януковича, тобто партія регіонів Лайт. На словах загальну рамку підтримуючи, засуджуючи російську агресію, постійно шукати мир в очах. І ось він то за російську мову готовий проголосувати, то про Крим чомусь заговорив, про воду, хоча це взагалі не його зона відповідальності, не його компетенція. В Конституції України чітко визначено, хто відповідає за оборонну, безпекову і зовнішню політику. Тому, якби у нас була моновлада як єдиний організм, безумовно,
по шапці в різній формі, але дуже оперативно. Як догану, заміна з посади мали би отримати і Разумков, і Арестович. Але оскільки моновлада – це більше фасад, а за нею криються різні групи впливу, різні інтереси, і відсутність стратегії, а швидше набір тактик, то такі заяви залишаються безкарними і перебиваються просто тими членами команди Зеленського, які все ж таки займають притомну позицію. Тобто ми не сумніваємось сьогодні в адекватності позиції МЗС Кулеби, РНБО Данілова, в певному, з точки зору безпекових питань, це МВС Аваков, це ті гілки, які займають чітку позицію. Коли ми згадуємо прізвище Разумков, Єрмак, Татаров, Арестович, то треба чекати постійно якогось подвоху. І це ставить нас в незручну конкурентну ситуацію, тому що якраз з боку Російської Федерації, держави-агресора, така дисципліна повідомлень існує, на відміну від української влади. І вона дуже чітка, причому і влада, і псевдоопозиція в Росії, реальної опозиції там в стінах парламенту немає, говорять про одне й те саме. Тобто Крим російський, винна Україна і так далі. Безумовно, їхні позови судові – це ширма, це хоч центральну прачечну, це нічим не закінчиться. За всіма міжнародними нормами саме держава-окупант несе повну відповідальність за соціальну, економічну, гуманітарну ситуацію, захист прав людини на території. Тому це розраховано на внутрішнього споживача не більше. Але реакція України має бути одностайною в цій ситуації і в першу чергу орієнтуватися, зокрема, на позицію, наприклад, кримськотатарського народу і Меджлісу. Дуже чіткий камертон, з яким треба звірятися. І я думаю, що ні Разумков, ні Арестович такими речами не керуються в своїх заявах. Ну, по некоторым мнениям, которые вот звучали еще, когда вот эти первые разговоры о возможном обмене пошли, и вот как раз вы сейчас напомнили о заявлениях Шмыгаля, Арахами и других по воде как раз таки, вот именно в тот период были оживлены переговоры по обмену. И вот по некоторым версиям Россия собиралась отдать бранцев задержанных политзаключенных, находящихся в российских тюрьмах, в обмен на воду. Но когда вот это прозондировалась почва, и власти стало очевидно, что это пороховая бочка, да, то есть если на такой шаг пойдет, то есть это вся переговорная, скажем, база рухнула, и вот тема обмена поэтому и затухла. Как вы относитесь к такой версии? Ну, це було, скажімо так, такий сценарій не пройшов, зокрема через правильну і гостру позицію українського громадянського суспільства, кримсько-татарського народу. Це було сприйнято було би як зрада і капітуляція. І це значною мірою підірвало би позиції Зеленського і «Слуг народу» серед демократичного, патріотичного і проєвропейського електорату. Тільки це зупинило від таких капітулянських дій. Особливо на початку президентства Зеленський був готовий буквально на все для того, щоб побачити мир в очах Путіна і одностороннє відведення військ, і розмова про воду, і ще багато чого, і різні формули Штайнмаєра і так далі підписували все, були готові на все, це ні до чого не призвело. І така розмова з державою-терористом, якою сьогодні є Російська Федерація, дуже небезпечна, тому що сьогодні вони кажуть заручники в обмін на воду. Але ж ми розуміємо, що у них є... Подача води – це повна легалізація. По-перше, це, безумовно, легалізація. Її неможливо подати, не визнавши приналежність Крим до Росії. Це будуть відповідні документи. Як свого часу була зірвана і зупинена спроба купівлі постачання електроенергії до Криму. Але окрім того, Путіну нічого не варто кожного нового дня захопити нову партію заручників із населення Криму, з кримських татар, з українців, з населення Донбасу. У нього величезний обмінний пункт. Якщо треба, то навіть з росіян, з людей з російськими паспортами, яких будуть звинувачувати, як і по сьогоднішніх справах, робота на екстремістські організації, українські спецслужби, що завгодно. Тобто логіку терориста приймати тут категорично не можна. І ми таким чином не врятуємо ні бранців, ні, головне, все населення, тому що в заручниках сьогодні всі українці і кримські татари Криму і Донбасу.
І з цієї точки зору така логіка, сама постановка питання неприпустима. Деокупація і подача води. Ось як це працює. Що стосується обміну, ну давайте і звільнення. Для цього повинні бути інші майданчики, інші інструменти. І міжнародні, і двосторонні. Україна в цьому напрямку працює. Просто Путіну це сьогодні не потрібно. Значить, він підвищує ставки для чогось іншого. І дуже прикро, що окремі представники влади за 2 роки перебування, ну якщо вони 2 роки тому були ще новими ліцами, то зараз би мали би щось уже для себе з'ясувати. Знову хочуть стати на граблі капітуляції для того, щоб знайти мир в очах Путіна. Немає там миру. Там є прагнення тільки знищити українську державність, українську ідентичність, кримсько-татарську ідентичність. Він не розглядає нас як суб'єктів, як партнерів. Це іде боротьба на виживання і на знищення. В цій боротьбі і керуватись логікою такого маньяка і злочинця категорично не можна. Ну, может, вот вы сейчас отметили субъектность Украины. Может, и проблемы есть в самой украинской власти, раз нас как государство все-таки не хотят рассматривать как субъект? Ну, безумовно, проблеми є, але не хоче розглядати хто? Новий Гітлер, який не хоче розглядати як суб'єкт ні Україну, ні Грузію, ні Молдову. Так як Гітлер не розглядав Польщу під час окупації. Тобто спочатку висуваються якісь умови про допуск військ, співпрацю, інтеграцію. Ви не погоджуєтесь на ці? Якщо погоджуєтесь, ви зникаєте. Якщо ви не погоджуєтесь, ну, значить, немає з ким говорити, ми вас будемо окуповувати. За такою логікою Гітлер окупував практично всю Європу під час Другої світової війни. Сьогодні така логіка на озброєнні у Путіна. На щастя, для України західні партнери, євроатлантична спільнота чітко сприймає Україну як суб'єкта, як партнера. І остання і зустріч Сімки, і саміт НАТО це яскраво підтверджує. Але, безумовно, проблеми в українській владі є. І коли представники влади літають в Білорусі, хвалять Лукашенка, це проблема. Коли моновлада постійно атакує закон про державну мову, це проблема. Коли представники більшості постійно намагаються запустити воду в Крим, хоч так, хоч прямо, хоч в обхід, безумовно, це проблема. Коли не вирішується на законодавчому рівні досі, хоча давно обіцяно, питання статус кримсько-татарського народу, безумовно, це проблема. І тут вже немає на кого її спихувати. Тому формальна монобільшість є, але розуміємо, що ні стратегії, ні розуміння цінностей і орієнтирів там досі так і не з'явилось. И перейдем к следующей теме. Но перед этим я хотел бы, чтобы к нашему эфиру присоединился наш очередной гость. Это Игорь Петренко, эксперт с международных вопросов, аналитик Международного центра перспективных исследований. Добрый день, Игорь. Добрый день. И перейдем к теме Северного потока-2, то есть достаточно такие, возможно, посчитать непредвиденные, неприятные для Украины события разворачиваются касательно достройки и начала работы этого потока. Президент Украины Владимир Зеленский заявил, что проект «Северный поток-2» является вызовом для Украины в сфере безопасности и отметил, что введение этого газопровода в эксплуатацию недопустимо. Как сообщает пресс-служба Офиса президента, об этом он заявил во время телефонного разговора с премьер-министром Великобритании Борисом Джонсоном. Давайте послушаем цитату. Володимир Зеленський порушив питання протидії реалізації проекту «Північний потік-2», який є безпековим викликом для України, і наголосив, що його введення в дію є неприпустимим. А вот кандидат в канцлеры Германии, отправящего в стране Христианско-демократического союза, Армин Лашет поддерживает достройку газопровода «Северный поток-2», но заявляет при этом, что он не должен быть использован для шантажа Украины. По его словам, газопровод заработает в этом году, и когда начнется транспортировка газа, необходимо обратить внимание на геополитические права и защиту Украины. Давайте его цитату послушаем. Моя позиція завжди була дуже чіткою. Нам потрібен цей газопровід. Це економічний проєкт, він потрібен для енергопостачання. І завжди існувала умова, не повинно бути геополітичних втрат для України. Цей трубопровід не повинен бути використаний для того, щоб шантажувати Україну або країни Балтії, або Польщу.
И также хотел бы напомнить, что президент Российской Федерации Владимир Путин, выступая на Петербургском международном экономическом форуме, объявил, что 4 июня была завершена укладка труб по первой нити газопровода «Северный поток-2». Его цитата. Линейная работа целиком, включая морской участок, закончена. Осталось с немецкой стороны, труба подошла, с российской нужно их приподнять и сварить. И все, но прокладка сама завершена. И, конечно же, по этому вопросу нас интересует реакция администрации президента США Джо Байдена. Она приняла решение не вводить санкции в отношении «Северного потока-2» компании-оператора газопровода, предназначенного для доставки российского газа в Европу в обход Украины, а также ее руководителя Матиаса Варнега. Сегодня департамент подал в Конгресс доклад о соответствии с поправками в закон ПСА, обозначив 4 судна, 5 организаций и 1 лицо, которое участвует в строительстве трубопровода «Северный поток-2», включая Nord Stream 2 AG, и главу компании Матиса Варнега. Лица, отмеченные в докладе, подлежат санкциям, говорится в заявлении госсекретаря США Энтони Блинкена, которое было распространено в ночь на четверг во время его встречи с главой российского МИД Сергеем Лавровым. Игорь, что бы я хотел у вас спросить? Вот все-таки, несмотря на то, что мы помним позицию США касательно «Северного потока-2», она была достаточно жесткая, что он не должен заработать ни в коем случае. Сейчас мы видим, что достраивается и вроде как не против. На ваш взгляд, с чем связано, что вот позиция США в этом вопросе как будто бы поменялась? Или нам так кажется? Не, ну, безусловно, она поменялась, мы это видим, но, опять же, Байден не заинтересован в усилении Путина, Байден не заинтересован в том, чтобы, скажем так, Европейский Союз был зависим от российского газа, но он прекрасно понимает коммерческую составляющую этого проекта, это раз. А второе, тут нужно понимать, что, я думаю, сейчас стратегия реализуется, автором которой является Блинкен. Он на научно-практическом уровне занимался этой проблематикой, и он всегда писал в своих тоже работах, что жесткий подход к Северному потоку не дает своих результатов, и, возможно, более мягкая политика и более лучшая координация или более лучшее понимание интересов Европы, они могут дать более лучший результат. Скорее всего, они сейчас к этому двигаются. Достройка Северного потока — это один момент. Да, действительно, скорее всего, она будет завершена. Следующий вопрос — это будет ввод его в эксплуатацию, что тоже требует достаточно многих решений и так далее. И здесь задача Украины, то, что пытается сейчас сделать и Зеленский, украинская власть, это вопрос того, чтобы соединить определенные интересы Украины в контексте того, что, да, мы теряем с одной стороны транзит, с другой стороны, и мы об этом говорим, и, в принципе, Европа в этом заинтересована, что должна быть диверсификация. Да? То есть одна вот нитка поставок — это недостаточно, плюс есть еще вопрос пиковой нагрузки, особенно зимой, да, то есть вопрос того, чтобы мы сохранили, значит, транзит через нашу территорию, наша труба использовалась на том хотя бы уровне, который, ну, не только дает самоокупаться, но дает возможность еще что-то зарабатывать. То есть наша задача главная — это жесткую позицию сейчас держать, как мы держим, все эти заявления, которые имеем со стороны Зеленского, и в том, чтобы вот имплементировать украинский интерес, ну, допустим, в том, чтобы подписать там контракт на 10 лет, потому что у нас это заканчивается, да, в 2024 году, если я не ошибаюсь. Ну и новый контракт там на лет 10, где четко тоже указать кубометраж, который будет идти через нашу газотранспортную систему. Ну, там 40 миллиардов кубов, наверное, как минимум. Ну и желательно тоже, опять же, за формулой «качай» или «плати». То есть, в принципе, мы видим, что да, Германия, она очень заинтересована. Потому что самый дешевый газ в Европе — это хорошо для их промышленности, для конкурентоспособности и так далее. С другой стороны, европейцы также
говорят о интересах Украины, о том, чтобы это не был рычаг давления со стороны Российской Федерации, чего они тоже как бы вот опасаются. Поэтому, скажем так, да, что риторика Байдена изменилась, риторика Германии как была, так она остается, но все равно у нас есть возможность имплементировать украинские интересы в этот процесс, чтобы они были учтены. Ну, сейчас и все усилия, скажем, власти, они на это направлены. А вот читая аналитику по данному, скажем, изменению позиции США в данном вопросе, некоторые утверждают, ну, может, не утверждают, но возникают такие мысли, что это связано с тем, что США сейчас готовится к каким-то, скажем, противостоянием на экономической стороне с Китаем. И вот привлечение России, скажем, может поліпшення санкций, да, скажем, снятие каких-то мешающих вопросов, которые стоят ребром, будет содействовать в привлечении России вот, в борьбе на экономическом направлении с Китаем, который растет и представляет, ну, начинает представлять, в принципе, для США угрозу. Как вы считаете, данная версия, насколько она вероятна? Да, я поддержу, скорее всего, этот тезис, потому что действительно, ну, скажем так, что Китай — это серьезная угроза для экономических и политических интересов Соединенных Штатов Америки, и они, конечно же, не хотят, чтобы Россия и Китай стали сильными союзниками или были вместе. Поэтому, да, они хотят сохранить мосты, скажем так, в отношении с Российской Федерацией по тем вопросам, в которых есть как бы интересы, и заинтересовать Россию в том, чтобы она сохраняла нормальные отношения с коллективным Западом, да, условно так, а не только ориентировалась на Китай. Поэтому в этом есть стратегическая заинтересованность, и да, действительно, и Северный поток, и тот саммит, который у нас будет проходить завтра, то есть встреча Байдена и Путина, стратегическая задача США — это как раз, вот, скажем, ну это не нормализация даже, да, это скорее всего, ну и не перезагрузка, да, это, ну скажем, такой процесс деэскалации, уменьшения конфликтности в отношениях России и США и в целом коллективного Запада. Но в то же время не надо себя обманывать, что вот Байден, знаете, на все готов, лишь бы вот Россия, скажем так, не пошла с Китаем. Нет, есть принципиальные точки, условные красные линии для самого Байдена, что не будет проходить. Это вопрос демократии, это вопрос прав человека, и это же вопрос территориальной целостности, суверенитета Украины. Он не единожды об этом говорил, а это как бы публичные заявления, это публичная позиция, от которой Байдену будет очень сложно отказаться. Спасибо большое, Игорь. К сожалению, у нас мало времени. С нами был на прямой связи Игорь Петренко, експерт з міжнародних питань, аналітик Міжнародного центру перспективных досліджень. Мы же возвращаемся, у нас буквально 3 минутки остается. Вот, в частности, Игорь отметил, что будет встреча президентов. И вы в начале нашего эфира об этом говорили, встреча Путина с Байденом. Чего ждать лично вы? Чего ждете? Что там произойдет и как это повлияет на Украину? Как может повлиять? Безумовно, це напряму буде впливати. І програма «Максимум для України» – це вивести Україну на цих перемовинах із формального розуміння зон впливу. Тобто до цього часу Росія трактувала геополітику поняттями 19 століття і намагалася всім пояснити про те, що весь пострадянський простір і це сфера впливу Путіна. Сьогодні Байден обрав тактику, коли в щоденному режимі перед зустрічю йде повтор, що це не так. І взагалі про сфери впливу ніхто говорити не буде. План Б для Путіна під час останніх інтерв'ю він це чітко окреслив, що для них головна цінність, як каже Путін, від диктатора це звучить так собі, але слово цінність було, не втручання в внутрішні справи. Тобто, на жаль, це той компроміс, на який Захід може піти. Це означає, що російській опозиції, Навальному і всім іншим буде дуже важко найближчим часом. Але для України дуже важливо в розумінні, в головах наших євроатлантичних партнерів вийти із російської зони впливу. І такий шанс існує. І також дуже важливо в цьому контексті, щоб внутрішніми справами Росії не трактувалось в розумінні Заходу, вкулуарно чи напряму, безумовно, ситуація в Криму і на Донбасі. І я думаю, що так і буде, зрештою. Попри всі намагання і всі складнощі,
Є розрахунок на те, що Байден не піде на такі односторонні поступки Путіну. Але тут дуже важливо, залежить багато від України і до зустрічі, хоча мало часу залишилось, і після зустрічі. І сподіваюся, що така робота і буде робитись, хоча швидких результатів нам не доводиться чекати. Спасибо большое, что пришли к нам в гости. Напомню, с нами в студии был Андрей Юсов, политичный аналитик, директор школы «Відповідальної політики». Дорогие наши телезрители, наш эфир подошел к концу, но буквально через 5 минут мы продолжим информационную программу «Бугунь» на крымско-татарском языке. Оставайтесь с АТР. Зумруд сәрлер, далғалар еліне, жошар ақ ерлаған инсанлар көрдім. Efsane сайыллер, орманлар илінде, гүрделі дауышлы лиманлар көрдім. Чағала сеслері таңларыны ағыртса, уфуқлар гүлпемпен ұрлармен яна. Мабымсы тоғайлар, бақчалар бағларда, лейлеклер турналар сесленіп қона. Бұ ернің судай, су yok бір өзенде. Топрағы мұжизе, не сачса инсан. Қыблада күчік бір өвчікте өссемді. Әр ерің меніңдір, әй қырым бетан. Бұ ерде анадан doğғанға ұнытмақ мүмкін мі?
Bu yerde ань babamның kabırını yağmurlar yağganda, beşigim başında ağlagan anam. Temelin taşın, canımsın, tenimsin. Katramda yaşaysın, istikbal ve tan. Ebedi yerimsin, ebedi menimsin. Mukaddes diyar, ey Kırım ve tan. Selam алейкум, сайгылы ТР телеканалының телесерджилері. Бүгін информацион программасына сейір етесіз ве Аллаға чоқ шүкірлер олсын. Біздің информацион яйынларымыз девам етмекте ве әр күн девамында саат 3-тен саат 10-ға же жанлы шекілде программаларымыз девам етежек ве бұл программалар ішінде әлбетте ки біз талап етежеміз Қырымда олған, Украинада олған ве Қырымнен бағылы олған мәселелеріні ачықламаға, олған проблемлер ақында айтмаға ве әрдайын алышқанымыз кебе АТР Қырым татар халқының сесі оларақ чалышмаға ве олып кечкен шені илан етмеге. Әлбетте ки, hepiniz біледірсіз чоқ проблемлеріміз финанс тарафтан бар еді. Шынды деулар бар, ама біз девам етмектейміз чалышмаға ве ала ярдымжы олсын әлбетте ки. Чүнки насыл более вазетті чалышмаға ағыр hepiniz ағнайдырсыз. Ve bu programda saat 16'da erkun olacak programımızda biz Kırım'da olgan siyasi mabuslar hakkında çokça laf alıp barmak isteyimiz. Yazıklar olsun kendi mabuslarının sayısı 100'den ziyade oldu ve da episi xorantalarının sizni
таныш ettirip olamadık ve bu akta çalışmağa tırışacağımız ve bugün planlaşamız da bir siyasi mabus xorantasının ve siyasi mabusun sizni tanış etmege bilemiz ki en böyle Kırım'da olup geçken muşkul tintuvlerden birisi o 27 Mart 2019 senesi olup geçken tintuvler edi. O günü bütün Kırım'da tintuvler olup geçti. Neticede 27 bizim vatandaşımız hapiste bırakılgan edi ve onların arasında hem de faaller var edi, hem de cemaat jurnalistleri, hem de onların arasında hartlar bile var edi. Ve onların arasında ağır hastalar da var ve şimdi onlar hapiste bulunup çekişkeni hakkında da sizge tarif edeceğimiz ve onların arasında misal olarak var Cemil Ağa Gafarov. Bu vatandaşımız çeşit yürek hastalıkları var, insult olup geçken edi bu insanda ama Rus işgalcileri bir şeye bakmadan onu hapiste tutarlar ve onu ömrüne çok tehlikeler var ve onu tahkikat izolatorunda tutuvu bazı böyle hukuk korçalayıcılar aytkanı gibi çekiştiruf yani pıtka gibi koreler. Ama Rus işgalcileri buna karşı bir reaksiyasını görmek ve bir taraftan bu mabuslarımız alacak больницаларға hastahanege koymaylar ve aselet onlarını bu zindanlarda tutup çekiştirip böyle vaziyet. Cemil ağamızın 3 balası var. Odan da gayrı aytkanım gibi o ende bu mabuslarının sırasında cedvelinde en böyle esli başlı insan. Ende elbette ki hepimiz düşünmektemiz nasıl onlara yardım edebiliriz, nasıl onlarını bu vaziyetten çıkarabiliriz. Çok sıkıntılarının umutu edi bu değiştiruvle bağlı. Ama yazıklar olsun ki bu değiştiruvler de geçmeler. Ne sebebi belli aşkardır. Rus işgalcileri belli onlarını azat etmek için pek balaban fiyat isterler. Ama Ukrayna hükümeti de bunda bu alda anlamak gerek, ne yapıp da onlarını çıkarmak. Elbette ki o fiyatın verip olamasalar gerek demek düşünmege nasıl başka yollar tapıp onlarını çıkarmağa. İşte sayılı teleseyirciler böyle problemler var ve yazıklar olsun şimdi bağlanacak Cemil Ağa Gafarov'un ömür arkadaşının bağımız tuzulup olamay ama umut etem yakın vakitte şimdi biz onun bağlanıp oluruz ve yayınımızı devam ederimiz. Odan gayrı bu 27 Mart 2019 senesi aytkanım gibi çok cemaat faalleri de yakalangan edi. Onların arasında hem de cemaat jurnalisti misal olarak Osman Arif Mehmetov, Remzi Bekirov, onların da malumatlarına göre ATR telekanalı alıp öz programlarını yapaydı. Kırım'da nasıl mahkemeler geçe, nasıl tintuvler olup geçe, şimdi onlar da mabus olarak hapishanede bulunarlar. Ama bizim halkımızın düşmanları ne aytsa bile, nasıl düşünse bile, nasıl bu kureşni söndürmege isteseler bile, Allah'a binlerce şükürler olsun onu yapıp olamaylar. Ve o konu bu bütün streamerler, cemaat jurnalistleri, faaller yakalangan konu onların yerine başka vatandaşlarımız çıkıp ellerine telefonlarını alıp olup geçken şeyini açıklap başladılar. Ve bu hafta
Аллах бүтін халқымыздан разы болсын, халқымыз четте қалмай. Ve men belesem şimdi de halkımız bu ağır vaziyette bakınız misal insan çıka ve narazılık gösteriyor ya da insan eline telefon ala ve başlay çıkarmağa tintuvlerini o ağnay ki yarın oğa da gelebilirler ve misal olarak yakın vakitleri göstergen edik programlar ne vakit misal cemaat jurnalisti Zidan Acikelamov oğa da çeşit türlü vesikalar getirip onu da korkuzmağa isterler. Bakınız nasıl hınzır böyle siyasetin kullana bu olmayacak devlet hakimiyet. Bu haqda halkımızın faaliyeti neden ibaret olmak gerek? Menimce halkımız bu ağır günleri gerek düşünmege, ağnamağa. Nasıl biz daha da birleşip bu halk güreşine koşulmak gerekmiz. Eğer de bu olmasa, eğer de biz birbirimizge destek etmesek, geleceğimiz ne olacak? Buna ben bilesem hepimiz düşünmek gerekmiz. Bugünkü günde birinci sırada olganlar ketse, ikinci, üçüncü sıralarımız hazır oldu mu onu düşünmek gerekmiz. Ve böyle güzel şiar var, hepimizni hapisке bırakıp olamazsınız degen şiar. Her vakit bu sözler hakkında düşünüyordum men ve şimdiki günge kadar düşünüyorum. Ne kadar da bu işgalci devlet zulüm getirebilir. Elbette ki bütün halkımızı hapishanelerge bırakıp olamazdırlar ve bu bizge takat vermek gerek, ruh vermek gerektir. Böylelikle saygılı teleseyirciler, vaziyetimiz öyle. Hatırlatam, biz şimdi bekleyimiz, böyle teknik problemlerimiz peyda oldu ve biz bu meselenin şimdi çözmege talap etemiz ve umut etemiz ki siz de bu peyda olgan teknik problemini bağışlarsınız bizden. Keliniz da böyle bir mevzu hakkında öz fikirlerimden bölüşmek isterim. Şimdiki günde çeşit davalar boyunca şimdi kararlar çıkarılacak. Ve hepimiz düşünüyoruz nasıl halk olarak biz bu kararlarga öz reaksiyamızı verebiliriz. Nasıl reaksiyamız olmak gerek? Misal olarak bizim milli hareketimizin faaliyetini hatırlasak, halkımız yıllar devamında misal çok şeyler yapaydı. Hartlarımızı dinlesek hem de Moskva'ya Kızıl Meydan'a barılgan edi, hem de çeşit türlü imzalar toplanılaydı. Böyle zorluk görgen, yakalangan xorantalarga yardım etileydi. Şimdi kendi de bakınız, Aluşta davası olsun, Ahmetjit ikinci davası olsun, tezden besebirlerinde kararlar çıkacak ve ihtimal ki bu vatandaşlarımız bilmem 10 yıldan 20 yılga kadar hapis cezasını alırlar. Elbette Allah göstermesin, biz onu can yürekten istemeyiz ama nasıl bu problemi çözmek, nasıl reaksiyamızı göstermek gerekmiz, hepimiz düşünmek gerekmiz. Belki de yanıdan Moskva'ya barmağa kenedi. Belki de bütün Kırım'da bir kişilik narazılıklar geçirmege. Onun için sual açık ve hepimiz gerekmiz düşünmege. Çünkü böyle prensipler ile yaşasak, моя хата с краю ничего не знаю deyip hepimiz yürüsek, bugün oğa gelirler, yarın sağa, bir gün mağa gelirler ve böylelikle halk yok olup keter. Allah subhanahu ve teala bizni bu vaziyetten saklasın ve bizge hikmet berip
hikmet berip bizlerge doğru hareketler kurmağa yardımcı olsun. Yazıklar olsun ki Ali da biz bağlanıp olamayız Cemil Gafarov'nın ömür arkadaşıyla ama şimdi bizden canlı bağda İbrahim Ağa Galava. Selam aleyküm İbrahim Ağa. Anlayacak mıyım? Yoksa hiç yok. Selam aleyküm İbrahim Ağa. Eşitesiniz mi bizni? Eşiteyim ya, elhamdülillah eşiteyim. İbrahim Ağa da bir kere selam aleyküm ve bugün sizden bağlanğan sebebimiz Tuniyon Kırım'dan böyle acınlıklı haber geldi. Bizim faal ağamız Rişat Ağa Enverov 65 yaşında bu fani dünyanı terk edip ebedi dünyaya geçti ve Tuniyon onun cenazesi oldu. Çok vatandaşlarımız barıp bu bizim faal ağamızın sağlıklaştılar. Siz de cenazede bulundunuz, siz de Rişat ağamızı yaxşı bilediniz. Cenaze hakkında ne aytabilirsiniz, nasıl geçti cenaze? Elhamdülillah. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bu Hacı Reşat kardeşimizin cenazesi oldu dün. 66 yaşında bu fani dünyayı terk edip başka dünyaya göç etti. Allah'ın rahmetinde oldu. Bu Reşat kardeşimizi, Hacı Reşat kardeşimizi çok insanlar Kırım'da tanır edilir, bilir edilir. Onunla beraber hareketler yapar edilir ya hayır işlerde beraberlikle birlikte edilir. Ve o sebepten cenazesinde iştirak eden adamlar pek çok idi. Ben sayısını bilmiyorum ama Kırım'ın çeşit köşelerinden ben tanımayan insanlar var ediler. Ben tanımayan insanlar da pek çok ediler. Onun için insana bağlı. Cenazesinde de ona göre insanlar olurlar. Ve nasıl insan olsa ona göre de insanlar gelir. Yani dün cenazede iştirak edenler çok yaşayan insanlar Kırım'dan geldiler. Allah'ın rahmeti olsun, bu Reşat kardeşimiz de çok güzel insanlardan biri. Allah ondan razı olsun. Mekanını cennet etsin. Amin. İbrahim Ağa, siz Rişat Ağa'nı yaxşı bilediniz. Onu nasıl hatırlaysınız? Nasıl hususiyetlerini bizge aytabilirsiniz? Çok yıldan beri tanırdım onu. O 90'lı senelerden ilerle tanırdım. Çok yaxşı insan idi. Böyle dünyayı terk etti. Etimde tek yakın insanı görülen durumdaydım. Böyle o gibi kelmeye ağırcaydı. Allah'ın emri olanını anlayıp bu merasimde oraya çıkmaya tırıştık. Allah yardımcı olsun. 90 senelerden beri bilirdim. Faal insan idi. Milli harekette iştirak edenlerden idi. Tabi yaşlılık devrinden Özbekistan'dan o işlerde iştirak ederdi. Eken ben onu o zaman tanımazdım. Kırım'a gelen tanış olduk. Ama bunda milletini, ondaki koydaki koydaşlarını, o insanları celbedip, birleştirip ya o zaman İslam duyguları olganı sebebinden Kırım'ın içinde birincilerden desem yanlış olmaz. Cemaatini, halkını birleştirip koylarında o derlerinden o zaman cami kurdular. Bu 96'daki 7. seneler 1900. Ondan beri o köyde cami var ve çalışan cami, canlı cami. Birinci Türk hocalarını onlar davet edip getirip Ramazan ayında cemaatine yani halkına İslam dinine tanış etken ediler. Yani İslam dininin esaslarından. Ve
3 yıl ardı sıra hocaları Ramazan ayında gelip o cemaate İslam'ı öğretir, bildirir. Ve elhamdülillah ondan beri şu cami çalışıp oturuyor. Bugün de misal Cuma namazında o camide o köyün halkı 40-50 Kur'an'da olsa dahi Cuma'da 35-40 adam mutlak Cuma'da oluyorlar. Maşallah. Elhamdülillah böyle İslam sever halk inşallah Kırım'ın bütün her bir yerinde olsa çok güzel olur deyip ben umut ediyorum. İbrahim ağa, elbette ki her insan böyle ağır vakitlarda sınala. Ağırlıklar olganda, halk zorluk görgende ve göremiz ki nasıl belli böyle insanlar bu ağırlıklar böyle sınav kelgende öz pozisiyalarını değiştirirler, öz dünya bakışlarını değiştirebilir. Rişat ağa nasıl asıl umur pozisiyası edi, bu hakkında bizge ne aytabiliriz? Şimdi tekrar uzaktan başlamaya isterim ya. Bu Reşat ağam, Hacı Reşat 2000 senelerde acılığa varıp kayıtkan edi. Ondan beri onun adı Hacı Reşat oldu. Kırım'a öyle de belli o. Son 16 senesi acılığa tekrar vardı. Demek iki kere acılık etti. İkinci sefer ya. Maşallah. O ikinci sefer varanda beraber edik hacılıkta. Kısmet oldu öyle beraber olmaya. Yani bundan ketip bundan kayıttık. Yani bir ay beraber edik. O yılı sen de ondaydın. Eğer yanlış olmasa. Ben de 2016 senesi acılıktaydım. İşte acılıkta insan daha güzel, açlık daha güzel belli olur ya nasıl olganı. Allah'a kulluk yapmaya tırışan insanlardan edi. Bu 14 senesinden son değişmeler olan son adaletsizlik Kırım'a geldi ve bastı adaletsizlik. Etrafta adaletsizlik oldu. Ona karşı insanlar kimi pustu, kimi aksine hareket yapıp ona böyle barışıklı desek yani kureş aldılar. Yani razı değiller, yürekten razı değiller ve ona göre hareket yapmaya isterler. Yani narazılığını bildirir eder. Mahkemeler olsa mahkemelere varır eder. Bu mahkeme tintular, bu hapishanelerde tutuklarının sebebinden yetim kalan yani oksuz kalan balacıklarının kaygılarını çekmeye bütün milleti, cemaati çağırır eder, celbeder eder. Çünkü derdi ki o balalar bizim balalarımız. Allah bizlerden soracak olan Allah akları hakkında. Onun için elimizden gelen kadar yardım edelim deyip buna can koydururuz bu meselelerde. Allah ondan razı olsun. Ve onun bu işini devam etmeye cümlemize yardımcı olsun diye bu işinde çoklaşmaya milletimi çağırayım. Aslında bu Kırım'da olup geçken baskılarga nasıl bakaydı? Nasıl koruşu var edi bu baskıların tübünden çıkış yollarını nasıl koruyordu? Bu baskılar Kırım'da dedim ki belli bir değişmelerden sonra başladılar ve bunda İslam dinimiz bu yolunu gösterir. Yani Müslümanın ağır vaziyette olsa Müslümana yardıma aşıkmak gerek. Eğer bir insan bir Müslümanın derdini, haziletini çekse Allah onun haziletini çeker. Onun işlerini yengelleştirir. Bu kaidelere uyup o da elinden gelen kadar bunda iştirak etmeye tırışır ve milleti de buna çağırıyor. Yani nerede bir tintu olsa ya da mahkeme olsa
ya da bir haksızlık olsa ona gelen adama böyle şey haberin var mı desen ya varacağım mı degen sualine her zaman hazır durur. Ve doğru şu narazılığını bildirmek için ya o yerlere varılan insanlardan Allah böyle insanlarımızı çoklaştırsın. Allah yaşlarımızda onu örnek olup göstersin de. Ve bir tane şu cenazeye varan bunu o koyun yaşlarından bir tanesi geldi yanıma da dedi İbrahim Ağa dedi bu koyun direği yıkıldı dedi. Son ben de dedim Allah sizlerden yaşlardan o direkleri çoklaştırsın, kabileştirsin de ya. Koyun direği değil de milletin direği olmaya nasip etsin dedi. Ve aynı bu haqda böyle sualga geçmek isterim İbrahim Ağa. Bu böyle kartlarımız yaşlarımızga nasıl örnek gösterdi ve o göstergen örnekini yaşlarımız sınıp aldı mı ya da yok? Siz nasıl düşünüyorsunuz, nasıl görüyorsunuz? İnşallah o cesurluğunu yani 66 yaşında olan elde de eski başlı olma oğlanına bakmadan değil de hangi yerde bir adaletsizlik olsa ya yani zulüm olsa onda vardır. Bundan uzaktaki mahkemelere yani Rostov'da olan mahkemelere de varan insanlardan onun beraber yaşlar da varırdı. Beraber. Kendilerden ve suhlanırdı. Onun bu işe ya can kudurgen için. Ve deriz bu bizler için, bizlere yaşlar için bu örnektir. Yani bu yaşlar deriz. Biz bunu göstererek bizim akranlarımıza da onlar da ondan örnek alsınlar. O grensinde nasıl adaletsizliğe karşı kuruluşlar varmak gerek. Evet ben belirtsem akıl fikir işleten yaşlar için büyük numuneler olmuştur. Bu. İnşallah. İbrahim Ağa siz şimdi andınız bu Rostov'a baruf meselesi. Aslında her vakit böyle düşüncelerim var idi. İnsanlar bir kere bara, iki kere bara, 5 kere bara barıp böyle uzak yolga masraf çekip zorluklar ko'rib suvunmayman cemaat. Men bilem ki siz de her daim bu faallerden berabersiz. Bu haqda ne ayta bilasiz? Şu ne derim? Endi bir kere ben tekrarlayacağım bu lafı. İnsan bu dünyada ne yaptığını düşünüp anlasa, yani Allah'ın kulu olganını bilse ve onu kabul etse, Allah buyuran şeyleri yapmaya çalışacak. Aksine insan huzurdan düşmandır. Onun için Allah'ın kulu olan insanlar Allah'a kulluk yapacak. Allah buyuran şeyleri yapmaya çalışacak. Adaletsizliklere karşı kuruşmaya aşıkacak. Elinden gelen kadar onda iştirak etmeye hareket yapacak. Öyle insanlardan bir tanesi Hacı Reşat kardeşim dedi. Allah ondan razı olsun. Allah mekanını cennet etsin. Günahlarını affetsin ve bağışlasın. İnşallah. Ve yaş neslimize örnek olsun. İnşallah. Yaşlarımız ondan numune alsınlar ve onun gibi ondan da güzel olmaya çalışsınlar. Allah gelecek insanlarımıza imanlarını kavileştirsin. Yollarını açık etsin ve bu adalet kuruluşunda yardımcı olsun. İnşallah. Zafer Allah'tan ve adalet zulümün ve yalan üstünden
her zaman galip olacak. İnşallah kara gecelerden sonra ne kadar gece karanlık olsa dahi ardından gün doğar ve güneş yani yarıflatır ve yanı kum gelir. İnşallah bu umutla biz millet olarak yaşayız ve bizim elhamdülillah yaş nesilimiz bu taraftan sağlamdır. Allah'a kulluk yapmaya tırışanlardandır ve milletimiz bu adaletsizlikten hayırlı çıkar diye büyük umut bağlayır. Çok sağ olun İbrahim ağa bizden bağlanğanыңız için. Allah Teala da bir kere Rişat ağa Enverov'nun günahlarını bağışlap cennet bakçalarının ehlisi olarak yerleştirsin. Ve saygılı teleseyirciler, yazıklar olsun ki Tunion'da böyle bir acınlıklı haber geldi. Bizim halkımızın belli advokat Emine Avamilovna'nın anası da geçingen. Allah rahmet eylesin. Oğa da soylarına, yakınlarına emrallah başları sağ olsun. Ağır, elbette ki pek ağır böyle kartlarımızı joymak, kartlarsız kalmak ve хорanta böyle öz anasını babasını joyganda böyle ağırlık göre ve bu vakit biz halk olarak onlarga da çok dikkat ayırıp onların olmağa Allah Teala nasip eylesin. Biz ise yayınımızı devam etemiz saygılı teleseyirciler ve şimdi bizden canlı bağda Cemil Gafarov'nun ömür arkadaşı Raziye Gafarova. Selam aleyküm Raziye Tata. Салям алейкум. Разия Тата, 27 марта в Крыму прошли вот самые такие масштабные обыски. К сожалению, тот день с обысками пришли и в ваш дом. И ваш супруг Джемиль ага сейчас, к сожалению, находится не на свободе, а уже более 2 лет находится в следственном изоляторе. И мы стараемся, насколько у нас есть возможность, знакомить наших телезрителей с политзаключенными, с их семьями. Стараемся раскрывать то, кем они являются по жизни, об их позиции, об их гражданской позиции, об их активности, вот особенно в последние годы, после того, как Россия оккупировала, аннексировала Крымский полуостров. Поэтому я считаю очень важным говорить об этих людях, раскрывать их личности, так как всему миру Россия пытается преподнести, что те, кого они сейчас захватили, поместили в свои тюрьмы, что это преступники, что это террористы, что это экстремисты, что они хотят свергнуть конституционный строй Российской Федерации и подобную другую ложь. Поэтому первый мой вопрос, может, тяжелый он для вас, но как изменилось? Вот более 2 лет вы уже, муж не с вами, он в тюрьме, за решетками путинскими. Как изменилась ваша жизнь? Как ваша семья живет сейчас без мужа, дети без отца? Да, действительно, 27 марта 2019 года в Крыму прошли массовые обыски в семьях крымских татар. И как результат они уже 3-й год удерживаются в различных СИЗО Российской Федерации. Это было раннее утро, 27 апреля, примерно в 5:30 утра. Я услышала, что моя младшая дочь кричит, как будто чего-то испугалась. Ну, я даже предположить не могла, что к ней в окно пытаются залезть люди в масках. Вот. Человек, который одет полностью с ног до головы в камуфляжную форму, в руках держит оружие. Естественно, ребенок испугался, начал кричать, бежать к нам, споткнулась, упала. Но в это время мы выглянули в окно, поняли, что там кто-то пришел, народу было много в камуфляжной форме по всему двору. Пытались чем-то железным вскрыть двери, на что мой муж подошел, сказал, что не надо ломать двери, я сейчас оденусь и вам открою. Вот. Открыв дверь, они забежали, разбежались по всему дому, наставив на детей, на всех
чтобы в доме оружие, согнали всех в комнату. Ну, в общем-то, все как у всех. И затем начали свои действия. Мгм. Обыск. Да. Разета, скажите, пожалуйста, конечно же, это тяжело, вот этот обыск для всех семей дается, но вот для детей, вот вы сказали, дочка сильно испугалась, как-то это вот уже реабилитация прошла, как она себя сейчас чувствует? Ну, слава богу, конечно, мы стараемся справиться со всеми этими проблемами. Естественно, конечно, у детей большая рана, у детей страх. Мгм. Вот, ребенок до сих пор, она не будет оставаться в комнате одна, будет бояться шороха. Ну, думаю, конечно, мы преодолеем все. Иншалла. Но 3 детей, и у каждого из них остался шрам. Мгм. Вот. Разета, вот у нас буквально сегодня возобновилось информационное вещание, и каждый день мы будем стараться говорить об одном политзаключенном, хотя бы в одном эфире, полностью с членами семьи, с адвокатами, со знакомыми этих людей, близкими. Вот сегодня мы начали с вас. Неспроста, конечно же, я решил пойти по тому пути, чтобы начать знакомить наших телезрителей с теми, кто, скажем, наиболее в зоне риска, да, скажем, из тех, кто находится за решеткой. И вот Джемиль Ага, он, во-первых, уже пожилой человек, и вторая сторона вашей истории, то, что у него ряд хронических заболеваний, и мы не раз видели, как на судебных заседаниях ему становилось плохо. Адвокат вашего супруга Рифат Яхин не раз писал различные жалобы по поводу, чтобы Джемиль Ага была оказана необходимая медицинская помощь. Ну, давайте начнем по порядку. Какие болезни у него и насколько критично, скажем, и опасно нахождение вашего мужа вот в таких нечеловеческих, по сути, условиях? Да, и как показывает практика, нахождение в таких нечеловеческих условиях даже для молодых парней сказывается очень отрицательно. А для людей, которые преклонного возраста и имеют ряд заболеваний, конечно, конечно, действительно влияет не в их пользу, Мгм. потому что здоровья у них и так нет. Он в 2017 году перенес обширный инфаркт миокарда, вот, затем у него, значит, хроническая почечная недостаточность, причем она у него отягощалась каждый год. Уже мы достигли степени, когда его забрали, у него была 2, сейчас у него уже 4 степень хронической почечной недостаточности, что подтвердило, когда мы его вывозили в этом году в декабре месяце в клинику, в частную. Вот, все выписки об этом говорят, и каждый врач, который его осматривал, он тоже говорит о том, что вам бы не там сидеть, а дома. Но, Мгм. к сожалению, такие условия. Вот. Если, как сказать, если брать из его писем, и когда видишься на судах, он все время говорит: спасибо, что вы мне посылаете препараты медицинские, благодаря этим препаратам, благодаря вашей поддержке людей, я сегодня еще жив, дышу. Вот. Ну, как-то так, Мгм. конечно. Естественно, сейчас ваша семья осталась, по сути, без своего кормильца, без опеки мужчины. Насколько вот ощущаете ли вы помощь Джемата, наших соотечественников, помогают ли они вам? Да, конечно, чувствуется, что мы остались без поддержки своего близкого человека, дети остались без папы, друга, заботливого товарища, с которым они могли поделиться, да и вообще, которому они могли всегда все доверить, и они себя чувствовали под защитой. Вот. Но это папу никто не заменит, конечно, а вот Конечно. народ Саулсон, Джемат поддерживают, парни поддерживают, люди звонят, приходят, помогают, спрашивают, чем помочь, что нужно. Всем большое-большое спасибо. И от меня, и от нашей семьи, и от Джемиля Мгм. отдельно. А
Разия Татар, скажите, пожалуйста, вот сейчас вашего мужа, как и других, подавляющее большинство наших политзаключенных обвиняют в терроризме, якобы, что они террористы, они хотели свергнуть конституционный строй Российской Федерации и тому подобное. Чем занимался ваш муж? Кто он по образованию? Где работал? Вот кого сейчас, по сути, пытаются очернить и сделать террористом? Ну, по большому счету, человека, который был социализирован, имеет два образования, который проработал более 40 лет на предприятиях и всегда был законопослушным человеком, который никогда себе не позволял нарушать закон. Сегодня обвиняют в терроризме или якобы в том, что он пытается пытался, либо планировал. Тяжело все это понять, конечно, все эти их формулировки, потому что они просто не укладываются в голове ни у меня, ни у родственников, ни у знакомых, ни у людей, которые с ним общались. Ну, в это очень тяжело поверить. Мгм. А как вы считаете, вот Россия сейчас, по сути, крымских татар пытается преподнести всему миру как преступников, что мы не с крымскими татарами боремся, мы там не с мусульманами боремся, это вот террористы, экстремисты, преступники, там вымогатели, еще кто-то, еще кто-то. Для чего это делается, как вы думаете? Вы знаете, очень тяжело понять этот мотив, потому что прослеживается ведь из года в год одна и та же тенденция. Берут и приходят с обысками именно в семьи крымских татар, именно в семьи соблюдающих людей, людей, которые даже в мыслях не могли предположить сделать кому-то чего-либо плохое, потому что, ну, не знаю, мне кажется, что ислам и что-то плохое, тем более причинение вреда кому-либо, независимо от там, нации, вероисповедания и так далее, просто не может даже прийти в голову. И очень тяжело провести какую-то параллель. Единственное, я же говорю, прослеживается тенденция, что приходят практически только к крымским татарам и обвиняют только нас, крымских татар, и наших мужей в таких ужасных вещах. Вот. А на каком этапе сейчас находится следствие? То есть уже более почти 2,5 года он находится в СИЗО, то есть идет следствие. А вот к чему пришли? Можете вкратце рассказать? Ну, вот уже 3-й год, как, значит, его арестовали. Сейчас уже идет рассмотрение дела по существу, опрашивание идет каких-то мнимых тайных свидетелей, которые что-то там пытаются сказать, а по сути-то сказать им нечего, они все время прикрываются тем, что на вопросы отвечают. Там вот в делах же у вас написано, что вы спрашиваете, мол, у нас. Там, а тут я подзабыла, там я забыл, и практически буквально там несколько фигурантов, которые кочуют из дела в дело, слышишь одни и те же фамилии на слуху. Все это, конечно, не радует, потому что, ну, как сказать, здоровомыслящий человек, он, наверное, не должен совершать такие поступки, идти на поводу у кого-то и говорить и обвинять людей огульно в чем-то. Но, к сожалению, что мы имеем, то мы имеем на сегодняшний день. А по поводу вот предыдущего моего вопроса хотел уточнить, вот столько жалоб адвокат подавал по состоянию здоровья, как вообще реагирует управление вот этих колоний, СИЗО, приняты ли какие-то меры? И вот на данный момент как себя чувствует Джемиль Ага, ваш супруг? Ну, вы знаете, на данный момент мы как таковой правдоподобной информацией не владеем. Вот. Но насколько мы посещали его на суде, сказал, ну, слава богу, насколько можно в таких условиях. Насколько возможно, это я более-менее нормально. Вот. Да, адвокат почти с первого дня подает постоянно какие-то жалобы, то у нас СИЗО Симферопольская, потому что у нас постоянная борьба, потому что то препараты не хотели принимать, то потом вроде принимают. Но из-за того, что их переводят из одного СИЗО в другое СИЗО, получается, опять там начинаем по новой борьбу. Вот, препаратов принимая, чтобы принимали препараты и ему передавали. Это первое. А второе, конечно, ввиду того, что у него хроническая почечная недостаточность 4-й степени, следующая идет 5-я, это уже
преддиализное состояние, там, где нужно следить за цифрами определенными, там, креатинин, мочевин, то есть есть определенные показатели, это фильтрация почек, если она падает, допустим, с 25, насколько у нас бывает, 17, там, 18 до 16, то там уже нужно принимать заменительную терапию. То есть вот этот момент, он должен же прослеживаться каким-то образом в СИЗО и контролироваться. Это то, чего мы так пытаемся с адвокатом добиться. То есть системности, чтобы его периодически в 3 месяца раз, как написано в рекомендациях, допустим, в выписках, в 3 месяца раз сдавать вот эти анализы и следить за ними. То есть это очень важно. Перевезли его в Ростов, вот анализы взяли вроде как в феврале, что взяли, как взяли, все это берется неправильно. Ну, то есть, если положено там утром взять, они могут и в обед, и вечером взять, то есть это его не предупредив ни о чем. Ну, то есть они, насколько они достоверно, не знаю, но и эти показатели ни адвокату не выдаются, ни ему самому не выдаются, и о них даже не говорится нигде ничего, и сколько пытаются. Он там пишет, сидя там пишет начальнику медсанчасти, начальнику. Значит, приходит только фельдшер, разводит руками и говорит, ну что я вам, чем могу помочь? Ну придет начальство, я ему доложу. Вот. Очень часто там практикуется ради галочки, потому что мы кричим, мы пишем, ради галочки он вывозится без документов медицинских, то есть привозят к врачу, а врач говорит, а что мне его привезли, у меня же нет ни анализов, ни документов, откуда я знаю, что он больной или какой он. Ну то есть вот это очень частые случаи пребывания в СИЗО, вот таким образом пытаются... Чох Саволовс, мы очень надеемся и будем максимально прилагать усилия в информационном освещении этого. И надеемся, что как ваш супруг, так и все остальные политзаключенные в ближайшее время будут освобождены. Чох Саволовс, хотел бы напомнить также, дорогие телезрители, что все матеря, жены, родные, близкие политзаключенных в эти дни в преддвериях Крымской платформы ожидают то, что эти вопросы однозначно будут там подняты, и надеяться на то, что какие-то пути решения и освобождения политзаключенных, хотя бы какие-то первые шаги будут предприняты и начнутся. Также напоминаю, что с нами на прямой связи сейчас была супруга политзаключенного Джемиля Гафарова, Разия Тата Гафарова. Мы же продолжаем наше информационное вещание. Среди тех политзаключенных, которые нуждаются в различной медицинской помощи, на данный момент оказался наш молодой соотечественник Теймур Абдулаев. Он уже отбывает свое тюремное заключение, которое оккупационный суд вынес, и сейчас он находится в городе Салават, более чем около 3000 километров от своего родного дома, в далекой глубине Российской Федерации. И более года наш соотечественник, по сути, не выпускали его из различных штрафных изоляторов. То есть мало того, что человек и так пребывает в колонии строгого режима, придумывая различные оговорки, очередную ложь, по сути, и что якобы он нарушает там какие-то правила поведения, нахождения в колонии. То есть его постоянно держат в штрафных изоляторах. И уже не раз об этом писала, говорила его мать Диляра Тата, наша соотечественница. Мы надеемся, что как-то сообща мы сможем на это повлиять. Я очень надеюсь, что в ближайшие дни мы и с ней свяжемся, чтобы она подробно нам рассказала об этой ситуации. Очень много, к счастью, проходит акций поддержки политзаключенных в различных регионах Украины. И вот в частности на выходных, в субботу, подобная акция прошла в городе Винница, где активисты, наши соотечественники собрались, чтобы выразить свою поддержку Теймуру Абдулаеву, привлечь внимание общественности к этому, по сути, бесчеловеческому отношению к заключенным. И с нами на прямой связи сейчас активист Энвер Шерфиев. Энвер, селям алейкум, слышишь нас, видишь? Вижу.
Энвер, ты один из организаторов данной акции. Расскажи, пожалуйста, как она прошла, кто был и о чем вы рассказывали людям в рамках данной акции поддержки Теймура Абдуллаева. Ну, акция прошла, альхамдулиллах, нормально. Была солнечная погода, дождя не было, как и ожидалось. Ну, суть акции была то, что мы зачитали письмо письмо матери Теймура Абдуллаева, обращенное к нам, к обществу. И также мы, как активисты, обратились в Генеральную прокуратуру Российской Федерации, чтобы она провела следственную проверку и наказала всех причастных то, что Тимур находится в ШИЗО более 1 года, а если точнее быть, 1 год и 2 месяца. Потому что это, ну, как говорится, недопустимая ситуация, когда за то, что не так заправлена постель, не так посмотрел, не так улыбнулся, а его отправляют в ШИЗО. И потом выяснилось, что он болеет ковидом, заболел там ковидом. И ему не оказывают должное медицинское обследование. Также мы обратились к президенту Зеленскому, чтобы он, как мы на сегодняшний день наблюдаем, формат нормандской встречи находится в замороженном процессе, не функционирует по поводу обмена. И в результате тех переговоров был обмен только 1 раз, когда были освобождены украинские моряки Эдем Агабекиров. Это было в 2019 году, 7 сентября. В дальнейшем по крымским делам обменов не было. И также обратились к президенту Зеленскому по поводу надежды на то, что крымская платформа будет более эффективнее, чем нормандская четверка. И то, что он с международными своими коллегами оказал очень активную деятельность по поводу деоккупации Крыма и освобождения политзаключенных. Поскольку, как показывает практика, освобождение без деоккупации вопрос с политзаключенными не решает. Россия, освобождая одних, на их место арестовывает других. А какова реакция, как местные жители города Винницы отнеслись к подобной акции? Ну, местные жители отнеслись более-менее, так сказать, прохладно, потому что они еще не привыкли к таким мероприятиям. Из участников акции там были активисты из объединения громадского объединения «Основа майбутнего» и одноместные. Как думаете, вот подобные акции поддержки в разных городах Украины, если будут проходить, даст ли это пользу, поддержку? И вообще вот подобные акции, когда проводятся, по сути, что они дают, на ваш взгляд? Вот вы как... Ну, такие акции, как я вижу, проводить надо. К примеру, можно взять апелляцию по делу Сергея Стерненко. Когда перед апелляцией за день проводились акции по всей Украине в 1 день. Вот надо в таком формате в дальнейшем эти акции проводить. Другие города, чтобы тоже подключались. Потому что 1-2 города это показатель, но это плохой показатель. Надо, чтобы Украина в общем вспоминала про своих граждан с оккупированных территорий Крыма и Донецка, Донбасса. Энвербей, а скажи, пожалуйста, как ты думаешь, вот почему вот ты отметил, что общественность так прохладно отнеслась, и, насколько я понял, не сильно много людей было. Вот если будет подобная акция еще раз, на твой взгляд, больше людей уже придет? То есть то, что вы озвучили, ваши посылы, удалось ли народу, жителям города Винница услышать? Но будем надеяться, что дальнейшие акции людей будет больше, потому что мы такие акции планируем в дальнейшем проводить. Впереди оглашение приговора по Ауштинской группе. Несмотря на пассивность людей, мы эти акции планируем проводить и дальше, чтобы привлечь внимание общества к данным судам. Чохсагул Энвербей тоже освещала такие процессы, как, допустим, по крымским делам и тому подобное. Чохсагул Энвербей, что включились и рассказали про акцию, которую вы провели. Аллах созни наразолсын. Я надеюсь, другие города Украины тоже начнут присоединяться. И по меньшей мере вот в таких вопиющих преступлениях, которые в различных уголовных делах совершает Российская Федерация по отношению к гражданам Украины, крымским татарам, будет более массово и более многочисленное.
Сайгыл телесерджілер, хатырлатам бізнен жанлы бағдашынды фаал Энвер Шерфиев болынды ве олар фаал оларақ Винниса шерінде Жума ертесі күні бөле дестек акциясыны кечірділер. Тимур Абдулаева бағышланған. Аллах бұл фаалерімізнен де разы олсын ве тез вақытте бұтын біздің бұл зорлық көріп пысханелерде отырған ватандашларымызны азатлықта құшақлап о күнлеріні бізге көрмеге Аллах Тағала насип ейлесін. Біздің программамыз исе соңына келмекте. Хатырлатам, АТР программамыздың девам етежек Гульсум Халилова бүгін программасының берабер мен исе ярынсызнен саат 3-тен башлап 5-ке же кенеде бераберлікте олажам. АТР ile олыңыз, сауықтен қалыңыз. Мен қаялар көксінде, қара қышта, язда, қарлар түбінде, бұрчақ яққанда, яшын-яшынлағанда, уылдап боранлар сызғырғанда, оскен қая япырағы кебе, даянырым. Ұйқысыз, пиясыз осерім. Керек олса, атешлерде янар. Башымны егімем кірсеге. Ақсызлықтан күсерім. Барсын кімерде аяқ астында таптасынлар дұшманлар. Мен кенеде қол көтермен. Даянырым. Қая япырағы кебе, қаяға таянырым. Вақты келір. Таш қаяларыны тешерім. Эшерім. Чатырларға көтерілерім. Андан эшіттірсіз менің сесім. Bulutlar, bulutlar, ketici bulutlar, Çoңғарға, Қытайға, етіci bulutlar. Alınız meni de, көңілім açılsın, көзімден yaşlarım, yurtıma saçılsın. Bulutlar, bulutlar. Өлмек істеймен. Өлген сон көклерде күлмек істеймен. Алыңыз, кетейік дерялар четіне. Қарайық яқындан чолпанның бетіне. Бұлытлар,
Bulutlar, kamışlık göllerde, yıldızlar titregen, o uçsuz çöllerde. Meni de alınız, guruldep yavganda, tavlarga sıypanıp, deryaga avganda. Bulutlar, bulutlar, kayerden kelesiz? Koyumdan, anamdan ne haber bilesiz? Айтыңыз, beraber туйдурмай жылайык. Yollarga tökülüp, sararıp solayık. Bulutlar, bulutlar, yaylaga ketimiz. Esmamni ko'rsangiz, selamlar etimiz. Yıkыңыз anamның yaşlı gözlerin, kollarım öpіңіз, unutsun kederim. Салям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 4 часа в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона +3 80 73 419 41 58. Присоединяйтесь к нам по Вайберу абсолютно бесплатно. Можете звонить по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Подписывайтесь на сайт телеканала АТР, atr.ua, и подписывайтесь на YouTube-канал нашего телеканала. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Ну что ж, поехали. Гость нашей студії – Тарас Чорновіл, політичний оглядач, народний депутат України 3, 4, 5 та 6 скликань Верховної Ради України. Вітаю вас, пане Тарасе. Алейкум ассалям. Витаю. Я предлагаю начать нашу беседу со следующего информационного сообщения. Первый заместитель министра иностранных дел Эмине Джипар во время открытия первого международного инвестиционного форума назвала 2 категории государств, которые примут участие в саммите Крымской платформы 23 августа в Киеве. По ее словам, первая значительная группа государств – это президент или премьеры, которые официально подтвердили уже свое участие. Ко второй группе государств входят те, которые высказали свою готовность принять участие в саммите Крымской платформы, в частности, Турецкая республика. Вот ее цитата. Туреччина займає чітку позицію в підтримці територіальної цілісності України, невизнання окупації Росією Криму та засудження порушення прав людини в Криму. У спільній декларації за підсумками 9-го засідання стратегічної ради високого рівня між Україною і Турецькою республікою, підписаною президентами 2 країн 10 квітня цього року, наші турецькі друзі чітко підтримали створення Кримської платформи як нового формату для врегулювання питання незаконної та нелегітимної анексії Криму Російською Федерацією. Тому на сьогоднішній день підстав говорити про неучасть Туреччині в саміті Кримської платформи немає. Высокий представитель ЕС Жозеп Боррель подтвердил также свое участие в Крымской платформе вместе с президентом Европейского совета Шарлем Мишелем. Вот как он это прокомментировал. Я вітаю ініціативу президента України Зеленського скликати саміт Кримської платформи. Маю намір взяти в ньому участь разом із президентом Європейської ради Мішелем. І сподіваюся, там буде максимально широке представництво від країн-членів ООН. Пане Тарасе, не так много уже времени остается до инаугурационного саммита. Чего вы ждете от этой платформы? Какой результат этой работы вы бы считали наиболее эффективным?
Знаєте, не так багато ініціатив бувало у Володимира Зеленського, до яких я можу поставитися схвально, на жаль. Але Кримська платформа – одна з тих, де я, незалежно від ставлення особистого до нього, я йому дуже би хотів, що йому це вдалося. Але для цього, мені здається, крім того, що пані Еміне, яка є теж першим заступником міністра закордонних справ, яка дуже добре розуміє, переживає цю тему, треба, щоб до неї все ж таки були більше долучені представники кримсько-татарського народу і Меджлісу. Тому що ми вже пригадуємо, ми в вашому ефірі вже обговорювали колись оту стратегію деокупації Криму, яка була ухвалена, в якій якимось дивним чином не виявилося кримських татар. Все було. Все, знаєте, так, стандартні хрестоматійні речі, цього не було. І тому найкращий спосіб підвищити рівень підготовки, підвищити концептуальний підхід, це все-таки звернутися до того народу, якого Крим є єдиною його батьківщиною, для якого це є переживанням серця. Тому я думаю, що участь Меджлісу кримсько-татарського народу сильно буде поміг. Тому що, давайте не забуватися, Мустафа Джемілєв має дуже високий... Джемілєв має дуже високий авторитет у світі. І його звернення, воно було би підтримано цілим рядом гуманістів світових, які би стимулювали лідерів своїх держав взяти участь в саміті. Тому що представницький рівень цього саміту, він дуже значимий. Від цього багато що залежатиме, і багато залежатиме не тільки просто сама авторитетність саміту, скільки його результативність. Я думаю, що участь Мустафа Ага була би дуже коректна. Я пригадую, коли ми робили спробу з Рефатом Чубаровим, Андрієм Шкілем, коли, пригадуєте, було захоплення заручників в Москві на Дубровці, дуже-дуже давно. Ми коли летіли, у нас був один з планів, тих, які ми відпрацьовували, кримські татари, зокрема Меджліс і тоді Рефат Чубаров, мали контакти через Туреччину і дуже надіялися, що зможуть звернутися через турецькі певні органи і добитися певного результату. І ми на ходу вибудовували ці контакти. І я вам можу з певністю сказати, що я тоді вперше в житті побачив, як ця організація, Меджліс кримсько-татарського народу, може апелювати до уряду такої потужної, сильної держави, як Туреччина. Я думаю, що звернення Меджлісу до лідерів Туреччини дало би, мабуть, найвищий ефект, який тільки міг би бути. Я б дуже Эрдоган сам неоднократно заявлял о том, что Турецкая республика готова принять участие в Крымской платформе. Какая будет ее роль? Как это повлияет на эффективность работы? Давайте не забуватися, перше, Турецька республіка – це є країна, якої реально змушена боятися Росія. Реально. Це є фактор. Пригадуєте історії, коли по-різному складалися відносини. Ну, ругались, мирились, Всяке буває. Але коли, пригадуєте, коли турецька армія збила два російських винищувачі, які залетіли на турецьку територію, які були заяви, там, войовничі, як махала зброєю і кулаками Москва, досить було з Анкари трошки просто грюкнути кулаком по столу, як Росія тихесенько вдавилася своїми погрозами. Насправді, Туреччина, коли вона відчуває пряму зацікавленість, коли до них відповідним способом апелювати і звертатися, знаєте, з виразом поваги. Треба навчитися в міжнародних відносинах, особливо на Сході, вираз поваги має дуже велике значення. Оті заяви Володимира Зеленського щодо НАТО, там до Байдена якісь ультиматуми інші, вони вже неймовірно нашкодили Україні. Мають бути люди, які вміють говорити тою мовою, я маю на увазі не просто лінгвістичну мову, а тою мовою сприйняття понять, символів, якою говорять наші співрозмовники. І тому я думаю, що саме таким методом кримські татари могли би долучитися. А вплив Туреччини, країна-член НАТО, надпотужна держава, країна, яка замикає Чорне море. Давайте предметно, хорошо. Вот помимо пафосных заявлений о поддержке территориальной целостности, выражении недовольства и так далее, какую практическую роль отыграет Крымская платформа? Знаєте, по крайней мере, чего вы ждете? От тут я жду не так багато. Чого це? А тому, що ми досі не почули прямої відповіді на найвищому рівні на питання, а для чого створюється Кримська платформа. Я розумію, що є серед ініціаторів, і мене, і інші, які розробляють для себе, мають дуже великі сподівання. Але ми поки що бачимо позицію Володимира Зеленського, який побоявся поки що сказати одну фразу. Фразу, що Кримська платформа створюється для того, щоб тиснути на Росію, щоб видавлювати з неї, щоб створювати спільний загальний тиск на неї, як на агресора і окупанта, щоб для неї окупація Криму стала неймовірно дорогою.
чим дорожча окупація Криму, тим більша ймовірність, що Росія буде йти потрошки на поступки. Я розумію, що за час, доки ще правління Путіна, доки він живий, доти, на жаль, повернення Криму, очевидно, не відбудеться. Але принаймні змусити державу-агресора і державу-терориста до того, щоб припинилося переслідування кримських татар, щоб випускали їх на волю, це є реально. Але для цього треба для цього має бути загальний дипломатичний тиск, для цього мають бути нові санкції, для цього має бути та ж сама скоординована робота, коли ми не можемо вийти в кримському питанні напряму на Росію. Вони відмовляються з нами взагалі на цю тему говорити. А Ердоган може. Ердоган може про це говорити. Це є його, в тому числі, інтерес. Велетенська кількість, мільйони кримських татар, я не знаю, яка кількість, вам краще знати, але гігантська кількість кримських татар реально живе в Туреччині. Более 5 мільйонів. Так, більше 5 мільйонів. І це є люди, які активні, які не поривають зв'язку своєю батьківщиною. І Ердоган, захищаючи кримсько-татарський народ в Криму, він же ж теж робить певну апеляцію і до своїх виборців у Туреччині. Тому в даній ситуації конкретизація повинна бути. Досі ми не маємо конкретизації того, що має бути, крім загально-пафосних заяв. Ми створили цю платформу. Тому ще раз кажу, зараз я дуже бажаю, щоб на цю кримську платформу приїхали реальні лідери держав, щоб їх було більше. Пане Тарасе, мы продолжим. Я просто сейчас предлагаю подключить к нашему эфиру нашего журналиста Романа Спиридонова, который сейчас с нами на прямой связи из Ньюзрума и готов рассказать об основных новостях сегодняшнего дня и о материалах, которые они готовят в вечерние выпуски новостей. Рома, приветствую, мы слушаем тебя. Приветствую, Гульсум. Сегодня в наших выпусках мы будем говорить о таких темах. Крым должен быть свободным. Большой крымско-татарский флаг с пожеланиями для крымчан начал путешествие по стране. С утра его развернули на площади перед Верховной Радой. Организаторы акции пригласили всех желающих написать пожелания и свое отношение к оккупации полуострова. Вечером флаг отправится во Львов. Там в 10 утра на площади Шевченко также все желающие смогут передать свои пожелания крымчанам. Оттуда он направится в Одессу и так доберется до админграницы с оккупированным полуостровом. А 26 июня, в день крымско-татарского флага, его на воздушных шарах запустят в Крым. Организаторы уверяют, что он будет очень хорошо виден в небе, потому что размер флага, который шили в Краматорске, 20 на 16 метров. Украина станет членом Североатлантического альянса, и план действий по членству в НАТО является неотъемлемой частью этого процесса. Лидеры Североатлантического альянса утвердили коммюнике по итогам Брюссельского саммита, и впервые в отношении Украины были использованы те же формулировки, что и звучат относительно Грузии с 2016 года. При этом решение саммита призывает Украину и дальше активно проводить реформы и бороться с коррупцией. В офисе президента Украины позитивно отреагировали на такое решение саммита. В то же время там отметили, что в этом решении отсутствуют конкретные временные рамки, на которые очень надеялись в Украине. Президент США Джо Байден и президент Турции Эрдоган встретились в Брюсселе на полях саммита НАТО. Байден и Эрдоган обсудили программу создания ракетных самолетов F-35. Из этой программы Турция была исключена за то, что закупала российские противоракетные системы. Президент Турции после переговоров сказал, что никаких серьезных прорывов между двумя союзниками не произошло, в том числе и по вопросам Сирии и Ливии. При этом Эрдоган охарактеризовал эти переговоры с новым президентом США как производительные и искренние. Подробнее об этой встрече и о реакции Джо Байдена на эти переговоры в нашем выпуске. Меньше половины сериалов на 5 ведущих украинских телеканалах показывают на украинском языке. 2/3 идут на русском. Такой анализ провел секретариат языкового омбудсмена Тараса Кремня. Этот мониторинг проходил на протяжении с 1 по 7 июня этого года. И в мониторинг, в который вошли 5 самых рейтинговых телевизионных каналов, это 1+1, Интер, Украина, СТБ и ICTV. Из 43 сериалов лишь 14 изготовлены, дублированы и озвучены на украинском языке. Другие 29 на русском. Ситуацию с украиноязычными сериалами в офисе языкового омбудсмена назвали катастрофической.
А оккупированный Крым готовится к новым ограничениям из-за роста числа заболевших COVID-19. Там с каждым днем выявляют все больше зараженных коронавирусом. Растет и количество тяжелобольных и госпитализаций, связанных с этим. По данным оккупантов, полуостров вернулся к зимним показателям, таким, какие фиксировали еще в феврале. Только за сутки COVID-19 подтвержден у 140 человек, и это если верить данным оккупантов, которые они традиционно занижают. Причина – это несоблюдение даже упрощенных ограничений и недостаточные темпы вакцинации. Это запрет на собрания, массовые собрания. Это никаких ограничений, связанных с курортным сезоном, когда толпы отдыхающих из России ломанулись в оккупированный Крым. И вот при сохранении такой динамики по заболевшим оккупационные власти обещают ввести ограничения, которые были ранее вплоть до самых жестких. И там вот признают, что с такой динамикой и наплывом туристов местные больницы не справятся. Это не все новости, о которых мы будем говорить. Наши выпуски выходят традиционно в 19:00 на украинском, в 20:00 на украинском и в 21:00 на крымско-татарском. Подробнее о событиях в Украине, в оккупированном Крыму и мире мы будем рассказывать сегодня на протяжении дня. Гульсу. Спасибо тебе, Рома. Это был наш журналист Роман Спиридонов. Прямо из Ньюзрума. Не пропустите вечерние выпуски новостей на украинском и крымско-татарском языках в 19:20 и в 21:00. Но мы продолжаем нашу беседу и продолжаю тему крымской платформы. Пане Тарасе, я бы хотела понять, и мне интересно, понимаете ли вы, чем будет отличаться крымская платформа, к примеру, от ряда других международных организаций, это и Парламентская ассамблея Совета Европы, ОБСЕ, ООН, различные саммиты ООН, на которых также поднимается вопрос деоккупации Крыма, вопрос проблематики временно оккупированного полуострова и так далее. Вот чем этот саммит будет отличаться от других таких міжнародних платформ? Насправді дуже погано, що ми досі не маємо якраз цієї відповіді. Поки що є тільки одна. Цей Кримська платформа має стати постійно діючим певним самітом, якого завдання це є виключно тема Криму, тема незаконної окупації, покарання за незаконну окупацію і захисту прав людини в Криму. Тобто должна бути создана какая-то інституціональна модель? Інституційна певна структура, яка має забезпечити, яка має мати свій відповідний секретаріат, яка має регулярно засідати, збиратися, чи в онлайн режимі, чи реальному режимі. Тобто це має бути щось постійно діюче, яка має бути створена, підписана під якийсь певний установчий документ. Ну, як правило, це є декларація про створення, підписуються країни, які беруть в цьому участь, чи приєднуються до цього, і після того в той чи інший спосіб вони координують свої дії. Вони не обов'язково мусять збиратися на якісь постійні засідання, але мають бути і генеруватися якісь ідеї, які мають погоджуватися з тими, хто в це вступив. Це я так розумію. Моє розуміння таке, тому що всі інші структури, вони створені для загальних світових проблем. Чи ОБСЄ, чи ООН, вони відповідають за весь світ, за всі конфлікти, які скрізь є. А ця платформа має відповідати тільки за одну конкретно, дуже страшну, дуже болісну для цього народу проблему. Що далі? А далі ми маємо почути нарешті від основних ініціаторів. Я розумію, що є серйозний, хороший оргкомітет, де працюють дійсно непогані люди, які розуміють, що вони хочуть. Але я хочу почути від Володимира Зеленського дуже детальні речі, які питання він планує туди виносити, тому що це не речі, які можуть появитися, як рояль в кущах під час самого саміту. Люди, які мають туди приїхати, вони мають розуміти, тому що, очевидно, є певні країни, які, вони і так не приїдуть на саміт Кримської платформи, але вони, скажімо, точно скажуть, ми не приїдемо туди, де буде там Росія називатися агресором. Та ж сама Угорщина, скажімо, там, можливо, ще деякі. Але і так сподіваюся... А важно ли участие самої Росії? Ні, це абсолютно неможливо. Росія відкидає взагалі тему будь-яких дискусій про Крим. Просто відкидає. Вони включили Крим, записали свою конституцію, і тому тут ми мусимо для себе розуміти, Кримська платформа має створювати, крім всього іншого, передумови до того, щоб коли в Росії нарешті визріють обставини, щоб Росія могла втратити Крим,
щоб це відбулося. Тому що, будьмо свідомі, міняється влада в Росії. От Путін вмирає, приходить, якийсь Шойгу. Це і буде за Крим хапатися руками і ногами. Приходять якісь інші яструби, ті так само. Приходять, ліберали, приходить Навальний. Так Навальний же ж, ми знаємо його позицію. Нехай припиниться принаймні терор проти кримсько-татарського населення в Криму на якийсь короткий період. Потім все одно можуть початися такі ж самі речі. Але він не хоче теж деокупації Криму. Що для цього треба зробити? Ця платформа має працювати, напрацьовувати довідкові санкції. Давним-давно не підсилюються санкції за те, що відбувається в Криму. У нас зараз проходить судовий процес в Гаазі якраз по двох питаннях, і одне з них це є Крим. Тому що там є проблема. Гаазький міжнародний суд, він не передбачає згоду іншої сторони на розгляд її справи. А ті два питання, це фактично етноциду, питання, які відбуваються по кримсько-татарському народу, і питання підтримки тероризму, Росія, коли ратифікувала угоду, автоматично заклала це в угоду. Вони не думали, що їм самим доведеться за це відповідати. І тому вони вже автоматично апріорі дали згоду на свою підсудність Гаазькому суду. І от в Гаазькому суді зараз появляються нові факти. Ми маємо їх піднімати. От ми в Україні, в нашому інформаційному полі, про розгляд питання, про матеріали, які надаються для суду по кримському питанню, ми якось забулися про нього. Ми не чуємо про нього нічого. Там потихеньку йде рутинна сама робота. Вона надовго, але це треба максимально розповсюджувати. Суд прийняв до розгляду нові документи. Це має розвозитися, розсилатися представникам ОБСЄ, представникам країн-членам Європейського Союзу, НАТО, в ООН має роздаватися. Я так понимаю, там огромное количество документов. Так, і ми маємо Просто нереальне количество. якісь речі, які узагальнення давати, і ми маємо це надсилати. Тобто в нас є офіційний орган, тобто ми можемо сказати відразу, це ж не наша якась імпровізація. Росія каже, що Україна там обманює, бреше. Дивіться, Міжнародний суд прийняв до розгляду ці матеріали. Він їх визнав реальними. А це означає, що ви повинні теж на них звернути увагу, тому що це є ваша відповідальність як члена ООН, члена ОБСЄ, члена НАТО, члена Європейського Союзу. Тому насправді, мені здається, що було би дуже добре, щоб тим країнам, які сьогодні готові або думають, чи прийняти участь в Кримській платформі, було надано інформація, як і громадськості. А для чого вона створюється? Для тиску на Росію? Чи для того, щоб посісти, подискутувати? Но вы думаете, вот в рамках Крымской платформы можно разработать новый некий механизм, возможно, санкционный механизм давления на Россию? Я думаю, що Помимо дипломатического. розробити якийсь новий, в принципі, це трошки проблемно, але можна розробити аргументацію для цього, а далі вже запускаються механізми. Основні санкції проти Росії вводилися за незаконну анексію. Так. А після того зникнення людей, вбивства, терор проти кримсько-татарських сімей, терор і арешти з страшними термінами ув'язнення понад 20 років. А це не є підставою, це є прямою підставою. Тиск на релігійні громади. Та сама історія. Причому тут можна об'єднувати і ситуацію з кримськими татарами, і з мусульманами, яких там переслідують за їхню релігію, і ту ж саму Православну церкву України, яку там фактично повністю заблокували. Тобто ми маємо піднімати ці речі в комплексі, апелюючи до всіх, і до тих, хто відчувають в одному відчутті якомусь моменті більшу якусь свою акцептацію, і до інших. Тобто це є технологічні речі, які треба робити. І я б дуже хотів, щоб Кримська платформа не перетворилася на загальну говорильню, а щоб там були винесені якісь отакі подібні пропозиції. По поводу вопросов, которые, возможно, будут обсуждать в рамках Крымской платформы, в Крыму сохраняется критическая ситуация с наполняемостью водохранилищ, с водоснабжением полуострова и так далее. Вопрос водной проблемы Крыма должен подниматься на Крымской платформе? Я думаю, що він там може підніматися тільки в тих рамках, які виписані в міжнародних конвенціях. Конвенції свідчать дуже чітко. Повна відповідальність за соціальний, економічний, гуманітарний, медичний, всі інші напрямки життя і сфери життя людей несе країна-окупант. Країна, яка окупувала певну територію, вона сама однозначно мусить відповідати за все. І коли в секретаріаті ООН готували документи, було винесено ті питання, а потім і в Раді Європейського Союзу, щодо складної гуманітарної ситуації в Криму в зв'язку з нестачею, колосальною нестачею води, там жодним словом не згадувалося про якусь можливу відповідальність України, і не було звернення до України з тим, що, а може ви пустіть воду в Крим.
тому що цього не можна. На Ну саміт вот Кримської помните, платформи... недавно, несколько дней назад, если я не ошибаюсь, председатель Верховной Рады Украины Дмитрий Разумков назвал условия для переговоров с Россией о возобновлении водоснабжения Крыма. И, значит, по мнению Разумкова, Киев может начать обсуждение этого вопроса только если будет точно понимать, на какие уступки готова пойти Москва. Это нормально? А це абсолютно ненормально. Це просто дико ненормально. Якщо на Кримську платформу Україна вийде з такими тезами, то наші партнери розведуть руками і скажуть, ну слухайте, так ви готові визнати законність анексії. Це абсолютно неприйнятно, тому що якщо це взагалі, знаєте, що мені нагадує? От заяви Разумкова, вони ж не перші. 1,5 роки назад тільки Шмигаль прийшов до влади, став прем'єр-міністром, перша публічна заява Шмигаля на телеканалі одному, куди він прийшов, саме найперша публічна заява нового прем'єр-міністра. Ми маємо дати воду в Крим. Но это, кстати, после его выступления с трибуны Верховной Рады, где он то же самое сказал. Також, а це перша публічна на телебаченні, перший меседж від нього. І от зараз на рік, більше ніж на рік, ця тема якось ніби зникла. Зараз Росія дуже сильно тисне на цей напрямок. І люди, які мають імідж, принаймні в минулому, проросійських політиків, або є підозри, що їхньої агентурної є певної зав'язаності, от десь Арестович про це говорить, от зараз говорить Разумков, вони починають знову педалювати на цю тему. Це означає, що ми фактично змирюємося з російською окупацією Криму. Але це ще страшніше, тому що ви чуєте, Разумков говорить обережно. Він не говорить напряму. А Арестович, в силу, добре, не буду говорити антикомпліментів Арестовичу, бо він наговорив речі, за які взагалі-то треба тягнути до криміналу. Але Арестович сказав речі, які напряму називаються взагалі-то розміняти Крим на Донбас. Ми пускаємо воду, ми там знімаємо якісь там обмеження, все інше. Тобто ми де-факто визнаємо законність анексії Криму і поводимося далі по Криму, так як Японія поводиться по Курильських островах. Вона нічого не робить, вона ніяких санкцій проти Росії не вимагає, вони просто в себе в законодавчому своєму полі кажуть, Курильські острова наші, вони окуповані, ми вже їх так не вернемо ніколи. Вони ніби з цим змирилися. Та абсолютно те ж саме пропонують і сьогоднішні прихильники оцього розміну вода в Крим, ще щось інше, за мир на Донбасі, за виведення російських військ тощо. Це іншим словом, як розмін Криму на Донбас, назвати не можна. Ми дуже жорстко завжди критикували і казали, ніколи в житті, щоб ніхто не посмів навіть думати про розмін Криму. В той момент, коли розміняємо Крим, ми не тільки Крим не вернемо, це вже буде його повна втрата, але в такому випадку ми тоді точно ніколи не вернемо і Донбасу, тому що Росія, війшовши смак, побачить, що можна торгуватися і почне далі шантажувати і відторговувати ще гірше. Це дуже небезпечні ініціативи. На самому саміті, якщо це питання буде поставлене, воно може бути поставлене тільки в форматі жорсткого звинувачення проти Російської Федерації за штучне, умисне створення гуманітарної катастрофи через введення туди додаткових кількостей військ, які використовують неконтрольовану воду, через привезення туди чужого населення, чужорідного, яке ніколи не жило в Криму, яке теж використовує масову воду і що їх завезення туди є прямим порушенням Женевської конвенції щодо окупованих територій. Тому в цьому плані, саме виходячи з Женевських конвенцій, про воду в Крим говорити, про воду в Криму і про гуманітарну катастрофу говорити можна. Будь-що інше буде пахнути розміном Криму на Донбас. Продолжая тему саммита, я бы хотела перейти уже на другой. Это саммит НАТО, который прошел в Брюсселе, на котором генсек НАТО Ян Столтенберг подчеркнул, что Россия не будет иметь влияние на решение вопроса о вступлении Украины в Североатлантический альянс. Об этом он заявил на итоговой пресс-конференции саммита НАТО. Вот его цитата. Кожна країна обирає свій шлях, і це стосується також вступу до НАТО. Це питання до України та до 30 членів НАТО вирішувати, чи воно прагне бути членом альянсу. Росія не має слова у питанні того, чи бути Україні членом НАТО. Вони не можуть витувати, що робити її сусідам. Ми не повернемося в епоху сфер інтересів, коли великі країни вирішують, що робити меншим. Знаєте, поміняйте число 30 на 29 в тій цитаті, і ви дістанете 100% цитату колишнього генерального секретаря НАТО Расмуссена, який сказав дослівно те саме. Я точно таку саму заяву чую вже разів 8. Я вам відповім, Росія дійсно не має і не може мати права вето щодо будь-яких країн їх членства в НАТО. Але Росія має свої лобістські
кримінальні, корупційні впливи на лідерів, на керівників цих А держав. насколько на еліт. серьезно это лобби именно в НАТО? На превеликий жаль, достатньо серйозне. Але є друга проблема. Ми вміємо з цим лобі якимось чином певним воювати. Коли на нашій стороні опиняється такий серйозний гравець, як США, коли вони починають тиснути, вони це лобі досить легко ламають. Ми бачили до цього, у нас був один противник в НАТО. Один. Це була Угорщина. Чи можна було з Угорщиною домовитися? Так, ми могли піти на останньому вже фінішному етапі по ПДЧ. Ми могли піти на певні поступки і узгодити певні моменти, які угорців дуже сильно тривожать. Зняти з цього моменті проблему. В цей момент могли зіграти в спільну гру з Сполученими Штатами Америки, які би дотиснули угорську владу, щоб вона зняла свої претензії до України. Такі речі вже розігрувалися при Порошенкові, коли нам треба було з Угорщиною зняти певні проблеми. Це ми вміємо в ці ігри грати. На превеликий жаль, на сьогоднішній день зроблено колосальну проблему додатково середини самої України. Німеччина і Франція ніколи не були там особливому захваті від потенційного вступу України в НАТО, але вони ніколи не говорили відкрито, що вони проти. Німеччина, Насколько я припоминаю, в 2008 году, когда Украина уже, ей практически предоставили план действий по членству в Альянсе, тогда именно Франция и Германия выступили против. Так, тоді так. Да. Правда. А що змінилось? Тоді це було внаслідок дійсно і дуже сильного лобізму з боку Росії. І маленька деталь. На той момент діяла річ, про яку зараз говорить, що її не може бути, Столтенберг, діяло дійсно певне вето Росії. Воно було узгоджено Джорджем Бушем-старшим. Це не є секрет. Про це добре знають і аналітики, і історики, що коли розвалювався Радянський Союз, Джордж Буш, бажаючи тоді вступу Балтійських трьох держав до НАТО, дав згоду, щоб Росія не створювала істерики. Всього спочатку ще Горбачову, попередню згоду ще під час на стадії розвалення Союзу, а потім і Єльцину, що ні одна більша країна з колишнього Союзу не вступить в НАТО. На жаль, це було. Але після саміту 2008 року відбулася російська агресія в Грузію, а потім російська агресія в Україну в 2014 році. Більше, в НАТО прямо сказали, більше це момент не має значення. Оті всі заяви Расмунсена і нинішнього генсека, вони якраз і стосуються того моменту, що домовленості Джорджа Буша-старшого більше не діють. Росія більше не має права вето щодо колишніх радянських держав. Вона порушила свою частину, і це питання знято. Тому в 2008 році, на жаль, Німеччина і Франція були певними, та, на жаль, тихенько і Америка були певними гарантами того, що колись пообіцяв Джордж Буш-старший. З 8-го року, з кінця 8-го року, з осені, більше це обмеження не діє взагалі. Його просто нема. Але тепер, давайте глянемо, Німеччина і Франція зараз відверто дуже жорстко проти членства України в НАТО і навіть проти надання ПДЧ. Більше того, коли Володимир Зеленський абсолютно непродумано після зустрічі з Макроном, я не знаю, він взагалі зрозумів, що йому Макрон говорив, чи він не зрозумів, Макрон відмовився тоді виходити з ним на спільний брифінг, але він після зустрічі зробив заяву, що з Францією погоджено ПДЧ для України. І Франція зробила досить жорстку заяву, що ні, нічого не погоджено, ми не підтримуємо. Ми зараз умудрилися дуже непродуманими заявами добитися страшної речі. Ну, смотрите, США сказало ні. Відверто сказало ні. Не назавжди, на певний час, без термінів, але ми вперше отримали від Сполучених Штатів Америки офіційно відповідь «ні, ми не підтримуємо надання вам ПДЧ». Сьогодні, але не підтримуємо. Вперше. Це треба було так спровокувати Байдена оцими заявами, де ПДЧ, чому досі немає, чому ми досі не в НАТО. Остання заява... Насколько я знаю, Байден заявил о том, что для начала Украине необходимо преодолеть коррупцию и провести ряд реформ на пути к членству в НАТО. У нас, кстати, есть эта цитата Джозефа Байдена. Давайте послушаем ее для того, чтобы наши зрители понимали, о чем идет речь. Це залежить, чи виконують вони критерії. Їм потрібно вичистити корупцію, відповідати іншим вимогам, щоб почати виконувати план щодо членства. Тим часом ми зробимо все можливе, щоб допомогти Україні у протистоянні з прямою російською агресією. І це залежатиме не лише від мене. Чи матимемо ми можливість визначити, чи може Україна стати частиною НАТО? Це залежатиме від Альянсу, як вони проголосують. Але їм треба буде переконати, і це непросто. Также вчера лидеры НАТО одобрили коммюнике по итогам брюссельского саммита Альянса, и в этом решении впервые за последние годы по Украине приняты те формулировки, которые звучат по Грузии, о чем речь, предлагаю послушать.
Ми підтверджуємо рішення, ухвалене у 2008 році на Бухарестському саміті НАТО, про те, що Україна стане членом Альянсу. При цьому план дій щодо членства буде невід'ємною частиною цього процесу. Пане Тарасе, я предлагаю сейчас подключить к нашему эфіру Олексія Гетьмана, військового експерта, ветерана російсько-української війни. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас, салям алейкум. Салям алейкум. Доброго дня. Пане Олексій, вот касательно ПДЧ для Украины, то заявление лидеров стран НАТО, которое мы услышали вместе выше, ну, это какое-то эпохальное заявление? Это историческое заявление или же нет? Вот как вы оцениваете, что это? Це заява майже та сама, що була в 2008 році. Тобто вони погоджуються на те, що Україна стала членом Альянсу, 31-м, сподіваюся, не 32-м. Вже наша очередь наступна. Але для цього нам треба виконати певне завдання, як то кажуть, домашнє завдання, щоб відповідати цим критеріям. Якщо це переводити з дипломатичної мови на нормальну, ну, хлопці сказали, що пан Зеленський, всі ваші заяви, вони не мають ніякого сенсу. Зробіть те, що ви маєте зробити, припиніть порушувати закони, які ви порушуєте, розказуйте про те, що ми приймемо більш добрий закон, ну, на що відповідає спочатку виконати ті закони, що є, а потім приймати більш краще. Відповіли, що поки що нас в НАТО приймати і давати нам план дій щодо членства не будуть. А почему, как вы думаете, вот что лежит в основе скептицизма тех стран, которые выступают против предоставления Украине ПДЧ? Ви розумієте, ми їм дуже допомогли, тим, хто мав скептицизм. Ну, спочатку Германія та Німеччина мали певний скептицизм, ми розуміємо чому, бо великий торговельний обсяг з Російською Федерацією, газопостачання і так далі. Тобто такі речі вони шукали, щоб таке вигадати, щоб не посваритися з Росією, бо вони дуже гарно пам'ятають, чим це може закінчитись. Там в Росії ж кажуть, кожен другий, якщо не кожен перший, можемо повторити. Тобто вони не хочуть мати ще одну європейську чи навіть світову війну. Тому краще якось домовитись навіть з Росією, але щоб все було добре. А зараз Зеленський своїми діями, він звинувачувати Байдена, Макрона, Меркель в тому, що вони винні в тому, що почалась війна, і тому, що нам не надають ПДЧ, ну це поведінка не дуже фахової людини. Я вважаю, що пан Зеленський займає не своє місце. Там має бути інша людина, більш досвідчена і більш грамотна. А ще, мені здається, це дуже така... мені здається, що грає не Зеленський, грає Зеленський. Його спровокували на такі висловлювання. Ну, йому, Зеленському, треба, щоб хтось був винен. Ну, в Україні винен постійно Порошенко, ми розуміємо. То, що нема ПДЧ і нас запрошують в НАТО, ну, має бути хтось винен. Хто винен у війні? Меркель і Макрон. Хто винен у тому, що надають ПДЧ? Байден. Ну, досвідчені політики такі речі вони сприймають не дуже радісно. І вони отримали відповідь. Я думаю, що я мав на увазі, коли казав, що грає Зеленський, що його спровокували на такі висловлювання, для того, щоб наступними висловлюваннями були його висловлювання такі. Бачите, нас в НАТО не беруть. Тому нам треба якось це питання вирішувати. Давайте повернемося до багатовекторності або до нейтрального статусу України. Тобто це гра Російської Федерації, довга гра. Зеленський це порозуміє, тоді він просто ворог. Або не розуміє, тоді він не хоче казати цього слова, щоб у вас не були проблеми з вашим каналом. Пане Олексію, це моя думка. Особисто. И еще один вопрос. Вот оцените, как военный человек, уровень стандартизации Украины для вступления в Североатлантический альянс, реформы, которые мы проделываем сегодня? Справа в тому, що якщо казати про, як я не писав плани, як нам деякі підрозділи перевести на підготовку згідно нормативам НАТО, всі чомусь вважають, що стандарти НАТО, ну давайте так, по-перше, немає ніяких стандартів в тому розумінні, що це якийсь ГОСТ, який колись був в Радянському Союзі. Кожен підрозділ, кожна країна, яка знаходиться в НАТО, вона готується по своїй програмі. Ну, підготовка, наприклад, Німеччини і Сполучених Штатів
чи Литви, чи Латвії з Естонії, вони відрізняються від інших країн. НАТО, стандарти НАТО так звані, це не якість озброєння, хоча це теж важливо. І це не якість там однострію. Це правила поведінки та взаємовідношень між військовослужбовцями. Це система проходження команд. Це, по великому рахунку, це логістика. Для того, щоб, наскільки ми на це готові, ми на це готові майже на 100%. Деякі наші підрозділи, особливо сили спеціальних операцій, вони тренуються виключно по стандартам і правилам НАТО. Навіть інструктори так звані, а точніше наші партнери по НАТО, які приїздять в Україну, вони вже в нас дещо намагаються перейняти, тому що в нас більше у спецпризначенців досвід бойових дій, ну, він значно вищий, ніж досвід бойових дій у навіть провідних військових Сполучених Штатів чи просто НАТО. Тому це є взаємне повне. Ще раз, не треба нічого складного. Це просто, це по великому рахунку стандарти НАТО, в тому сенсі, як їх ми маємо розуміти. Це на 90% треба змінити логістику взаємовідношень між військовослужбовцями. Правила проходження команд. Як вони надаються, як організуються, як організується бій, як організується навчання і так далі, і так далі. Це, ще раз, якщо це дуже такий гарний, не пам'ятаю, хто сказав, якщо взяти наш підрозділ і дати йому повністю озброєння і одяг НАТО, і поставити завдання по нашим бойовим статутам і по нашим правилам сьогоднішнім, ми це бойове завдання навряд чи виконаємо. Якщо зробити навпаки, дати наш однострій, наш одяг підрозділу НАТО, і він буде працювати по своїм стандартам, вони, скоріш за все, виконують це бойове завдання. Тобто справа не в якості М-16 чи АКС, це не принципово. Так, зрозуміло. Тобто це, ще раз, це головне, це взаємовідношення і правила побудови відношень, ну, правила побудови команд, проходження всього такого, що ну, це слово логістика така. Так, зрозуміло. Дякую вам дуже. Дякую вам дуже, пане Олексію. Чоксагл у нас Олексій Гетьман був з нами на прямому зв'язку. Військовий експерт, ветеран російско-украинской войны. Пане Тарасе, вот эксперты из Центра «Новая Европа» пишут о том, что уровень стандартизации в Албании, которая стала членом НАТО в 2009 году, сегодня на уровне 29%. Черногория присоединилась к Альянсу в 2017 году, и у нее уровень стандартизации, согласно стандартам НАТО, 22%. Северная Македония пока меньше 1%, а у Украины этот показатель стандартизации уже 19%. Не складывается ли у вас впечатление, что вопрос сближения Украины с НАТО – это сугубо политический вопрос, который не совсем завязан именно на реформах? Звичайно, що так. Тільки, давайте скажемо, не зовсім на військовій реформі. Річ в тому, що ще й Чорногорія, Албанія – це невеликі країни з дуже невеликими арміями. Я трошки знаю, я дуже добре знаю Албанію, я знаю їхню армію, я був на деяких їхніх військових частинах. Це малесенькі, невеличкі підрозділи. Але це є, крім стандартизації, це є повна готовність про те, що говорив Олексій Гетьман. Це є повна готовність до тої логістики. Якщо треба буде натівським підрозділам робити якісь операції в Албанії, там їхня армія, їхнє Міністерство оборони, їхня влада готові до того, що вони нададуть цю територію, і вони логістично, по управлінню, вони спрацюють ідеально. Тому той 1% Північної Македонії, він особливої ролі не грає. Є ще політичний аспект. Давайте згадаємо, як називається НАТО. Військово-політичний союз. А далі починається політика. А політика передбачає дуже прості речі. Не може бути країна членом НАТО, якщо в ній толерується і розвивається, розростається корупція. От не може. Не тільки військові справи. Взагалі. У нас, на жаль, почався відкат. Атаки на НАБУ, а потім фактично знищення САП. Зараз, по суті, руйнування НАЗК. Вони дали дуже негативне сприйняття для України у світі. А антикорупційна програма – це одна з головних для НАТО. НАТО виставило нам дуже багато завдань, які ми досить успішно завжди виконували. І тільки зараз, ці останні 2 роки, саме по частині реформ ми почали йти заднім ходом. А що стосується елементарної стандартизації, я вам теж наведу дуже конкретний приклад. У всіх країнах, які стали або претендують, щоб стати членами НАТО, рівень стандартизації постійно зростає. Він не може включати задню передачу. В Україні в кінці минулого року була включена задня передача по 2 дуже великих контрактах. Ми закупили радянські
Невідомо навіщо, невідомо для чого. Я розумію, тільки для корупції, тому що ціна була від 3 до 6 разів завищена артилерійські установки. А потім другий раз знову за завищеною в 6 разів ціною ми закупили до них набої, снаряди. Знаєте, що ці артилерійські установки не відповідають прийнятим у всіх країнах НАТО, всіх без винятку, калібрам. Вони відповідають тільки Росії. Тобто ми стандартизували частину нашої артилерії з російською. Ми понизили різко на 1-2% від тих наших 19, те, що вже ми мали. Ми вперше зробили реверс. Такого не було. Далі. В Україні зруйнована, на жаль, система забезпечення армії, продовольче забезпечення. Зараз сильно руйнується забезпечення матеріальне. Це є відсхід від принципів НАТО. Це руйнування. Оборонне замовлення. 2 роки підряд воно не виконується. В цьому році воно зривається вже по часу. Міністерство оборони до цього часу, отримавши оборонне замовлення, досі не опрацювало його і не надало його імплементацію. Тобто в нас почався реверс. В цьому вся проблема. Але я хочу вернутися до ще одної речі, тому що от це, що казав пан Гетьман, я тут згоджуюся на всі 100%, і тут, напевне, повторювати нема сенсу. Ми от однакову позицію тут висловлюємо в цьому. А я б хотів вернутися все-таки до основних політичних заяв. Заява президента Сполучених Штатів Америки, та, яка прозвучала у вас, цитата, це одна частина. Вона теж дуже тривожна, тому що нам прямо вказують на проблему корупції, як дуже серйозну проблему для України і на невиконання плану дій, яка в нас є по НАТО. Але там є перша частина цитати, в якій дослівно він каже, зараз я кажу ні. Це була відповідь Зеленському на його питання ні. Ви маєте. І далі йде вже про корупцію, про все інше. США вперше сказало слово ні. Ніколи вони цього не говорили, навіть у 2008 році. І це дуже поганий сигнал. На жаль, Володимир Зеленський хотів дати в силу дуже неприємних історій втручання в американські вибори. І зараз з цими заявами його, дуже інфантильними, неприйнятними заявами, мені здається, до президентських виборів в Україні про ПДЧ не може бути мови. І, дуже коротко, міністр закордонних справ України дуже хвалився тим, що згадали про ПДЧ. А чим там хвалитися? Ви ж чули, ви дали текст. Це дослівний переклад тексту, який був озвучений в НАТО. Знаєте, що там сказано? Там сказано, для вас залишаються відкриті двері. Так, нам відкриті двері з 2008 року весь час. Тільки не пускають ті двері. А далі сказано, знаєте що? Але в ті двері ви зможете зайти тільки після того, коли ми вам дамо ПДЧ. А ПДЧ ви вам зараз не дамо. Тобто двері для вас відкриті, але до цих дверей має бути ключ. І цей ключ ПДЧ, але ключа ми вам не даємо. Тобто, насправді, цитата негативна. Вона є відповіддю на заяву Володимира Зеленського, коли він зробив дуже неприємний демарш перед ювілейним самітом НАТО в кінці 2019 року. Правда, він тоді сказав, що Україні взагалі-то ПДЧ не потрібно, є якісь інші шляхи вступу в НАТО. Йому зараз відповіли, інших шляхів нема. Ти маєш дійти до того рівня, коли тобі дадуть ПДЧ. Тому насправді це погана цитата. Нею нема чим хвалитися. Ця цитата погіршила ситуацію для України згадкою про ПДЧ як нагадування, що ви трошечки забуваєте, що є процедура, якою ви не дуже хочете йти. Вот относительно тезисов, которые звучали в рамках саммита НАТО, очень много членов Альянса говорили об угрозах Китая. Вот скажите, сопоставимы ли вообще вот эти угрозы Китая с угрозами России, о которых говорит Украина постоянно? Знаєте, для таких країн, як Україна, як Польща, як Литва, які тут поряд з Росією, зрозуміло, що вони не співставні. Але є, і неспівставні, мабуть, загрози і для дуже багатьох інших держав, коли ми виходимо поза сферу економіки, просто військові плани. Я просто пытаюсь, почему понять, вот насколько НАТО вообще разделяет опасения Украины в вопросе угроз Росії? Ні, безумовно, поділяє. Розумієте, загрози зовсім іншого порядку. Загрози від Росії – це є загрози від абсолютно неадекватного, частково вийшовшого з розуму ботексного якогось там замухришки, який працює, зверніть увагу, 5-й президент України, 5-й президент Америки зустрічається з Путіном, який весь цей час, 20 з гаком років, править без перерви своєю державою. Людина абсолютно авторитарна, яка повністю втратила контроль за своїми діями, за своїми словами, який взагалі не оцінює належним чином світ, який робить загрози, в стилі там нової ядерної війни, там превратить ядерний пепел Америку, як там його пропагандисти кажуть, чи заяви, що,
вони просто здохнуть, а ми там вознесемося на небеса. Розумієте, це загроза від лідера, який може натиснути, вийшовши остаточно з розуму, чи діставши діагноз там, що він помре через тиждень, дасть команду стріляти ракетами. Загроза від Росії – це є загроза одного дня, яка може вибухнути для всього світу в Третю світову війну. Це загроза, безумовно, ця загроза дуже гостра. А Китай, це якщо з медициною порівнювати, от Росія – це гострий апендицит, від нього помирають. А Китай – це хронічна хвороба для світу. Західний світ Китай розглядає як хвороба, от хвороба Паркінсона. Вона всіх вводить поступово, дуже повільно. Ви не помічаєте того моменту, коли у вас починають руки тремтіти. Ви не помічаєте того моменту, коли ви починаєте щось забувати, коли ви втрачаєте зв'язок зі світом. От Китай м'якою силою, не військовою, не ракетами, хоча має їх теж достатньо, він поступово бере під контроль певні сфери впливу. Путін махає ручками і верещить, що я хочу нового поділу світу, я хочу розділити те, як було між СССР і США колись в часи Холодної війни. А Китай спокійно бере території в Африці, бере території в Азії, корумпує місцеві еліти, і вкладає реально гроші в щось робить і поступово нав'язує свій контроль і свій порядок дій. От як хронічна хвороба, як хронічна загроза, Китай дійсно для всього світу набагато страшніший. А загрози Путіна розглядають зовсім іншому плані, саме як апендицит. Я напомню нашим зрителям, что продолжается турне президента США Джозефа Байдена по Европе, и завтра запланирована встреча президента России Путина с Байденом в Женеве. Пане Тарасе, що ви ожидаєте від цієї встречі? Практично нічого. Я набагато більше очікував, і я дуже розчарований, що, на жаль, відгуки поки що не дуже такі оптимістичні від зустрічі. Ну вот в Кремле, давайте послушаем, как прокомментировали в Кремле и ожидания этой встречи, а мы продолжим нашу беседу. Имеется в виду обсудить состояние и перспективы дальнейшего развития российско-американских отношений, проблематику стратегической стабильности, а также актуальные вопросы международной повестки дня, включая взаимодействие в борьбе с пандемией коронавируса и урегулирование региональных конфликтов. Ну вот, собственно, зачем эта встреча и как вы думаете, какие цели от этой встречи преследуют сторони? Набагато більше я очікував від зустрічі і розчарований, що вони не дали від саміту Байдена з Ердоганом. Мені це було цікавіше, це було б важливіше, це був би прорив. На жаль, там прориву не сталося і дуже надіюсь, що станеться потім. Дуже серйозний саміт між Байденом і лідерами Європейського Союзу. Це дуже цікаво. З Великобританією це дуже серйозно і це дуже перспективно цікаво. З Путіним, а давайте згадаємо, через що ця зустріч відбудеться. Знаєте, от ми іноді забуваємося про те, що зробив Байден. Замість того, щоб кричати, що Америка і Байден подає патрони Росії, як сказав Зеленський, просто згадати, коли біля українських кордонів було понад 110 тисяч російських військових в повній бойовій готовності, коли в Туреччині оголосили мобілізацію через загрозу війни, коли в європейських штабах НАТО підняли всіх по тривозі, коли українська сторона зробила вигляд, що нічого не сталося, Байден перед тим обізвав Путіна, пригадуєте, убивцею. Да. Путін сказав, я хочу зустрітися, знаєте, як в кримінальників, в пітерській пани, я хочу стрілку забити з Байденом і там порішать, що це таке, що ти на мене говориш. Байден йому що відповів? Від Байдена офіційна була відповідь. Вибачте, в світі понад 200 країн. Ми з тобою вже один раз по телефону поговорили, чекай, от після Руанди, після Мозамбік, після всіх інших, прийде твоя черга. І тоді Путін підвів війська під Україну і сказав... І Байден йому позвонив. І після того, коли стала погроза реальна, після того Байден погодився на зустріч. Ця зустріч відбувається тільки через те, що Путін шантажував світ і Америку війною в Україні. Ми маємо подякувати Байдену, тому що якби не було цієї зустрічі, може не було б вторгнення великого. Але я не здивуюся, якби вони раптом рвонули робити сухопутний шлях на Крим. Чи відрізали б Маріуполь і почали би шантажувати тим, що не дасте воду в Крим, а ми Маріуполь заблокуємо. Він буде блокадний у вас Маріуполь, і ви туди ні води, нічого не отримаєте. Це вони все могли зробити. Ця зустріч відбувається тільки через те, що Байден погодився принизитися. Це приниження. Він відмовив Путіну в зустрічі. Зараз він погодився зустрітися. Він фактично рятував Україну від дуже серйозної загрози. Але тема України не буде ключовою на цій зустрічі, на жаль. Виникли інші проблеми. Плюс, Байден реально ображений на Зеленського. Дуже ображений. І він цього не приховує. Його відповідь з оцим «ні», яке він сказав на заяви Зеленського, це є, ще раз кажу, це реакція вже емоційна.
І після цього розраховувати нам доводиться тільки на загальну геополітичну підтримку, тобто персональної підтримки, яку міг би розраховувати, скажімо, Порошенко свого часу, інші, цього не буде. Але є загальногеополітична Україна, якщо вона впаде під вплив Росії, для Америки це буде серйозний програш. І тому зрозуміло, що тут буде певний тиск на Росію, ця частина буде закрита, які будуть, очевидно, якісь певні і моменти взаємних погроз і тому подібне. А українська тема, на жаль, не буде головною. После саммита прогнозируют встречу Зеленского с Байденом в Вашингтоне, если я не ошибаюсь. Вот есть ли вероятность, что после саммита Путина и Байдена Украину поставят перед каким бы то ни было фактом, который примут на этом саммите? На щастя, ймовірність того, що на цьому саміті, зокрема щодо України, приймуть хоч щось, нема. Це, з одного боку, було б дуже погано, тому що були побоювання, що були надії, що може щось все-таки там Байден витисне, але зараз ми бачимо ситуацію, витиснути не вдасться нічого, ні одній, ні другій стороні. По Україні не буде кінцевих рішень. Єдине, що Америка, очевидно, дасть якісь певні погрози Путіну, що якщо він переступить якусь межу, вони щось зроблять. Але що вони зроблять? Який має аргумент Байден Путіну на випадок посилення агресії проти України, ми досі не знаємо. Чи це буде відключення від СВІФТу, чи якісь інші речі. Наскільки жорстко Байден зможе пригрозити Путіну на випадок таких речей? Це буде. Чи Путін зможе чимось пригрозити, щоб цим злякати Байдена? Знаєте, Україна для Байдена важлива, але ж не настільки, щоб він давав задній хід. Тому я думаю, що не буде що ставити до відома. Заява, пропозиція про зустріч в Вашингтоні, якщо вона буде реалізована, я дуже боюсь, що вона буде дуже нагадувати зустріч з Трампом у 2019 році. Ще раз кажу, Володимир Зеленський зробив все можливе і неможливе для того, щоб ця зустріч не відбулася, а якщо вона відбудеться, щоб вона пройшла в дуже недружньому контексті. Дякую вам дуже, пане Тарасе. Чохсагунус. Я, к сожалению, вынуждена завершать уже этот блок. Мы вернемся в эту студию буквально через 5 минут и продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь». Не пропустите. Корушкенджи, а в студии у нас был Тарас Чорновіл, політичний аналітик. Sazın teli söylesin kendi derdini, inlegen yüreğimin hasevetini, keçmişler ruhlarını, göz yaşlarını, halkımızın sonu yok kaygılarını. Sazın teli söylesin kendi derdini, Hansaray etrafını, çeşmelerini, bağ bahçaсын, toğ başaklı ken çöllerini, dağdan esken şifalı salkın елini. Deniz dalgasını söylesin sazım, ağarmış efsanesini söylesin sazım, camiler minaresini söylesin sazım, aşık Ömer Kerimlerini söylesin sazım.
сағыр турам чатал yollarda. Құш тұтам деп, бақаларны тұтқан. Көзлерімні жойғаныммен тарлада. Женет суы беллеп, көз яш ютқан. Чызма кебі баса мені бір қая. Юрегімні кімдір тепе соқақта. Аяқларым жам үстінде эптая. Дүл-дүл кебі турам епта сырықта. Тікі клебінің еплеріні кесмейіп, ерттыларда. Сачақланды дудақлар. Көкте ұчқан рухлар. Қабыр ташлары. Omuzuma қона. Еңлей аяқлар. Ерде ятқан юрегімні көтердім. Юрексізге бағышладым үмітні. Тарла алып келді менің көзімні. Көрдім көзі көрген соқыр миллетіні. Қабырташтан қопқан парчаны уфатып мен сілдім ертық лебіме. Сырықта кемепті бірден жанланды. Вегерлешті чықмыш ері қалбіме. Айды кеттік деген сеслер чалынды. Эйран олды дым масағыр құлағым. Атеш яна дерсін дүл-дүл ялыны. Эйран олып, оксыз қалма. Топрағым. Селам алейкум, қайырлы ақшамлар, сайғылы АТР телеканалының телесерджилері. Бүгін информационный программасына серия етесіңіз. Студияда сіздер үшін мен Гүлсім Халилова чалышам. Невбеттеке біз ниет яйынларымызға қайттық ве невбеттеке бұл программа девамында Қырым татар тілінде яйынымызны алып барып Қырым ве Қырым етрафында yüz берген en мерақлы ве сонки хаберлерні музакире етежекміз. Сіз де біздің яйынымызға қошыла білесіңіз. Экранларыңызға режиссерларымыз базияның телефон номераларını тақзим ете 073 419 41 58 Вайбер вастасы или студиямызға телефон ашмаға имканыңыз бар, еда скайп адресімізні де қолана білесіңіз. TR.TV біздің адресіміз. YouTube каналымызда біз жанлы шекілде яйынларымызны девам етеміз. Де бүтін программаларымызны ве программаларымыздың мерақлы фрагментлеріні анда юклемектеміз. Со себептен біздің YouTube каналымызға да абоне олмаға имканыңыз бар. Айнен сайтымызға олғаны кебі ATR.TV біздің адресіміз. Яйнымызны үште девам етер екенде ве мұсафирымызны бұл студияға беклер екенде, шымды яйнымызға журналистіміз Роман Спиридоновны давет етмеге істейм о бізіле жанлы бағда ньюзрумдан ве бүгін заман информацион программаларына азырлаған сонки ве енмерақлы хаберлер ақында тариф етежектір. Роман, селям алейкум, бұйыр. Алейкум селям, Гульсум. Я приветствую всех наших зрителей, которые собрались у экрана своих телевизоров. И буквально за несколько минут я расскажу об основных событиях этого дня в Украине, в оккупированном Крыму и в мире, о тех событиях, о которых мы будем рассказывать сегодня в наших выпусках. Ну и начнем с того, что в Верховной Раде началось обсуждение закона о коренных народах.
Я напомню, 18 мая президент Украины Владимир Зеленский внес его в Раду как неотложный для рассмотрения депутатов. И вот сегодня там уже начались дискуссии по этому поводу. И на заседании выступил депутат из фракции «Голос» Рустем Умеров. И он объяснял депутатам, почему Украина должна принять закон о коренных народах. Он апеллировал к тому, что это еще один шаг деоккупации полуострова, что это защита прав коренных народов. Ну и фактически само понятие «коренные народы» в Украине есть. Есть ссылка в документах о том, что права коренных народов защищает закон, а вот самого закона, который бы защищал права коренных народов, нет. И вот сегодня он произнес достаточно эмоциональную речь с трибуны парламента. Его вышли поддержать коллеги депутаты для того, чтобы убедить зал все-таки проголосовать за принятие этого закона и признать коренными крымских татар, караимов и крымчаков. А вот о том, как выступил Рустем Умеров, что он говорил, мы сегодня покажем в наших выпусках. Крым должен стать свободным. Большой крымско-татарский флаг с пожеланиями для крымчан начал путешествие по стране. С утра его развернули на площади возле Верховной Рады. Организаторы акции пригласили всех желающих оставить на нем свои пожелания и свое отношение к оккупации полуострова. Вечером флаг отправится во Львов, а там уже в 10 утра на площади Шевченко там тоже все желающие смогут оставить на нем свои пожелания крымчанам. Оттуда флаг направится в Одессу и так доберется до админграницы с оккупированным полуостровом. 26 июня, в день крымско-татарского флага, его на воздушных шарах запустят в Крым. И организаторы уверяют, что его будет хорошо видно в небе, потому что размер флага, который шили в Краматорске, 20 на 16 метров. Украина станет членом Североатлантического альянса, и план действий по члену в НАТО является неотъемлемой частью этого процесса. Руководство НАТО пообещало, что этот план действия Украина получит. Лидеры Североатлантического альянса утвердили коммюнике по итогам брюссельского саммита. И впервые в отношении Украины была такая формулировка озвучена. Она идентична с той, что звучит по отношению к Грузии еще с 2016 года. Но решение саммита призывает Украину продолжить и далее активно проводить реформы и бороться с коррупцией. Это одно из основных условий, которое позволит Украине получить этот план действий по вступлению в НАТО. В офисе президента оказались, тоже отреагировали на решение НАТО, они его положительно одобрили, но в то же время отметили, что именно в этом решении отсутствуют конкретные временные рамки, а на них очень в Украине надеялись. Президент США Джо Байден и президент Турции Реджеп Таyyip Эрдоган встретились в Брюсселе на полях этого же саммита НАТО. Байден и Эрдоган обсудили программу создания реактивных самолетов F-35. Я напомню, что США исключили Турцию из этой программы из-за того, что Турецкая республика закупила противоракетные комплексы С-300 у россиян, что вызвало недовольство в США. Вот и сейчас Джо Байден и Реджеп Таyyip Эрдоган пытались обговорить эти моменты для того, чтобы найти какие-то точки соприкосновения. И вот президент Турции после переговоров сказал, что никаких серьезных прорывов в отношении между двумя союзниками не произошло, в том числе и по вопросам Сирии и Ливии. При этом Эрдоган охарактеризовал переговоры с новым президентом США как производительные и искренние. Вот подробнее о встрече и о реакции на нее Байдена в нашем выпуске. Будем говорить о ситуации в оккупированном Крыму. Там готовятся к новым ограничениям из-за роста числа заболевших COVID-19. Там с каждым днем выявляют все больше зараженных коронавирусом. Растет количество тяжелобольных. По данным оккупантов, полуостров вернулся к зимним показателям, таким, какие фиксировались там еще в феврале. За сутки COVID-19 там подтвердили COVID-19 у 140 человек. Это если верить тем данным, которые озвучивают оккупанты. Причина – несоблюдение даже облегченных ограничений и недостаточные темпы вакцинации. Вот при сохранении такой динамики
по заболеваниям, по заболевшим. Оккупационные власти обещают ввести новые ограничения, даже те, которые были ранее, вплоть до самых жестких. Там признают, что с такой динамикой и наплывом туристов местные больницы не справятся. При этом ограничивать туристический поток в Крым оккупанты пока не собираются. Это все, о чем я сейчас успеваю рассказать. Подробнее смотрите в наших эфирах. Уже буквально через меньше чем через час, в 19:00, украинский выпуск «Заман». В 20:00 более подробнее мы расскажем о событиях в нашей стране. И в 21:00 на крымско-татарском. Гульсум. Чуксагул Роман, это был наш журналист, біздің журналистіміз Роман Спиридонов еді. Ньюсрумдан мен енді Романдан бөлі хасталаны просто линия кештім, ама бұл бөлекні біз Қырым татар тілінде сайғылар қадаршылар девам айтемыз себе айтылғанына көре Қырымбе, Қырым етрафында үзберген хаберлеріні музакедре еттейджекміз. Хусусан біз бүгін күчік бір тенефюстен sonra янадан яйынларға чықамыз ве бұндан евел лаф етмеге етіштір алмағанымыз базы бір суаллерні мен тафсилатлы жа бүгін яйынымызда музакере етмеге істейім. Сонке біздің чықышымыз 18 майыс еді ве айнен 18 майыс күні Украина президенті Владимир Зеленский Украина юқары шурасына тамыр халқылар еле бағлы қанун лейхасыны кірсеткеніні илан етті ки бұл қанун лейхасы етрафында біз енді 10 yıllar же музакере етеміз. Құсусан Қырым işgal етілгенінден сон бұл қанун лейхаларының қабыл етілмесі ләзім керек олғаныны лаф етмектеміз. Ве не ет о күн келді ве Зеленский бұл қанун лейхасыны Украина юқары парламентосына кірсетті. Бүгін романын да айтып кешкеніне көре Украина юқары шурасында енді бұл қанун лейхасы таслағының музакерелері, дискуссиялары, дебатлары башланылған ве Украина парламентосының трибунасындан, голос фирқасындан миллет векілі Рустембей Умеров чықышта бұлынды ве өзінің меслектешлеріні бұл қанун лейхасының қабыл етілмесі керек олғаныны икна етмеге тырышты. Бұны оның чықышыны да заман информацион программаларында ве дигер бізім яйынларымызда сізлер үшін азырлап көстерерміз. Мен се студиямызға келген мұсафирны тезден тақдим етмеге істейміз. Кендерға Бариев, Қырым татар милли межлис азасы ве Қырым татар ресурс мерkezінің елбасшысы. Селям алейкум, хош келдіңіз. Алейкум селям, хош болдық. Насылсыңыз? Аллаға шүкір, яваш-яваш çalışамыз. Кендерға мен бұл демек қанун лейхасыны бүгін сізнен бөле препарация, были раз операция, да, на миллиардтан кечермеге істейм. Бұл пек doğru, çünkü bizim semidişlerimiz ağnamağa gerektir. Çünkü bu biz o kadar çok bekledik, ne zaman kabul edecekler bu kanunu. Aman evet, kaç kere bu parlament Ukrayna, Верховная Rada Ukrayna'ya registrasyon yapkan ediler, deputatlar adından. Aman faydası olmadı. Onun için belki prezident şınçık registrasyon yaptı ve men düşüneyim ve men inanam hizmet olsa bu kanun kabul edecekler. Bakar korerimiz kabul edilecek mi yok mu? Men baştan bu kanun leyhasının münderecesi hakkında laf etmege isteyim. Zira benim bilgenime göre siz en başta bu triada degen kanunlar var idi ve yani 3 kanun leyhası siz bu kanun leyhalarının ayrılması ve en başta тамыр халықлар ile bağlı kanun leyhasının kabul edilmesi ve kırsetilmesi gerek olganını aytaydınız. Yani siz bu pozisyonun taraftarı ediniz. Ve sizin pozisyonunuz da oldu. Sizin taraftarlığınız yendi dep aytmaga mümkün. Ama bu meclis hazırlagan, bu konstitusiyon komissiya hazırlagan kanun leyhası mı ya da başkası? Bu men düşünüyorum bu prezidentin leyhası. Niçin men oylaytam? Çünkü evet bu Rifat Ağa Çubarov vergen leyhanı ve Kırım Tatar Resurs Merkezi vergen leyhanı ve başkalar da var çok leyhalar. Ama men görüyorum anda bu o leyhadan ve başka leyhadan ve bütün
халкара декларация, бу тамыр халкын декларация и андан алган эдилер олар. Onun için мен түшүнөм бу президенттин лейхасы. Yani bu böyle çeşitli leyhalarının konglomeraты oldu деп айтасың. Эбет, чүнки çalıştılar, анда укукчулар çalıştılar. Аман мен көрем, бу лейхасы, мен айтмайм пек güzel. Siz beğendiniz? Siz böyle yazar ediniz. Umumi beğendim. Umumi men düşünüyorum, men bilesem bu pek güzel iş ve pek güzel adım. Eğer bu kanunu kabul edilse, yukarı şurası, men bilesem bizlerge çok şey açılacak. Bu birinciden. Bizim Milli Meclis ve Kurultay bu publiczne prawo subjekti olacak. Onun için ve hem meclis hem kurultay, birinciden meclis, hem во всяком случае, меджлис... Вы стрелки чаблесов, да, я в Да, анда специфик созлерва. Когда мы говорим о законе о коренных народах, и говорим о данном законе, то есть этот закон, в принципе, предусматривает декларацию ООН о правах коренных народов, это раз. Он, в принципе, не, скажем, он дает возможность нам дальше развиваться и, самое главное, обеспечивает права коренных народов. То есть в данном случае мы говорим, первое, о праве, вообще о дефиниции. Потому что, наконец, в украинском правовом поле появляется четкая формулировка, кто относится к коренным народам Украины. Это очень важно. Потому что, когда мы говорим о международном праве, то там тоже общие такие вот размытые понятия, но есть один принцип, что коренными народами являются те народы, которые сформировались на той или иной территории и на территории того или иного государства. Коренные народы имеют собственную идентичность, и коренные народы не имеют собственной государственности. Вот здесь как раз-таки и данная формулировка, она четко это отражает, и в данной дефиниции там четко прописано, что коренными народами Украины являются те народы, которые сформировались на территории Украины, те народы, которые не имеют собственной государственности, имеют собственную культуру, обычаи и традиции, и являются численным меньшинством на территории Украины. То есть вот здесь как раз-таки мы сразу же обозначаем ряд факторов важных, когда юридических, когда вступит в силу данный закон. Чем отличаются национальные меньшинства от коренных народов в Украине и чем отличаются коренные народы от украинцев как государствообразующей нации. И поэтому вот здесь как раз-таки это все соответствует международному праву, это не противоречит. Второе важное направление, о котором нужно говорить, это, конечно же, то, что в контексте устойчивого развития и сегодня особое внимание уделяет Организация Объединенных Наций целям устойчивого развития до 2030 года, как раз-таки здесь предусмотрено, что недра, земля, полезные ископаемые могут использоваться только в согласовании и в соответствии с представительными органами, это раз. А во-вторых, очень важно, что в этом законопроекте предусматривается долевое участие коренных народов в получении данных, в добыче данных ископаемых. Это говорит об конкретном устойчивом развитии. Мы к этому, наверное, вернемся, когда вы будете говорить о реакции Российской Федерации. Да, это очень важный фактор. Следующий важный фактор, что, наконец, в правовое поле, мы уже говорили, что Меджлис и Курултай постановлением Верховной Рады от 20 марта 2014 года стали официальными органами, но они не вошли в правовое поле как таковое. То есть они есть как бы де юра и де факто, но де юра именно в правовом поле, чтобы была четкая регуляция этих процессов, этого нет. И поэтому после принятия данного закона Меджлис крымско-татарского народа он станет субъектом публичного права. То бишь Меджлис крымско-татарского народа будет включен в реестр юридических лиц, но у него будет особый статус. У него будет не статус общественной организации, но и не будет статус государственной организации. И поэтому он в том числе сможет и открывать собственный счет, и получать финансирование из государственного бюджета.
И вот здесь как раз-таки следующий момент. Уже здесь даже прописано о том, что представительные органы, подавая своевременно соответствующие программы, могут закладывать отдельной строкой финансирования в госбюджете Украины. То есть мы здесь уже говорим о том, что мы переходим на другой уровень взаимоотношений с украинским государством. Мы выходим на открытые взаимодействия, потому что когда есть прямые межсубъектные взаимоотношения, раз, и не только политические взаимоотношения, но в том числе и финансовые, и социальные, и культурные, и так далее. И поэтому многие вопросы могут уже решаться напрямую через Меджлис крымско-татарского народа, и это очень важно в субъектных взаимоотношениях. Мына maddi meselege gelecek olsak, demek 9-cı maddede 3-cü noktada yazılar ki представницькі органи щоквартально оприлюднюють на власному вебсайті інформацію щодо фінансового забезпечення, передбаченого частиною 2 цієї статті, отриманої фінансової, технічної, благодійної та гуманітарної допомоги від іноземних держав, міжнародних організацій, юридичних і фізичних осіб, а також щодо її використання. Temsili organ olarak Milli Meclis eğer kvartalda bu gibi hesabatını yayınlamağa hazır mı ki bundan evvel bu gibi hesabatlar men bilgenime göre belki de men yanlışam hiçbir vakit aydınlanmagan edi. Но на самом деле это достаточно сложный вопрос в целом, да? И мы когда говорим о субъектности и когда мы говорим об отчетности, то в первую очередь, ну, на самом деле сегодня мы, когда говорим о деятельности общественных организаций, о деятельности государственных органов, то, конечно же, мы стремимся к открытости и прозрачности. И поэтому есть в бюджетном кодексе Украины в том числе и прописано, что государственные органы должны четко давать и публично давать информацию о своей деятельности, в том числе в финансовом плане. Когда мы говорим об общественных организациях, то тоже к этому ведется стремление. Если в данном случае мы возьмем Крымско-татарский ресурсный центр, то каждый желающий может зайти на сайт и посмотреть, какой ресурс поступал на Крымско-татарский ресурсный центр, какой, как тратился и так далее. В том числе это требование тех доноров, с которыми мы работаем. Когда мы говорим о Меджлисе крымско-татарского народа, то вот как раз-таки, вы понимаете, для того, чтобы показать финансовую деятельность, то, соответственно, нужен хотя бы один из важных инструментов – это счет. Счета у Меджлиса нет. И, соответственно, как может Меджлис показывать финансовую отчетность по тому, откуда что поступает и как что куда распределяется. Кроме того, ведь когда мы говорим об открытой деятельности и с помощью счета и так далее, то тем более работая с бюджетными средствами, со средствами налогоплательщиков Украины, то речь идет о том, что здесь должна быть программно-целевая работа. То есть заранее должны быть разработаны специальные программы, и как на программу, так и на деятельность самого представительного органа. Ну и, соответственно, потом на основании, скажем, этих программ должны быть и отчетность, и, соответственно, может проверить любой государственный орган, скажем, целевое использование государственных средств Украины. Bazı bir ekspertler o'zining shubalarini bu qonun loyihasi ile bog'liq bildirdi. Xususan bu aytib kechganimiz savolda vedadigar bir savol bu temsiliy organni Nazirlar Shurasi tasdiqlaganini, men to'g'ri anlagaныma ko'ra, ya'ni Nazirlar Shurasi temsiliy organni tasdiqlay. Bizda Qrim tatarlarda yagona temsiliy organ bor. Bu Milliy Meclis. Ya eğer de misal olarak yarın öbürsü gün bir teşkilat gelip Kırım Tatarlarını Olar değil de biz temsil etemiz deyip Nazirler Şurası'na müracaat etse. Bu tehlikeli değil mi sizce? Не, bakınız, мен билесем секунджи madde hakkında söylüyorsunuz. Вот как раз таки, что такое 8-й пункт данного закона, 8-я статья данного закона. Но давайте мы в первую очередь, прежде чем переходить к 8-й статье, вернемся к 3-й статье. К 3-й и 2-й статье, где четко сказано, что органам именно прямое, что во внутренние дела самого коренного народа государство не вмешивается. Да. То есть, соответственно, это основа того, когда мы говорим, что представительные органы коренного народа выбирает сам коренной народ. Точка. Да. Теперь мы возвращаемся к 8-му пункту, и просто люди, или кто себя называет экспертом, по-разному трактуют эти вещи. Теперь, почему я назвал, что Меджлис становится субъектом публичного права? То есть, вот теперь смотрите, прошел Курултай,
вернее, выборы в Курултай, выбрали Курултай, да? Прошли выборы Меджлиса в Курултае. И причем в положении, в эти внутренние регламентирующие документы, как проводить, государство не вмешивается. Но теперь получается, чтобы Меджлис и Курултай внесли в реестр юридических лиц, допустим, если мы говорим об общественной организации, то подается, соответственно, заявка там в отделение регистрации, вносится дополнение, изменения, и, соответственно, таким образом общественная организация является субъектом публичного права, субъектом, скажем, и вносится в реестр. Теперь как внести Меджлис и как внести Курултай. И в этом пункте 8 написано, что центральный государственный орган по подаче самого представительного органа подает на Кабинет министров Украины, который своим постановлением, соответственно, это утверждает. То есть это не говорит о том, что Кабинет министров вмешивается в процесс коренного народа. Кабинет министров принимает по факту данное событие и способствует его юридическому регулированию. Понятно, что данная 8 статья, она немножко корявенько прописана. И у нас есть наш вариант этой статьи, где мы, в принципе, это четко прописали. И вот буквально завтра планируется заседание комитета, где, наверное, мы будем возвращаться к 8 статье. И мы дадим свою формулировку. Комитет Верховной Рады по правам человека, национальным меньшинствам, коренным народам и оккупированным территориям. Да, яран менный штрак это джен, саатучте. Были топлоши в Володжах, канун Ахында, где мы белисем бумесили чезерек. Потому что, вот смотрите, мы не можем оставаться, что вот в правовом поле, опять же, находится в неком пространстве Меджлис Курултай. Мы как раз-таки вносим его в реестр. И это должен сделать кто? Соответственно, какой-то орган. И тут наиболее самый высший орган исполнительной власти – это Кабинет министров Украины. Это та процедура, которая в принципе, необходима. Я не вижу здесь никаких проблем. В этом плане действительно мы садились и обсуждали с нашими экспертами Крымско-Татарского ресурсного центра. У нас достаточно сильная команда, которая именно в втором плане очень давно работает в этом направлении, в том числе и на международном уровне. Поэтому мы в этом плане проблем не видим. Şimdi biz temsili organ hakkında ve onun statusu hakkında belgelengen maddelerini bu kanun lehasında laf ettik. Ya men şunu soramağa isteyim. Milli Meclis'in statusu ile bağlı sizin fikriniz endi diğer kanun lehasını kabul etmek gerek mi? Ya da mında yazılganlar endi yeterli? Вот, смотрите, на самом деле вот здесь опять же есть разные подходы. Да? Вот если мы возьмем, была инициатива принятия, разработка проекта закона о статусе крымско-татарского народа, и туда практически переписали положение о Меджлисе крымско-татарского народа. Я был категорически против. Объясню почему. И тогда убрали. Потому что вот как раз-таки, если мы в законе прописываем или в закон вкладываем положение о Меджлисе крымско-татарского народа, то уже менять положение о формировании деятельности Меджлиса может только Верховная Рада, но не сам Меджлис и не Курултай. Вот об этом нужно думать. И поэтому здесь в этом случае я говорил, что нельзя нам допускать то, что за нас должен кто-то принимать решение. Мы принимать решение, коренной народ должен сам. И, соответственно, мы внутренние документы, связанные с положением о выборах Меджлиса Курултая, понятно, что это будет согласовываться с Центральной избирательной комиссией, вот там нужно будет вносить изменения, дополнения. Понятно, что мы неоднократно в этой студии говорили, что в связи с принятием данного закона будут изменения вноситься и дополнения в ряд законов Украины. Это закон и бюджетный кодекс, мы только что сейчас разъяснили, почему это должно происходить. Будут вноситься в налоговый кодекс изменения, будут вноситься в изменения в закон об объединении граждан, соответственно, с этим. И ряд других законов, которые как раз-таки должны быть предусмотрены. И это следующий этап. После принятия данного закона, это будет еще, я думаю, как минимум еще год для того, чтобы были подготовлены предложения изменений в другие законы Украины. И над этим серьезно надо будет работать. И поэтому, когда мы говорим о триаде или говорим о законе о статусе крымско-татарского народа, почему я говорил, что вот закон о коренных народах, он важен, он нужен, он необходим.
Закон о статусе крымско-татарского народа, да, он может в какой-то степени дополнять, но если у нас будет в этой редакции, я думаю, это уже о многом будет говорить и даст нам возможность свободно и нормально работать. Закон о статусе крымско-татарского народа, поверьте, если вокруг этого мы уже видим определенные спекуляции, как внутри Украины, так и извне, то когда закон о статусе крымско-татарского народа, поверьте, очень будет много различных спекуляций, когда начнут говорить, что это дискриминационный закон, давайте тогда по каждому народу в Украине отдельно принимать законопроекты и так далее. Поэтому в данном случае давайте сосредоточимся на этом законе. Мына эгер бу сіздің айтып кечкеніңізге көре қанун лейхасына эсасланарaq да бір ел девамында бір чөғдегер қанунларға денішмелер көрсетілмесі ләзим ки Қырым татарлар анаясаға денішмелер көрсетілмесіні да беклемекте. Бұл қанун лейхасындан да ғайры әлбетте ки бұ дамуым деп мен түшінем, шақси менің фікірім денішмелер көрсетілуі. Сіздің фікіріңіз же Ескендір аға, сіздер дайым айтайдыңыз, мына қанун лейхасы қанунын қабыл етмек керек, енді она эсасланарaq дегер талеплерімізде мейданға шықмалы. Иште, бұл қанун лейхасына эсасланарaq біз анаясаға денішмелеріні көрсете білеміз ме? Но первое, вот смотрите, обычно, когда речь идет о том, что как урегулировать какие-то процессы, ну, наверное, для того, чтобы сделать первый шаг, нужно основываться на саму Конституцию. А потом, сделав второй шаг, мы уже четко понимаем, что в Конституции есть некие разбежности. Вот сегодня в Конституции Украины что происходит? 11 статья четко говорит о том, что есть национальные меньшинства и коренные народы. В Конституции Украины сегодня, в 92 статье, четко говорится, что регулирование и прав коренных народов и национальных меньшинств должно регулироваться отдельными законами. Сама Конституция Украины говорит об этом. То есть мы, принимая данный законопроект, делая закон, мы говорим о том, что мы, соответственно, действуем в соответствии с 92 статьей Конституции Украины. Это важно? Важно. Мы первый шаг прошли. Пройдем, я надеюсь. Теперь второй шаг. Теперь возникает следующее. Когда мы говорим, опять же, о вопросах о праве на самоопределение, вот здесь мы должны четко уже подходить к этому вопросу. А соответствует ли 10 статья Конституции, 10 раздел Конституции в соответствии с тем же законом и есть ли разбежности в самой Конституции Украины? Это раз. И во-вторых, насколько важно или соответствует, опять же, 10 раздел Конституции Украины в том, что Украина унитарное государство, но на ее территории есть административно-территориальная автономия, а не национально-территориальная. Вот как раз-таки это дает очень серьезное основание. Во-первых, на основании закона у нас есть четкое понимание, и есть субъектом права коренные народы Украины. Есть уже чем можно апеллировать и что объяснять украинскому народу, я имею в виду всем жителям, и в том числе депутатам народам Украины. И мы уже четко говорим, что давайте, ребята, мы уже начали урегулировать эти вопросы. У нас пошли нормальные процессы, но ведь есть у нас основной закон. Основной закон нашей страны – это Конституция, в которой есть некие бреши, которые нужно нейтрализовать, с которой нужно урегулировать. И вот как раз-таки сам процесс, он будет дальше регулироваться, да и намного проще. И будет тогда понимание, в том числе и у депутатов. Потому что принять этот закон нам нужно 226 голосов. А внести изменения в Конституцию Украины 300. Нам нужно 300 голосов. Причем процедура первая. Вначале нужно принять решение парламента, даже не 300 голосов. Потом нужно, чтобы рассмотрела суд конституционный. А потом нужно, чтобы приняли конституционным большинством парламентом, более 300 голосов. Вот, это намного проще, это уже сложнее, вернее, это уже политические процессы. А нам сейчас нужно, чтобы в этой стране, в этом государстве было все урегулировано. Это с одной стороны в правовом плане, а с другой стороны, поскольку Украина все-таки является страной, которая находится в конфликте с другим государством, и у которого оккупированы территории, нам важно давать посыл нашим соотечественникам, что будущее крымско-татарского народа может быть исключительно в демократическом, правовом, европейском государстве Украина. Şimdi bu kanun leyhası kabul etilse, bizni sizin de aytıp geçkeniz gibi semeddeşlerimiz şimdi seyir etmekte. Халқымызға практик жеттен бұл қанун лейхасы не бере біле? Бұл қанун не бере біле? Асында не бере? Практик тарафтан баханас. Во-первых, мы, наверное, в первую очередь, что мы сделаем, мы усилим наши представительные органы. Раз. Во-вторых,
мы даем надежду и посыл, что все-таки мы можем быть субъектами как национального права Украины, так и международного права. Это два. Третье, здесь вот как раз-таки мы на различных уровнях и на различных площадках мы можем постоянно говорить о том, что полезные ископаемые, культурное наследие, природные, окружающая среда и так далее используются сегодня оккупантом без согласования с его коренным народом. И вот здесь как раз очень важно, вот когда сегодня мы видим, какая истерика произошла в Российской Федерации, да? Я вижу два Мен фактора. сонда бекlemеген едім. Мен беклеген едім бойле бір истерика олажағына, ама Путин севиесінде бойле бір лақыр бұлар бе айталар. На самом деле, когда мы Неден бағлы говорили, бойле. помните, мы здесь неоднократно с вами говорили на эту тему, я говорил, это один из деоккупационных законов. Вот как раз-таки еще в 2014 году мы говорили об этом, и мы пытались как можно быстрее, чтобы приняли данный закон, потому что, во-первых, это ставит очень серьезно, дополнительно под сомнение аргументацию Российской Федерации о референдуме, да, о том референдуме, который был. Это право на самоопределение. Есть конкретные коренные народы, которые самоопределились. Это крымские татары, в первую очередь, крымы и крымчаки. Теперь второе. Второе – это использование полезных ископаемых. Соответственно, они должны быть регулированы именно с коренным народом. Третье. Ведь на самом деле очень важный фактор, на мой взгляд, когда в Украине четко определяется, кто коренной народ, какая реакция была у Госдумы? Они стали говорить, что Украина не считает коренным народом русских, там, белорусов и так далее. А вот теперь смотрите. Во-первых, таким образом Российская Федерация под сомнение вообще свое государство поставила, потому что если русский коренной народ в Украине, тогда нет России. Это раз. А во-вторых, данным законопроектом Украина раз и навсегда ломает идеологию русского мира, идеологию прямой причастности русских к Киевской Руси. Прямую идеологию, направленную на то, что там Россия имеет отношение, что украинцы это недонарод, это там окраины и так далее, как они пытаются говорить. А именно Украина может продемонстрировать, что украинцы есть государствообразующий народ, который еще заботится и пытается обеспечить правами коренные народы своей территории для их обеспечения их коллективными правами. И поэтому вот эти моменты, они очень важны. Поэтому истерика Российской Федерации, она налицо. Она является доказательством этого. Ve daha bir şey soramağa isteyen bu kanun lehasıyla bağlı bu til meselesi. Bu kanun ve kabul edilse endi kanun olacak şimdi. Bu kanun lehası Kırım Tatarlarının tili meselesine sizce ne kadar yardım edebilir? Ну, смотрите, на самом деле, когда мы говорим о языке, об образовании, на самом деле уже о коренных народах речь идет в двух законах. Это закон о языке, и там идет ссылка на то, что регулируется отдельным законом. То есть как раз-таки в том законе идет ссылка на этот закон. И в законе об образовании там более четко прописано, что коренные народы по обращению коренных народов в государство обязано обеспечить полное образование на родном языке. То есть, по сути дела, вот вы видите, чтобы не было этой коллизии, насколько нужен этот закон. Чтобы закон об образовании в контексте коренных народов работал четко. Чтобы дополнялся закон о языке. И я еще говорил про другие законы, где вот эти все моменты должны быть учтены. Теперь, что касается самого языка. Здесь четко обозначено, что, во-первых, украинское государство, во-первых, не должно допускать ни депортации, никаких этих и так далее, насильственных, это и осуждает эти вещи. С другой стороны, говорит о том, что украинское государство всячески должно способствовать сохранению самобытности, идентичности, культуры, языка и так далее. И поэтому вот сегодня этот закон нам дополнительно дает возможность инициировать программы, операционные планы, операционные программы для того, чтобы в государстве Украина были специальные программы по развитию крымско-татарского языка. Но, слава богу, сегодня мы видим, все-таки есть попытки, есть концепция, есть, вернее, не сама цель концепции,
здесь больше цель, концепция должна подвести к созданию стратегии. А еще больше, вот как раз-таки эта стратегия должна способствовать тому, что будет программа именно развития крымско-татарского языка как таковой. Вот. Потому что под любым конкретным действием должны быть предусмотрено финансирование. Потому что мы много можем говорить о концепциях, но не будет финансирования, не будет результата. И поэтому сегодня это делается в контексте того, что... Почему я цель устойчивого развития ООН сегодня вспоминал? Потому что именно с 2022 года начинаются десятилетия именно реализации прав не только коренных народов, а многих направлений, реализации целей, а их 17. А когда мы говорим о правах коренных народов, то права коренных народов заложены в 6 целях из 17, и отдельно, в том числе, в одной из отдельных целей это язык, образование и так далее. И вот так как раз-таки мы можем, и Украина может в имиджевом плане на международном уровне выглядеть очень серьезно, приняв, опять же, данный закон. А мы этому будем способствовать. Мы на всех площадках будем говорить, вот, пожалуйста, берите пример с Украины. Шымды Искендерға білесіз, мені да не мерахландыра. Украина юқары арасында енді бұл Ханули Хасы этрafında музыкерлер башлады. Үміт етеміз ки бойле бір муариретте бұл Ханули Хасы қабыл етілер ве енді қанун олар. Біз бұны чоқтан беклейміз. Сіздің фікіріңіз же, Искендерға, не үшін айнен шымды Зеленский бұл қарарны, бұл Ханули Хасыны парламентоға кірсетме қарарны алды? Бұл Милли Межлисінің, сіздің темсили органның япқан фаалиетінің бір мейвасы мы? Я башка бір себеплер бар. Но на самом деле я не знаю, почему, я не знаю, почему предыдущий президент так и не пошел на этот шаг, хотя, помните, мы здесь говорили, да, нужно действовать, и основной его посыл был, что вот у нас есть сложности там в конституционном большинстве для того, чтобы внести изменения в Конституцию. Но давайте пошагово действовать. В этом случае, наверное, может быть, с одной стороны, может быть, наша критика. С другой стороны, попытка работать с президентом. Я имею в виду Владимиром Зеленским уже. С третьей стороны, Владимир Зеленский обещал, что он сделает это, и он реально сделал. То есть, таким образом, с одной стороны, есть межсубъектные отношения между коренным народом и, условно, президентом Украины. Да? Есть другие взаимоотношения, когда речь идет о политическом имидже президента Украины. Ему нужно показывать маленькие победы. И вот как раз-таки, когда мы говорим о законе о коренных народах, это на самом деле может быть продемонстрирована маленькая победа, которая может привести к большим результатам. И я говорил, почему реакция и Российской Федерации и так далее. Я думаю, что Зеленский понимает это. Я думаю, что Зеленский, если помните, в прошлом году я лично критиковал Зеленского после встречи с ним 18 мая. Да. Когда я сказал, я в этой встрече не нашел ничего полезного, потому что говорить о якобы мусульманских праздниках и делать назначения, это не есть результат на 18 мая. Конечно, я давал посылы немножко еще в другом, что нужно больше усилить и иметь политическую волю, в том числе в завершении расследования депортации актом геноцида. Но мы видим, что на тот момент, когда Зеленский по-своему отреагировал и пообещал, что данный закон будет все-таки подан, и он сдержал это слово, и в этом случае он вызывает только симпатии. Да. Кроме того, смотрите, в этом же законе еще предусмотрен тот момент, что коренные народы могут быть представлены, или государство содействует представительству коренных народов как в Верховной Раде, так и в органах, скажем, областного уровня, районного и так далее. А теперь смотрите, насколько можно дальше пойти в соответствии с данным законом, когда Крым может очень быть серьезно представлен в Верховной Раде. И не просто через политические какие-то договоренности, кто с «Голосом» пошел, кто там с ЕС или кто с европейской, с этим, с ОПЗЖ пусть даже будет. А речь будет идти о том, что это представители оккупированной территории, которые на уровне парламента ведут работу в вопросах документации. А у нас в был квоталар шекелен делать? Но это уже будет более полно регулировать закон о выборах на основании данного закона. А как вы знаете, обычно законы о выборах, к новым выборам обычно пересматриваются, вносятся дополнения, изменения. Да. И вот как раз много тут зависит от того, как сработает Меджлис.
насколько Меджлис сможет правильно донести, скажем, выгоду для самого украинского государства в этом вопросе. И, соответственно, конечно, должна быть квота и должен быть отдельный национальный округ. Я имею в виду национальный округ для коренных народов. При всем том, этот закон не запрещает коренным народам уже в политическом плане баллотироваться от любой другой политической партии. Это уже право, субъективное право любого человека. Anladım. Да, bu Xanun lihasını 18 Mayıs'ta Zelenskiy ilan etmezden evvel biz endi bileydik onun çıkacağını, ilan edileceğini veylahri ve sizden olsun Rustam Beumerov'nin, Rifat Agaçubarov'nin yayında bunu laf ettik ve ben annem bu sualini Rifat Aga'ya da verdim ve o aytdı ki kurulacak Kırım platformasından evvel Ukrayna endi bir şeyler takdim etmesi gerek. Endi bu platformaga kelgende Ukrayna endi kolunda bir hareketle, bir şeyle kelmesi gerek ve göstermek gerek ki mına biz tamir halklar için veylahri Kırım için hareketler yapamız. Sizce eğer bu kanun lihası Kırım platformasından evvel kabul edilse platformanın efektifliğine yani semeriliğine tesir edecek mi? Эбет, Баханас, со своей стороны президент сделал серьезный шаг, потому что он зарегистрировал как неотложный законопроект, правильно? Соответственно, Верховная Рада должна провести, рассмотреть данный законопроект как можно раньше. И мы, конечно же, надеемся, что до платформы данный законопроект будет принят. Другой вопрос, сейчас идут определенные процессы, когда пытаются провести пакетом, скажем, деоккупационные законы. Вот здесь очень есть сложные политические процессы, потому что когда мы говорим, там, допустим, о законе о свободной экономической зоне Крым, то есть там одна сфера влияния людей на депутатов, сфера влияния на депутатов. Да когда мы говорим закон о коренных народах, там другая, может быть, сфера на влияние и так далее. И вот здесь могут быть определенные сложности. И уже чисто политические сложности. Поэтому здесь для нас очень важно, на мой взгляд, вообще нужно было бы данный законопроект, да, он как деоккупационный, но вытаскивать отдельно, поскольку президент его зарегистрировал. И не нужно его смешивать в пакете. Второе, и у него шанс будет больший принять, чтобы его приняли как можно раньше. С другой стороны, когда вот вы говорили о том, как это все произошло, понятно, что это наши постоянно публичные выступления, это постоянно наши наработки, постоянно наши требования в том, чтобы исполнялись даже те, скажем, указы президента, даже предыдущего. Помните, когда в 4-й квартал 2016 года Минкульт должен был еще разработать законопроект, и тогда мы поднимали эту тему, мы постоянно муссировали. Конечно, это же результаты всей этой постоянной работы. Другой вопрос, я бы сказал, результатом будет тогда, когда мы увидим этот законопроект в качестве самого закона. Ну и что касается уже на платформу крымскую, то, конечно же, этот законопроект, он, будучи законом, он даст определенный серьезный посыл для наших партнеров, которые объединяются вокруг Крымской платформы. Если вспомните, ведь и в резолюции Европейского парламента именно по Украине, по ассоциации, там в том числе были четкие посылы о том, что очень важно принять вот подобный закон. Поэтому я думаю, в данном случае президент, во всяком случае, на правильном пути. И если не будет каких-либо подвохов или каких-то игр политических непонятных, то мы все-таки должны получить данный закон до 23 августа. Келіңіз 23 августқа keçeyik ve Kırım platforması etrafında da birkaç suallarım olacaktır. Endi vakit yakınlaşa, 1-2 ay kaldı ve Kırım platformasının samiti endi olacak 23 avgust günü. Eskender ağa, siz endi anladınız mı bu summit nasıl çalışacak? Anda ne olacak? Nasıl sualler koterilecek ve neticede neni beklemek gerek? Смотрите, на самом деле, когда мы говорим о Крымской платформе, первое, что мы со своей стороны сделали, и, в принципе, украинское правительство пошло нам навстречу в этом плане, мы стали говорить о том, что нам нужно, чтобы... мы всегда говорили о разных уровнях, да? Уровень это правительственный, там, высший уровень. Там, это высший уровень сперва, это, скажем, официальные лица, имеется в виду
виду президенты, там, премьеры и так далее. Второй уровень – это экспертный уровень, вот, и, соответственно, и межпарламентский уровень. Теперь мы говорим о том, что вот в рамках экспертного уровня мы вышли с инициативой создать рабочую группу на фоне той же рабочей группы по Мы кто? безопасности, Меджлис, в данном случае, Меджлис крымско-татарского народа, и мы создали новую, ну, Крымско-татарский ресурсный центр был одним из инициаторов, в том числе, этого вопроса, и, соответственно, сегодня создана новая рабочая группа по реализации коллективных прав коренного крымско-татарского народа. То есть мы уже видим в структуре, скажем, экспертно-общественной структуре, скажем, рабочих групп уже отдельно по коренному крымско-татарскому народу. И, соответственно, конечно, мы там тоже не будем забывать о коренных крымчаках, это однозначно. Но речь идет о том, что мы говорим о коллективных правах, о реализации коллективных прав. Кроме того, в рамках плана или программы самого саммита, там, ну, насколько я владею информацией, во всяком случае, ну, как минимум, Мустафа Ага будет выступать непосредственно в первой части, в основной части, и будут отдельные пленарные площадки, панели, и отдельная панель будет посвящена, опять же, реализации прав коренных народов, татарского народа. И вот здесь мы в этом плане, во-первых, даем основные посылы. И вот когда мы, опять же, связываем закон, связываем платформу, то мы видим, ну, достаточно логичную цепочку и связь между этими процессами. Понятно, что на данную рабочую группу мы стараемся, я имею в виду мы, это Меджлис крымско-татарского народа в первую очередь, стараемся, чтобы максимально привлечь экспертов в эту рабочую группу, крымско-татарских экспертов, в том числе или в первую очередь в сфере менеджмента, в сфере прав человека и в сфере, там, опять же, культурных прав и так далее. И с другой стороны, мы туда же привлекаем экспертов не крымских татар по национальности, но имеющих отношения или имеющих опыт именно работы в этом направлении. Поэтому здесь мы, конечно же, много зависит от нас самих, в том числе, насколько мы будем креативными, насколько мы будем, скажем, системно вести эту работу. И третье, насколько, ну, мы будем сами инициативными, потому что, ну, наверное, мы должны быть субъектами этого процесса, как коренной народ. Bu platformanın muvaffakiyetli neticesini nasıl görüyorsunuz? Aslında bu platformanın toplaşımının neticesini nasıl Это, конечно, немножко сложный вопрос в том плане, что здесь можно отнестись к этому критически и, скажем, с пониманием. Но, с одной стороны, есть процессы, насколько я так понимаю, исходя из работы. Ну и вот сегодня совещание с МИДом было. Я назвал на сегодняшнем совещании, что, ну, наверное, Меджлис является основным лоббистом проведения крымской платформы, потому что и Мустафа Ага, и Рифат Чубаров, и члены Меджлиса многие, при всех моих встречах мы постоянно говорим о крымской платформе, потому что мы понимаем, что у нас это болит, и мы это хотим сделать, и мы хотим, чтобы качество или уровень этой крымской платформы был на высоком уровне. С другой стороны, мы же понимаем, что есть внешнеполитические взаимоотношения. То есть, ну, я вам честно скажу, ведь некоторые лидеры некоторых стран, они смотрят, кто будет принимать участие в данной платформе. Вот условно, если будет принимать Джо Байден, президент Соединенных Штатов Америки, то, поверьте, будет больше. Если не будет он принимать участие, то, конечно, шансов уже намного меньше. Но это внешнеполитические взаимоотношения, потому что это повод встретиться или возможность встретиться. Это возможность, потому что мы, помните, неоднократно, когда на тему геополитики говорили, мы всегда говорили, что у всех есть свои интересы, в первую очередь. Так же, как есть интересы Украины, так же, как и должны быть интересы крымско-татарского народа в контексте Украины. И поэтому вот здесь говорить о том, что, ну, скажем, мы чувствуем все-таки поддержку при встречах, поддержку, в первую очередь, западных стран, поддержку Турецкой Республики в этом процессе. Но, конечно же, что будет дальше, какие будут дальнейшие шаги и как дальше реализовывать, опять же, хотелось бы, чтобы это не был днем, скажем, юбилея, ну не юбилея, а круглой даты независимости Украины.
и заодно крымской платформы, а все-таки чтобы было продолжение и были конкретные действия. Ну, мы со своей стороны будем все делать, чтобы это продолжалось. Мына геополитика мәселесіне түйдіңіз де, яйнымыздың екіленмесіне да 4 даққа falan қала. Ярын Россия президенті Путин, Америка президенті Байденнен Женевада екі тарафлы Корышев керчеклештірежек. Бүгін белі олғанына көре, бұл Корышевден сон бөлі бір пресс-конференция, екі лидерлерінің чықышы вейлахри олмайжақ. Екен, яғни садыже Корышевжеклер, не қында тариф етілді, нас олды пресс-конференцияда, en azından пресс-конференцияда біз огренмейжекміз. Сіздің фікіріңіз же, бұл Корышевде Украина мәселесі насыл севиеде олажақ, асылында олажақ ма, ве бірде-бір шекілде бұл Корышев біз үшін өнемлі ма? Но в первую очередь здесь я думаю, что это будет в первую очередь прощупывание. То есть помните, как все ждали встречу Трампа и Путина? Но по сравнению с Трампом, Байден, конечно, это более опытный политик, который достаточно хорошо знает Украину и который достаточно хорошо знает ситуацию вообще в нашем регионе. Понятно, это будет очередное прощупывание, и понятно, к этому прощупыванию готовятся обе стороны. Ну, если помните, что Российская Федерация всячески ввозила, ну, усиливала или нагнетала обстановку у границ Украины и так далее, это ведь тоже подготовка к этому процессу на самом деле была. Поэтому, с другой стороны, Байден вышел с инициативой, чтобы где-то это разрядить и снять, для того, чтобы все-таки встретиться. Но я думаю, что эта ближайшая встреча, она не даст каких-то больших или конкретных результатов. Но через эту встречу мы просто сможем увидеть дальнейшие какие-то вот действия как Соединенных Штатов Америки, так и России. Если мы говорим о Соединенных Штатах Америки, то понятно, что проблемой номер один для США является Китай. Проблемой номер один штрих – это Российская Федерация. Но, конечно, Китай сейчас больше создает проблем для Соединенных Штатов Америки. Конечно же, это связано на фоне вот этих взаимоотношений, связано с ситуацией вокруг и Северного потока, и Соединенным Штатам Америки нужно все-таки сохранить взаимоотношения с европейцами, с Великобританией, с основными со своими союзниками. Поэтому эти все факторы, конечно, учитываются со всех сторон. Мне, конечно, было бы интересно, вот, по-моему, сегодня должны, да, были показать NBC интервью с Путиным. Да. Вот, и я его хотел бы посмотреть. Посмотрите, очень интересно. И, соответственно, ну, было бы интересно уже сделать какие-то, просто физически не успел я посмотреть, но я думаю, что после встречи Байден-Путин будет следующий день. Будет продолжение. И, конечно же, я все-таки надеюсь, и что Соединенные Штаты Америки, ну, во всяком случае, свои обещания, свое партнерство, свое союзничество с Украиной оставят в силе и будут придерживаться той позиции, которая была раньше. Çok sağ olun Eskender ağa. Студиямызға келгеніңіз үшін, суалерімізге жауап бергеніңіз үшін ве бераберлікте, демек бұл тамыр халықлар әле бағылы қанун лейхасына біраз айдынлық кетіргеніңіз үшін. Қырым Татар Милли Межлис азасы ве Қырым Татар ресурс мерkezінің елбасшысы Ескендер Бариев біздің студиямыздың мұсафирі еді, сайғылы достлар. Мен ісем не азықке бұл бөлікні екүнлемек мечбуретін дем, фақатсыз АТР телеканалының экранлары башындан айрылманы, зира 5 дақадан сонра сіздерні Украин тілінде заман информацион программасы қаршылай жақтар, сон кейве ең актуаль хаберлеріні біздің мұқберлеріміз сіздер үшін азырлады ве айдынлатмаға азыр. Бүгін информацион программалары есе бүгінден башлап күнде саат 6 саат яйын япажақтары. О себептен заман информацион программасындан сон бұл студияда дегер мұсафырымызнен көрішкенші.
чечегini коклап бақсан, онда да назик бір из дуярсың сен, диққатыңа қаршылық. Жүрегіңні аңлап олсан, en yaman деп белеген кішіңде де, илле бардыр, аз олса да, яқшылық. Ешітесіңіз ма? Мен ақта ұмыттыңыз ма? Мен мұндамын. Бұл менің топырағым. Менің қырымым. Ей ватандаш, атешке кір, азыр ол сен янмаға. Ватан үшін жан бермесен, не үшін келдің дүнияға? Гүзел Қырым топырағыңда эждадыңның қаны бар. Әрбір терек япрағында миллетіңнің жаны бар. Керек олса фортунадай атыл дұшман үстіне. Көстер она асырларнен топланған бар күчіңні. Енмегенже омыр билля көреш кене векене. Ал деделер ала алмаған интиқам бе очыңны. Сен миллетсің, бір вақытлар Москвада ат ойнатқан. Ажиз қалған гетманларға ярдым қолы ұзатқан. Бүгін не үшін андамында қорқып пысып жүресің. Өз юртында сұчлы кебі бойнын қысып жүресің. Ассаляму алейкум, хайрлы акшамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 45 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8073 419 41 58. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу. ATR.TV – это наш адрес. И подписывайтесь на YouTube-канал телеканала АТР. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем все наши программы, интересные фрагменты с программ
в записи. А наш эфир я хочу начать с такого информационного сообщения. Первый заместитель министра иностранных дел Эминет Джапар во время открытия первого международного инвестиционного форума назвала 2 категории государств, которые примут участие в саммите Крымской платформы. По ее словам, первая — это значительная группа государств, это президенты или премьеры, которые официально подтвердили свое участие. И ко второй группе относятся государства, которые входят, которые уже высказали свою готовность принять участие в саммите Крымской платформы. Вот ее цитата, подробнее предлагаю послушать. Туреччина займає чітку позицію в підтримці територіальної цілісності України, невизнання окупації Росією Криму та засудження порушення прав людини в Криму. У спільній декларації за підсумками 9-го засідання стратегічної ради високого рівня між Україною і Турецькою Республікою, підписаною президентами двох країн 10 квітня цього року, наші турецькі друзі чітко підтримали створення Кримської платформи як нового формату для врегулювання питання незаконної та нелегітимної анексії Криму Російською Федерацією. Тому на сьогоднішній день підстав говорити про неучасть Туреччини в саміті Кримської платформи немає. Высокий представитель ЕС Жозеф Боррель подтвердил участие в Крымской платформе вместе с президентом Европейского совета Шарлем Мишелем. Вот его цитата. Я вітаю ініціативу президента України Зеленського скликати саміт Кримської платформи. Маю намір взяти в ньому участь разом із президентом Європейської ради Мішелем. І сподіваюся, там буде максимально широке представництво від країн-членів ООН. Ну, а я рада представить гостя нашей студии Валерій Клочок, громадський політичний діяч, аналітик. Пане Валерію, вітаю вас, салям алейкум. Вітаю вас, навзаєм, дякую. Пане Валерию, многие к Крымской платформе относятся скептически. А как вы думаете, вот состоится инаугурационный саммит? Чего нам ждать от этого саммита? Какие ее практические действия мы можем увидеть? Какие она вопросы может решить? Ну, я не те, що не розділяю скептицизм однозначно, і мені реально дивно чути інколи, що, мовляв, ну це ні про що. Справа в тому, що попередні багато років, 7 років, ми з вами неодноразово вже обговорювали цю тему, якихось інших кроків від України в частині повернення території Криму під лоно нашої держави не було. Тому, незалежно від того, які будуть результати установчого саміту, але початок цього процесу це означає дуже немало. Я, звісно, не очікую якогось прориву в питанні повернення Криму саме в юрисдикцію України, але те, що лідери багатьох країн, в тому числі Європейський Союз, зможуть констатувати для себе саме ініціативу України в питанні повернення Криму, це вже є немало. Ну, а какой результат работы вы бы считали успешным, если не деоккупация? Якщо говорити про саміт, то, власне, напрацювання стратегії повернення Криму. Тому що поки що той документ, який ухвалений указом президента, він виключно декларативний. В ньому є цікаві моменти, як на мене, які заслуговують на увагу, як то, наприклад, позиція, що Крим є невід'ємною частиною України, що є однозначно так згідно Конституції України. Але мені цікаво було б розуміти саме стратегію в частині реального повернення Криму, тому що можна багато говорити про перехідне правосуддя, про те, як там забезпечувати можна чи не можна права і корінного населення, і тих, хто проживає в Криму, не визнавати паспорти, але це не має ніякої практичної реалізації. Тому я думаю, що за підсумками саміту ми отримаємо для конструктивної критики і аналізу, я не випадково говорю критики, і аналізу саме низку якихось заяв, можливо навіть документів, які зможемо потім говорити, що оце не працює, це можна брати. Тому це початок довгого шляху. Не можна малювати собі ілюзії про те, що там за рік чи два, найближчим часом, після початку цього діалогу, щось можна буде ухвалити, якесь рішення, в тому числі за допомогою представників Організації Об'єднаних Націй, Європейського Союзу, що дало б змогу говорити про повернення Криму в лоно України. Ні. Але це реально початок діалогу. Тому що ми з вами кілька разів піднімали питання в частині змін до Конституції України, і ми до початку ефіру з вами згадали законопроект про корінні народи в Україні. І це, можливо, стане початком того, що все-таки врешті-решт будуть говорити про зміни до Конституції, які дадуть змогу все-таки піднімати на новий рівень питання саме самовизначення
корінного населення кримських татар в Криму. Тому що все-таки, якщо повертатися до історії початку ХХ століття і до грудня 1917 року, коли відбувся перший Курултай кримських татар, то він, як на мене, є відправною точкою. Якщо це дасть нам змогу повернутися до цього документу історичного, до Конституції, яка тоді була ухвалена, бо вона, як на мене, визначає дуже багато в чому історичність і суті взагалі Кримського півострова. Бо це не просто там, знаєте, як от частина України. Ні, це особлива частина України. І якщо брати історію, то на той час, наприклад, кримських татари, вони не прагнули створення окремої країни. Сьогодні, можливо, щось змінилося. Оцей діалог треба вести. Треба говорити із представниками кримських татар про те, як вони бачать своє подальше існування, тобто, щоб вони визначилися. Це дасть змогу змінити порядок денний взагалі, розмову змінити. Бо сьогодні розмова в чому, як ведеться? Кримський півострів – це за законом, за Конституцією Росії, російська територія. Ми розуміємо, що за Конституцією України це українська територія. І тут виникає вже фактично, всі розуміють у світі, що територія анексована, але ніхто нічого з цим зробити не може. Це такий прецедент, в принципі, у світовій практиці сучасній. Тому дуже добре, якщо лідери країн ЄС і Організації Об'єднаних Націй, і інші, хто долучиться до цього процесу, напрацюють якусь, в принципі, нову стратегію. Тому що українська стратегія, підписана президентом, вона то є, але вона не А участие каких стран наиболее эффективно бы повлияло на эти процессы? Кількісний склад, як на мене, дуже важливий, тому що чим більше країн буде долучено до цього процесу, тим кращий буде результат у майбутньому. Дуже важлива кількість країн. Я розумію, що позиції Росії сьогодні надпотужні, їх применшувати не можна, і вони їх потужність визначається саме сьогоднішньою, завтрашньою зустрічю Путіна і Байдена, тому що Путін домігся того, що Байден фактично напросився на зустрічі з ним, якщо відверто говорити. Да, ми вернемося. Тому це визначає те, що Росія повинна зрозуміти, що світ, хоча вона заявляє дуже серйозну претензію на світового гегемона, без перебільшення, але світ не готовий просто так взяти і сприйняти її імперську таку позицію. Звісно, чимало імперій ми можемо констатувати по історії, які були, і Османська, і Китайська, і Російська імперія, але разом з тим це не означає, що ми повинні повертатися до цього формату. Все-таки баланс має бути в світі. І от об'єднані країни, в тому числі довкола кримського питання, це один з механізмів впливу на Росію и стримания ее агрессии. А можем ли мы ожидать, что в рамках платформы будет разработана, возможно, некая дорожная карта по деоккупации Крыма или, возможно, новое санкционное давление? Нет? Я спеціально не говорив, свідомо не використовував зараз дорожня карта, тому що немає документу як такого комплексного, який підтримують лідери країн, а він не народиться на саміті на цьому. Він лише почне формуватися, і тоді можна говорити про якісь практичні кроки. Стосовно санкційної політики, знову ж таки, вона має певний ефект і результат в питанні протистояння до країн, тієї ж самої Росії, до її агресії, але вона не є визначальним фактором. Тому що ті, хто вводить санкції проти тієї ж самої Росії, вони практично ніколи не вдаються до секторальних санкцій. Ніколи. Вони залишають поле для маневру, і навіть багато там, наприклад, прихильників п'ятого президента говорять про те, що за часів Порошенка була ефективна санкційна політика в частині там призупинення будівництва Північного потоку-2. А в останні 2 роки вона менш ефективна, бо, мовляв, Україна не допрацювала на світовій арені. Але не Україна визначає санкційну політику США, ЄС по відношенню до Росії, а вони самі, країни самі визначають, вони нас не запитують. Вони враховують ситуацію, яка є в Україні, війну в Україні, анексію. Але те, що там санкційна політика стане жорсткішою, не думаю. Навпаки, світ рухається до якогось іншого формату взагалі врегулювання. Він озвучений, до речі, за підсумками саміту НАТО, де було сказано про таку цікаву модель, і мені, звичайно, хотіло б її подивитися, але назва цікава. І стратегію нову НАТО, яка буде протиставлена стратегії Китаю. Ця стратегія НАТО називається «Побудова кращого старого світу».
Да, от, і... Что это означает? Я не знаю. Умовна назва «Бійстві Дабі» англійською мовою «Build Better Back World». Можливо, я там трішки помиляюся, але 3B, Дабі означає, що в моєму розумінні все-таки будуть повертатися до стратегій, які були розроблені раніше. Вони були успішними в протистоянні, тому ж, можливо, Радянському Союзу, Росії. Я поки що не готовий це коментувати, бо окрім назви я нічого не бачив. Можливо, там будуть напрацьовані якісь позиції вже по цій стратегії після зустрічі з Путіним. Тому що Альянс готує своє протистояння, готовий до протистояння з Росією, про що вони сказали, Столтенберг буквально говорив вчора, але він не готовий воювати з НАТО, з Росією. НАТО сказало, ми не готові, ми не будемо воювати. І в будь-якому випадку саме це є головною причиною, чому нас не візьмуть в НАТО. Тому, Ну, НАТО вот давайте об этом подробнее. Давайте остановимся на этой теме и обсудим подробнее, учитывая, что относительно взаимоотношений России и НАТО, генсек НАТО Ян Столтенберг вчера подчеркнул, что Россия не будет иметь влияния на решение вопроса о вступлении Украины в Альянс. Вот его цитата. Давайте его послушаем. Кожна країна обирає свій шлях, і це стосується також вступу до НАТО. Це питання до України та до 30 членів НАТО вирішувати, чи воно прагне бути членом Альянсу. Росія не має слова у питанні того, чи бути Україні членом НАТО. Вони не можуть витувати, що робити її сусідам. Ми не повернемося в епоху сфер інтересів, коли великі країни вирішують, що робити меншим. Также вчера лидеры НАТО одобрили коммюнике по итогам саммита. Вот там о чем идет речь. Ми підтверджуємо рішення, ухвалене у 2008 році на Бухарестському саміті НАТО, про те, що Україна стане членом Альянсу. При цьому план дій щодо членства буде невід'ємною частиною цього процесу. Ну а вот президент Соединенных Штатов Америки Джозеф Байден сказал, что для начала Украине необходимо преодолеть коррупцию и провести ряд реформ на пути к членству в НАТО. Вот его цитата. Це залежить, чи виконують вони критерії. Їм потрібно вичистити корупцію, відповідати іншим вимогам, щоб почати виконувати план щодо членства. Тим часом ми зробимо все можливе, щоб допомогти Україні у протистоянні з прямою російською агресією. І це залежатиме не лише від мене. Чи матимемо ми можливість визначити, чи може Україна стати частиною НАТО? Це залежатиме від Альянсу, як вони проголосують. Але їм треба буде переконати, і це непросто. В офисе президента заявили, что Украина положительно восприняла решение саммита НАТО, а президент Украины Зеленский отметил, что в решении отсутствуют конкретные временные рамки следующих шагов в нашем сближении с НАТО, на которые мы надеялись, сказал Зеленский. Давайте его послушаем. Ми щодня доводимо, що готові бути в Альянсі більше, ніж більшість країн Європейського Союзу. Через те, що, на жаль, у нас 7 років йде війна, серед українців зросла підтримка вступу в НАТО. Тому що для людей це безпека, це захист для їхніх дітей. Пане Валерию, почему, как вы думаете, Альянс откладывает предоставление Украине ПДЧ? Действительно ли это все завязано именно на коррупции и на проведении реформ в нашей стране? Багато конспірології ходить. Я хотів щойно знайти цитату Байдена, яку він дав у відповідь на запитання одного з журналістів. «Голос Америки» публікували це відео. Передивився і випадково перед початком ефіру, тому що дуже багато інформації, дуже багато заяв, але вони дуже цікаві в окремих моментах. І коли журналіст задав запитання Байдену стосовно членства України в НАТО і чи готова буде НАТО воювати потім з Росією у випадку агресії проти України, Байден відповів на другу частину запитання «ні». Так. Це чули, да? І ви це дуже показово було. А на першу частину він почав відповідати «так, ми розглядаємо варіант можливості, якщо». А далі він говорить про корупцію. Корупцію і так далі. Тому дійсно отакі саме невеличкі фрази, тези, слова, які використовують сьогодні такі дуже високі політики світового рівня, вони важливі в розумінні того, що буде з Україною. Для мене це дуже маркерно, це дуже показово, і я на це дуже зважаю увагу свою, тому що
заяви, які лунають, в моєму розумінні вказують на те, що НАТО не бачить нас в своєму альянсі. В принципі, не бачить, тому що вона не готова воювати з Росією. Те саме сказав і очільник альянсу. Вони будуть шукати точки дотику, порозуміння з Росією, бо Америка повертається, вона так сказала, до свого світового панування лідерства. Тобто вона на початку цього шляху, вона визнала, Сполучені Штати Америки визнали, що вони втратили можливість контролювати світові демократичні процеси. Точкою такої, не те, що біфуркація, а підтвердженням цього стало виведення військ з Афганістану. Вони не змогли врегулювати проблему війни в Афганістані впродовж, починається з 70-х років. Це взагалі історія дуже величезна. Подібні приклади були вже в історії США, коли, наприклад, В'єтнамська війна завершилася для них повним фіаско. Вони не могли контролювати східноазійський регіон, вони віддали на відкуп його фактично тоді, ну не те, що Китай, а ситуація, яка там сама по собі складалася. Вони не змогли переламати історію. В тому числі там було протистояння Радянського Союзу. І сьогодні десь, ну, не те, що циклічно, але повторюються події. І Сполучені Штати Америки такими заявами, те, що я говорив на початку, визнають зверхність Росії у багатьох питаннях і контролю за світовими процесами, які вона здійснює. В тому числі Близький Схід, Європа і багато інших речей, навіть та ж Антарктика. Ну, багато речей, багато. Кібератаки, про які постійно говорить Байден. Росія доволі потужно сьогодні диктує світу свої умови і свою позицію. І навіть інтерв'ю Путіна, які він дає, окремі фрагменти, журналісти дуже слушно їх витягують, вони показують, якщо Байден говорить, да, я поважаю Путіна як сильного гравця, то Путін говорить, ні, у нас нема нормальних відносин з США. Але він про Байдена не дає ніякої характеристики йому. Це дуже показова річ. Тому сподіватися, що заяву... Правильно ли я понимаю, даже если Украина по уровню стандартизации НАТО приблизится к 99%, то пока не закончится война с Россией, говорить о нашем членстве в НАТО не приходится. Навіть якщо 100 буде, то про членство в НАТО навряд чи можна говорити. Говорити можна, звичайно, але треба бути реалістом, що геополітична позиція України така, невигідна для нас в питанні членства в НАТО, що ми не отримаємо членство в НАТО, в принципі, ніколи. Росія постійно ставить собі за мету імперські амбіції, так само, як я сказав, і Туреччина, так само, як і Китай їх вже ставить. І в світі ситуація складається так, що Україна, вона за суттю, за своєю, не зможе бути членом альянсу військового, бо це означатиме наближення претензій на територіальну цілісність Росії. В розумінні Росії. Ми не зможемо змінити позицію Росії. Це нереально, це їхня позиція. Тому в нас, як і записано спочатку в Декларації про суверенітет України, про позаблоковий статус, ми повинні до цього дотримуватися. Тому що виключно україноцентрична ідея, вона буде сприяти розвитку України і подальшому. Я не випадково згадував сьогодні саме Курултай Кримський, так, 17-й рік. Тоді позиція Української Народної Республіки по відношенню до Криму була різною. Так? Після саме гетьманського перевороту, от саме Скоропадський почав формувати позицію, яка дещо не збігалася з позицією Сулеймана Сулкевича, звичайно. Він прагнув окремої республіки, але Курултай говорив ні. Вони хотіли бути в лоні України. Вони розуміли свою залежність від України, вигідність співпраці з Україною, широкої автономії, реально широкої, дуже автономії. І справа в тому, що кримські татари не претендували тоді на інший статус. Так, можна говорити, Туреччина мала якісь там претензії, але саме те, що Крим став першою в світі мусульманською країною, яка миролюбиво підходила до питання свого подальшого співіснування і всіх народів, які тоді там проживали. І нині проживають. Це доконаний факт, тому це треба піднімати, оцей пласт треба піднімати. І сьогодні Україна повинна і далі сповідувати принцип стратегічного партнерства із Кримом. Але формації треба напрацьовувати, щоб, я не випадково говорю, щоб змінити якимсь чином, і позиції всіх країн світу по відношенню до подальшої долі Криму. Крим – це один з елементів сьогоднішньої великої геополітичної гри. Не випадково загострилася ситуація в Ізраїлі. Також напередодні зустрічі Байдена-Путіна. В мене немає навіть сумнівів в цьому. Дещо змінилася риторика Туреччини.
вона знову почала загравати з Росією на підтримку Палестини. Розумієте, тут багатоскладний дуже такий механізм, який фактично ми отримали, ну не те, що механізм, складна картина геополітична, яку ми отримали після Другої світової війни, фактично Другої світової війни, і вона триває. Якщо, наприклад, брати навіть аналіз різних договорів, на підставі яких припинялися війни в світі, от показовим є Балканські війни, 90-х роках, ну, та ж сама Північна Ірландія, Великобританія, якщо говорити відверто. Знову ж таки, одна країна, дві системи, Гонконг, Китай. Ну, багато можна таких прикладів цікавих наводити. І в цьому сенсі говорити, що так, наприклад, навіть ті самі Мінські угоди мають право на реалізацію, що вони хоча суттєво порушують наш суверенітет за своїм текстом і суттю. Але можна навести приклади. Дивіться, в інших країнах також врегульовували конфлікти. Це дослідження, проведені моїми колегами-аналітиками, це історія. Тому простої відповіді на це питання не буде, на жаль. Пане Валерію, я предлагаю сейчас підключити к нашому ефіру Олександра Кондратенко, політичного аналітика. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас, салям алейкум. Добрый вечер, салям алейкум, Владимир, добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Пане Александре, вот коммюнике, которое накануне одобрили лидеры НАТО, как вы оцениваете, можно ли это считать каким-то эпохальным, таким принятым заявлением, возможно, историческим событием, или же это вот просто очередная такая декларативная история? Ну, вот то, что вы только что сказали в конце, скорее всего, вот это вот есть. Это и есть декларативная история. И я, к сожалению, не слышал в начале эфира, о чем говорил Валерий, но скажу, что в НАТО нас мало кто возьмет, пока у нас не будет закончен военный конфликт, к сожалению. Вот. А в свете последних событий, которые разворачивались, ну, буквально там 11 числа этого месяца, и завтра серьезная у нас день встреча Путина и Байдена, то не хочу расстраивать, скажем так, всех наших телезрителей, но Украина на этой повестке, на этой встрече, это далеко не основная тема, и надо понимать, что переговоры президентов США и России, по моему субъективному мнению, они будут все-таки гораздо более глобальные темы затрагивать, нежели наша страна, Украина, конфликт, Крым и тому подобное. И, к сожалению, повестку Крыма, может быть, даже не будут поднимать. Вот. А первые списки, о чем они, скорее всего, будут там говорить, так это вот о новых правилах геополитики. И, ну, условно говоря, это будет вопросы, как будет дальше двигаться капитал, какая у нас будет игра на внешней, геополитической арене, какие новые правила, переход на новый шестой технологический уклад. И все, я вам скажу одно, что на самом деле вот в данном случае встреча этих двух лидеров наций, она не будет встречей ради встречи. Это очень сложные будут переговоры. И фактически, то есть изначально это, понятное дело, будет все против всего плохого за все хорошее, но вы должны понимать, что реальная политика, она всегда делается закрытыми дверями. Поэтому, ну вот, какие, пане Александр, какие все-таки могут лидеры найти точки соприкосновения? Потому что у обоих сторон, я, насколько понимаю, довольно разное концептуальное видение вообще мирового порядка. Для Америки основа — это стабильность и прогнозируемость между вообще в целом международной ситуации, а для России, да, это конфронтация с ее соперниками и повышение своего статуса. Вот где эти точки соприкосновения, где они? Здесь, смотрите, необходимо, во-первых, посмотреть, что передавало. Вот, давайте за эту неделю так прикинем. Куда изначально Байден поехал, с кем он встретился, я имею в виду с премьер-министром Великобритании Борисом Джонсоном. И мало кто затрагивает эту историю, они там подписали новую политическую партию. Вот. Такой вот документ, вы должны понимать, что британцы уже не в ЕС, но они политически уже точно не в ЕС. И противостояние, скажем так, западного мира в союзе с Британией для европейского стран это такой тоже тревожный звоночек. И, скажем так, если проводить некую такую параллель, связанную с Северным потоком-2, то для Германии, в данном случае вообще для Европейского Союза, вот этот вот проект, он необходим исключительно Германии. И, понимаете, он нужен для противостояния с странам США.
чтобы не дать США политически поглотить Европу. То, что было еще, скажем так, при Обаме. Вот эта вот история продолжалась, и в некоторых таких неформальном общении в некоторых кругах говорили, что Европейский Союз, он уже давным-давно безусловно поглощен. Сейчас это называется просто политическая субъективизация, и, кстати, вот в ближайшее время визит Меркель в Вашингтон, это, эта история именно об этом. Поэтому противостояние в любом случае будет. Касаемо, вот, скажем, красных линий, которых вы затронули. Разумеется, если президент США и России не договорятся, а сделают и проведут черту, в любом случае красные линии они будут обсуждать. Без этого никак. Но, скажем так, международная политика – это всегда путь договоренности. В чем-то они друг другу должны будут уступить, на чем-то они четко скажут, что красные линии мы их не переходим. Если касаемо красных линий, касаемо нашей страны, то если они ни о чем не договорятся, у меня возникает очень большое сомнение в том, что в дальнейшем президент Украины Зеленский проведет встречу с Путиным. Я не исключаю, что он ее проведет с Макроном, он ее проведет точно так же с Байденом, а вот с Путиным уже, может быть, не будет о чем разговаривать. Это если лидеры США и России не договорятся. У Путина неоднократно заявляли, что красной линией для них является вступление Украины в НАТО, предоставление Украине ПДЧ и так далее. Какое это имеет значение для Америки? И будут ли они на это реагировать? Для американцев в любом случае будут реагировать. С другой стороны, давайте же будем, то есть объективно посмотрим на то, что происходит. Мне, в принципе, вот, говоря, не очень нравится, когда касаемо Украины какие-то темы затрагивают. В свете этих последних событий и то, что мы наблюдаем буквально там в разрезе 3 месяцев, я скажу вам, пора бы нашим таким политическим элитам немножко прекратить детские иллюзии все вот эти вот свои по поводу того, что наши западные партнеры хотят нам как-то решить проблемы наши, и все в этом духе. Я имею в виду, вот проблема в том, что почему-то вот наша страна, чем дальше, тем меньше у нас субъективизация. Мы как субъект, мы субъекта превращаемся в объект. И мы вот в геополитике, в мировой вот этой карте, на этой шахматной доске есть игроки, разумеется, их не так много. Есть фигуры, а есть инструменты. И мы в свое время, еще будучи фигуркой, сейчас превращаемся просто в инструмент, к сожалению. Это надо понимать, и все наши вот эти вот элиты, которые условно нас продают за 2 копейки, нас к этому всему и ведут. Поэтому нас ждут очень серьезные либо потрясения, либо же президенту Зеленскому после встречи Байдена и Путина необходимо будет принимать очень непопулярные какие-то реформы, и это очень серьезно будет бить точно так же по его электорату, по его рейтингам, по рейтингам «Слуг народа». В общем, будем посмотреть. Сейчас, знаете, как говорится, прогнозировать неблагодарное дело, но в целом мы входим в такую вот эпоху, когда мировые лидеры точно так же вступают в союзы, причем самые интересные, о которых мы даже не подозреваем. Это временные союзы, но они будут так или иначе. В данном случае идет вот такая вот борьба на уровне субъективизации каждой страны, насколько она является действительно игроком на геополитике, а не такой вот пешкой или разменной монетой. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чохса, у нас Олександр Кондратенко, політичний аналітик, був з нами на прямому зв'язку. Пане Валерию, действительно, стоит ли ожидать каких-то существенных прорывов по ключевым вопросам? Это и деструктивная политика России, Сирия, Афганистан, Украина, в конце концов, на этом саммите Байдена и Путина? Ні, звичайно. Чого це? Такий негативний прогноз. Ну чому не? А може даже позитивний? Це значить, да, це швидше позитив, тому що лідери 2 дуже потужних країн, і тут фактично знову ж таки з однієї сторони Росія, а з другої сторони США, ЄС і НАТО, да, з НАТО. Тут більше, да, людей, скажімо так, більше, не те, що країн, структур і так далі. І Росія, да, з одного боку. Вони починають домовлятися, розуміючи, що так далі справа йти не може. Зрозуміло. І ми про це щойно проговорили. І говорити про те, що от за підсумками цієї зустрічі, цього саміту, да, щось там відбудеться таке колосально велике, і все там ми матимемо як наслідки Ялтинської конференції 45-го року, це
По-дитячому, да. Ну, звісно, багато хто так думає. Але сам процес, він пішов так само, як з Кримською платформою, якщо вона відбудеться. Ну, вона відбудеться, але тут питання, в якому форматі. Дуже важливо, хто там буде. Є добре, що підтвердження вже. И... Но сегодня, кстати, очень интересный момент, извините, я вас перебила. Стало известно, что совместной пресс-конференции по итогам саммита между Байденом и Путиным не будет. Так, так. Тому, О чем это говорит? Ну, от ми якраз до цього йдемо. Тому це початок великого процесу, великого діалогу, де от саме відбудеться звіряння персональне годинників, напрацювання позицій і підготовка подальших дій. І саме тому, що немає спільного брифінгу, спільної прес-конференції, означає, що домовленості досягнуто не буде. Тобто кожен піде думати, що робити далі. Але початок цього діалогу дуже важливий. І нам, звісно, було б дуже комфортно і Україні, якби там відразу все щось вирішилося і нас кудись оприділили. Тому що тут з колегою погоджуюсь, нас оприділяють. Але не тому, що ми там неправильно щось робимо. Точніше, не лише тому, що ми щось неправильно робимо. Тому що я, як і говорив, ми територіально в дуже невигідному становищі в частині саме врегулювання військових конфліктів, війни і в усьому світі. От тут ми на поганому місці. Для економіки у нас зручне розташування і кліматично, і територіально, але ми це не використовуємо. Це щодо вже інших питань. Хорошо, а какие цели тогда этой встречи? Что она дает двум сторонам, помимо того, что Россия, естественно, это будет использовать в своих внутрипропагандических целях, да? А что это значит для Америки? Тепер ціль. Справа в тому, що тут була згадана дуже хороша теза, шахівниця, шахматна доска, про яку ще свого часу писав Збігнєв Бжезинський, і потім він писав і про саме проблеми Сполучених Штатів Америки, те, що вона має робити після, це ще був початок 2000-х років, він тоді вже розумів, що США втрачає свої позиції у світі і через те, що Європейський Союз стає більш міцнішим, через те, що Росія нарощує свої м'язи і через те, що Китай нарощує свої економічні потужності, а він почав економічно зростати ще, фактично, в 80-х роках, 90-ті роки вже такий прорив відбувався в ньому. Нині це дуже потужна і економічно, і мілітарна країна, яка претендує на панування в світі також. Поки що мовчазне, але ми розуміємо, проєкт їхній, який називається «Один пояс, один шлях», він вказує на те, що претензії економічні, вони будуть супроводжуватися і територіальними, і якоюсь певною мірою експансією, і в тому числі і навіть і переселенням певної частини китайців у різні регіони, співпрацею. Наприклад, та ж сама Білорусь дуже показова. Ми вам грошей дамо, але ми самі прийдемо там і побудуємо. Така політика Китаю, вона, в принципі, це нормальна, прагматична державна політика. Тому сьогодні треба зрозуміти завдання Байдена, яке ставить перед собою, і про це говорить і він, і НАТО говорить, так, що ми будемо домовлятися з Росією про розподіл відповідальності за врегулювання конфліктів на Євразійському континенті і в світі, я думаю, в світі, в тому числі і протистояння з Китаєм. Тому що Китай для світу – це реально виклик. Я не кажу, що загроза – це виклик новий. Такий самий, як в перспективі викликом стане і Індія, яка дуже потужно розвивається. Поки що вона на початковому етапі. Але кількість населення, їхнє історичне розташування, вихід до моря, багато факторів є. Вони вказують на те, що це не слабка країна, так само, як і Китай. І її подальше майбутнє – це також буде одним із серйозних викликів. Тому саме такі питання будуть вирішуватися, а як розподіляти відповідальність. Подождите, а угрозы Китая, они, получается, несопоставимы с угрозами России для Америки? Звичайно. Вони набагато більші і серйозніші. І Сполучені Штати Америки самі з цим не справляться. Головна загроза від Китаю для США і світу заключається в тому, що Китай дуже активно економічно розвивається. Їхня модель державного управління, яка часто піддається сумнівам з точки зору її життєздатності в майбутньому. Чому? Тому що і багато моїх колег, і я, звісно, висловлюю їм думку, що рано чи пізно свобода до дії, до життя в Китаї, вона повинна взяти верх. Тому що обмеження, які там діють, фактично комуністичний режим, і обмеження в свободі слова, і обмеження в інших свободах, які гарантовані в інших країнах, вони можуть зробити кумулятивний ефект і вибухнути в Китаї. Втім, це ще не факт.
Тому що Китай за своєю ментальністю, він дещо відрізняється від європейців, китайці відрізняються. Можливо, їх влаштовуватиме така модель і поширення саме такої моделі ефективного управління, на перший погляд, державою, утримання соціального забезпечення людей, вони там, китайці, починають жити все краще і краще, вона може вказувати на те, що а чому б такі моделі не відображати або практично не втілювати в інших країнах. І це теж експансія свого роду китайської ідеї. Ми не знаємо, що буде далі. Китай дуже обережно відноситься до питань зовнішньої політики. Він в цій частині не дуже публічний. Але дивіться, як він гарно допомагає своїми грішми. Це вже другий міжнародний валютний фонд став. Тому, звісно, що це все розуміють і аналітики, це розуміють і лідери країн, це розуміє і Росія. Хоча Росія не публічно, але все-таки не дуже публічно співпрацює в багатьох галузях з Китаєм, співпрацює, так. Вона розвиває відносини з Китаєм. І це небезпека і для Європи, і для Сполучених Штатів Америки. Тому інтереси тут їхні збігаються. І Росії частково також. І один такий нюанс. Згадувався «Північний потік-2», його вже багато. Да, я как раз про это и хотела спросить. Вот последние действия Байдена и отказ введения санкций против Северного потока-2. Как вы оцениваете? Потому что ряд экспертов считают это сдачей позиций. Я думаю, що це велика була гра саме Сполучених Штатів Америки, не Байдена. Тому що проект почався ще в 2010 році. І однією із стратегічних цілей Бжезинський, як радник Держдепу США, взагалі президента США, він ставив за мету зближення Росії і Європи. Це основна мета, яку собі ставили США саме у питанні своїх інтересів на Євразійському континенті. Що це означає? Способи, якими досягти зближення Росії і Європи, можуть бути різні. Один із них – це економічно-торговий. От саме «Північний потік-2» дуже тісно зв'язує Європу і Росію. Він ставить їх в залежність одна від одної, тому що Росії потрібно продавати газ, а Європа може отримати, Німеччина, інші країни, і теж Данія також зацікавлена в цьому, хоча вона там нібито ми не при ділах, вибачте, що я так кажу. Вони вели дуже довгу гру, довго впиралися, нібито цьому «Північному потоку-2». Але разом із тим це дасть можливість для диверсифікації багатьох енергоджерел в Європі. Да, а что это для Америки? А для Америки це зближення Європи і Росії. В них з'являється єдиний інтерес у протистоянні Китаю. Тобто оцей трикутник Європа, Росія, Китай, США врегульовує таким чином питання. Тому що, зверніть увагу, Трамп робив багато цікавих заяв в частині, наприклад, митних санкцій. Він то збільшував, то зменшував мито на товари з Європи, автомобілі ті ж самі. Вів такі типу економічні війни. Сполучені Штати Америки, Конгрес оголошували санкції проти Північного потоку-2, але, як я казав на початку, не було жодних секторальних санкцій. Європа зрозуміла, що скраплений американський газ для них невигідний, він дорогий, їм вигідніше купувати великі гарантовані об'єми в «Газпрому», з якими вони домовляються про хорошу ціну, він буде дешевий у них для конкурентоздатності. І в такий спосіб відбувалася така велика гра. Тому заява Байдена, вона очікувана. Втім, чомусь ми вирішили, що такими санкціями проти окремих компаній, які займаються будівництвом Північного потоку-2, а я хочу сказати, що в керівній структурі Північного потоку-2 входять колишні державні посадовці Німеччини. Не просто бізнесмени. Друзі, це ж аналітики повинні знати і розуміти, і влада про це має говорити. Вона не може пускати пустих заяв, що ми, мовляв, зробимо Зеркаль чи Заліщук радником Коболєва чи Вітренка, і вони побідять Північний поток-2. Так само Кримський мост не добудується. Ніхто не запитував нас, чи він будується, чи він просто будувався все. Він збудувався, і він сьогодні стоїть. Ми кажемо, він впаде. Він не падає, розумієте? Інше питання до стандартів Криму. Ми зараз не про Крим, так? А саме про Північний потік-2. Это про Шрёдера, если я не ошибаюсь, да? Так, Герік Шрёдер. Тому саме оця історія з Північним потоком-2, вона доволі цікава з точки зору вивчення причини, чому проект завершився. І ми будемо боротися з проектом після того, як він запуститься. Боріться. Дон Кіхот також боровся з вітряними мельницями. І що? Про це написали книжку. Її цікаво прочитати, не більше того. Так само і тут історія мені схожа на це. Я не випадково говорю про державний прагматизм.
національний прагматизм, національний центризм, яким сьогодні керуються всі країни для відстоювання власних інтересів. Ми чомусь вважаємо, що ми можемо це не робити. Ми можемо апелювати до НАТО, ідіть за нас, воюйте, до Європейського Союзу, ідіть за нас, вирішіть, до США, прийдіть за нас, подолайте корупцію, і самі в цей час маємо не робити майже нічого. Так не буває. Если Северный поток запускают в эксплуатацию, что это означает для Украины, какие это несет угрозы для Украины, что будет с нашим транзитом? Несе загрози однозначно для України, економічні, безпекові, безумовно, несе. Тому що цінність української ГТС зменшується. Втім, звісно, багато що буде залежати від позиції Європи, наскільки багато вона буде споживати газу. Ну, за оцінками навіть тих же ж європейців, яких не дуже багато. Ця аналітика, вона, її справді мало, достовірних цифр практично немає, але те, що, наприклад, мені вдалося знайти, проаналізувати, витягнути, то споживання газу у Європі до 2030 року зросте до 500 мільярдів з нинішніх 400. Тобто десь приблизно 100 мільярдів. І тренд до збільшення споживання газу, він залишається. Тому, звісно, українська ГТС за сумарною кількістю тих ниток, які йдуть у Європу, вона може задіяна бути відсотків на 50 в моєму розумінні, але при умові того, що Європа скаже ні для Росії. Ми готові брати, але чисто через цю нитку. Тобто тут уже має бути позиція Європи у відстоюванні інтересу. Вона повинна допомогти нам для врегулювання знову геополітичної стабільності, з метою геополітичної стабільності, змусити Росію в будь-які способи транспортувати велику частину газу до Європи саме через нашу ГТС. Втім, не випадково ж нам говорять, ні модернізована, ні удосконалена, величезні затрати, які ми несемо на її обслуговування, корупція в органах наших державних і судових органах, у державних підприємствах, той же самий НАК «Нафтогаз» з якимись, вибачте, незрозумілими виплатами та збитками. Це все вказує на неефективність управління активами, які є в Україні. І на це нам не випадково вказують. Наведіть у себе лад. Тоді ви можете пред'являти претензії. А поки що, вибачте, ми лише розводимо руками. Дякую вам дуже, пане Валерію. Чохсагумс, Валерій Клочок був з нами Я привикла, що ви к нам включаєтесь по скайпу. Були на студії наживо. Дуже дякую вам. Чохсаг у нас Валерій Клочок, громадський політичний діяч, аналитик, экономист. Буквально через несколько минут эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Не пропустите. Далее мы вернемся в эту студию и уже продолжим наш эфир на крымско-татарском языке. Курушкин. Зумруд сәрлер, далғалар еліне, жошар ақ ерлаған инсанлар көрдім. Efsane сайыллер, орманлар илінде, гүрделі дауышлы лиман. Селям алейкум, хайрлах шамлар, сайгла АТР телеканалының телесерджілері. Бүгін информацион программасының серии тесінің студияда сіздер үшін
Мен Гульсум Халилова чалшам. Неветеке 40-45 даха девамында Хырым ве Хырым этрафында өзберген сонки хаберлерні музакире етежекміз. Сізде біздің яйынымызға қошыла білесіңіз, экранларыңызға режиссерларыма телефон номерасыны тақдим ете 073-419-41-58 вайбер вастасы или студиямызға телефон шымаға имканыңыз бар, еді скайп адресімізні де қолана білесіңіз. TR.TV біздің адресіміз. YouTube каналымызға да абоне олыңыз, анда біз жанлы яйынларымызны алып барамыз. Емде бүтін біздің программаларымызны ве программаларымызда мерақлы олған қысымларыны өзіміздің YouTube сайфемізге еуклейміз. Андан да біздеріні сейір ве тақып ете білесіңіз. Невбетеке 40 дақа девамында біз Хырымда үзберген адеселеріні музакире етмеге планлаштырдық. Анда малюм олғаны кебі біздің семеддешлерімізге қаршы махкемелі давалары девам етмекте ве хусусан бүгін Хырым Татар Милли Межлис азасы Бекираға Мамутның махкеме давасы, яғни шикает махкеме давасы бақылды ве тесадуф біз истисна олмады ешбір шей ве затем біз бұл бір doğru қарар алынacağını беклемедік. Менже Бекираға да беклемеді ве шикаятны демек айжғалжы махкеме темсілжілері қабыл etmedi. Бекираға біз лешімді жанлы бағда ве bu ақта tavsiyatlıca laf etmege hazır. Бекираға, селам алейкум. Алейкум селам, Гульсум ханым. Селам алейкум. Бекираға, демек сіздің бүгінгі... Алло, eşitесіз? Eşitim. Бекираға, сіздің бүгінгі шикает махкемeniz ред етілді жғалжы қады тарафындан бойле бір нетижені, бойле бір қарарыны бекледіңіз. Son sözünüzü işitmedim. Böyle neticeni... Beklediniz mi? Beklediniz mi böyle neticeni? Beklediniz mi? Evet. Mında bilesizim, her şey ne diler? Kolunu yuvar, ruku moyet. Daha var bizde, karganın gözün çıkmaz. Çünkü o nasıl etip, bekim onu düğünesi oturadıranda miravoy судья olup ve işte o nasıl onu kestiriyor. Ondan da gayrı benim böyle bir rakibim ve bizim bu görevmege mahkum etken bu Roskomnadzor, onlar da şu kurumның parçasıdır. Onun için elbette onlar anda birbirlerinden til tapalar. Men aytabilem, onlar için, bu misal için Roskomnadzor için, eğer de onlar gayip etseydi, yani yenmeseydi ve kazanmasaydı, onlar sonlanıcı bar edilir. Belki yukarı mahkemeye gelecek. Çünkü bu onların işin menfi taraftan belli görsetebilir. Onun için onlar evvelden sanki ya anlaşkandırlar işte herhalde. Ben anda bilesizim ne sezdim. Mına bu o evvelki seferde mında birinci basamakta da ben onu gözettim ve bugünkü rayon mahkemesinde de onlar bizim gazetin ana şu 14. Oktyabır'da çıkan ve Birleşken Milletler Başkatibi'nin 3 sayfadaki maruzasın, onu serlevasın, onun içindeki maddelerin kaysına gözü tıkılsa onu da tamam öyle saçları tıkılmekte sanki. Bilesiniz, onlar şaşalar nasıl böyle işini yazmam mümkün edi. Ve belki de içinden değildir bu 4000 göremeni tölemege kaçına. Ama onu belki 4 yılga 4000 değil 4 yılga belki oturtulsa daha da güzel olur edi. O nasıl olup da böyle şeyler bastırmağa mümkün. Onun için elbette sizin sualingizge kısaca cevap verilecek olsa
bu biz için hiç bir yanlılık olmadı. Bekir ağa, мен de şunu sormağa isteyeyim. Sizin fikriniizce bu işgalcilerin yapılgan baskısı, bu şahsen sizge, yani Milli Meclis azasına olgan bir baskı edimi ya da bilmeyeyim bütün Kırım Tatar matbuatına, hususan Kırım'da serbestlik sözüne yapılgan bir baskı mı? Men bu siz bergen sualde böyle bir terin mevzu göreyim. Bakınız Kırım'da böyle bir muhalefet siyasette riayet etip de ve bu resmi hükümet devlet albargan siyasetine narazılık bildirip onu tenkit etken ben belesem bizim gazette yani men basma matbuatını gözettim ve mındaki olgan misal için televizyonlarını gözettim. Başka öyle ne diyeyim işte tenkit etken bir şeyge tokunmaya tırışkan bir şeylerini ne diyeyim işte kabul etmegen böyle baskı aslında olmağa istemegen başka matbuat yok. Onun için bu onlar onu düşünmüyorlar. O bilesizim. Onlar işlerini yapmak gerek. Bende öyle tasavvur kaldı. Onlar işte böyle noksanlıklar, böyle bir ne diyeyim tapsalar, böyle bir nasıldır bir kaysı bir memori kodeksin ne ayrı maddelerini bozgan misallerini görseler onlar kuvanalar çünkü onlar özlerinin ötmeklerini aklarlar bununla beraber. Bana ben aytma galiba bekim aytkanırım. Onlar bu olmayacak bir güvakçılık bir faktını tapmak için özlerinin protokollarında yazalar 2 sutkalık monitoring al barılgan ekan. Misal için menden sorasaydılar ben özüm de onlarga aytır edim ne kıdırasız mına evet bu şey mına bakınız ama ben bunda hiçbir yanlışlık görmeyeyim dep misal için men öyle izah beredim. Yani gene de sizin sualingizge kaytarak mındaki bizim ne diyeyim işte mında milli matbuat o teessüf ki Kırım gazetinin gayrı da update var idi işte ama onlar cedvelden geçmegen bilesiniz. Kalganlar onlar hakimiyet tarafından devlet bütçesinden para almaktalar ve tabii ki onlar bu mevzulardan pek uzaklar. Onlar buna bu bizim yigitlerin takip mahkeme yakalanu tintüler o misaller öyle faktlarından onlar onlar için o ateş. Onun için bu elbette belki de bir taraftan işte ne diyeyim bizim muayyen ve konkret bizim gazetemizin misalinde bekim nasıldır bir bu kanunculukka sert kanunculukka riayet etmekin zaruriyetin göstermek misalidir dep sayam. Yani neticede yani nasıl bir maksatqa erişmege istedi bu hareketten işgalci hakimiyet temsilcileri bu bilmeyeyim korkutup siyasetinin bir parçası mı ya da başka böyle bir maksatlarını takip ettiler? Men belesem bu birinci nöbette men de bunu ayttım açık başka sözlerinin belki tekrarlamak gerek olacak. Bu onların muvaffakiyetli, semireli işlerinin göstergecidir. Ve onlar nasıl onlar cinayet tapıp olamalarında matbuat pek öyle bir ne diyeyim işte onların kolu aslında yürgen, öyle oplanılgan, öyle bir hiçbir ters söz bir nasıldır bir itiraz sesi o mındaki medyalardan işitilmeyi. Onun için ama onlar mana hukuk koruyucu organlar gibi ana tapalar bir ufak tefek şeyini onu ufurtup gösterirler nasıl büyük iş yaptılar
ve Moskva'daki bazı jurnalistler aytkan ibaresini pek beğenim ve pagonlarında ya da kitillerinde, urbalarında teşvikler yaparlar. Ya medal takmağa ya da pagonlarına bir nevbetteki yıldız koymağa. Bunlar da işte öyle belki mükafat kazanmamına. Biz görüyoruz nasıl monitoring ettiğimiz bir şeyin kaçırmamız. Böyle şeylerin de tak. Onlar çok ne diyeyim işte. Andaki hadimler bu şeylerden tek şahsi bir aylık mükafat o noktadan ve ne diyeyim işte başlıkların rehberlerin gözüne girmek ve ondan çaresi olğan kadar çıkmamak meselesini kaygıralar. Мына да шуны сорамага истейм, Бекер ага, да бир мислеге кечмезден эвел малум болгону кеби Кырымда сиз менден да жакшы билесиңиз, Эркунь, аман Эркунь махкеме давалары өткөрүлө. Асыл да махкеме давалары биналарына ватандашларымыз топлашмага ve böyle bir destek aksiyalarını өткөрмеге devam etemi ve siz bu hareketlerge nasıl kıymet kesiyorsunuz? Doğrusunu aytsam gene sesiniz kesildi de. Alo, yaşımdı. Nasıl anlagan olsam öyle aytayım. Yok hepsi bir kesili. Bilmiyorum galiba internet çok öyle kavi baktı değil. Belki olabilir. İsterseniz men daha bir kere tekrarlayıp bileyim eğer şimdi yakşı eşitken olsanız. Bugün Kırım'da aman Erkun mahkeme davaları ötkörülüyor. Şunu sormağa isteyeyim, siz takip etesiniz yakından bu meselelerini. Bizim semiydeşlerimiz, vatandaşlarımız destek olarak mahkeme binaları yanında toplaşmağa ve böyle destek aksiyalarını ötkörmege devam eteler mi? Siz buna nasıl kıymet kesiyorsunuz? Bu aksiyaların semerliğine nasıl kıymet kesiyorsunuz? Bakınız, evvelki gibi yüzlerinin, buna katton işi olganda yüzlerinin, bazıda binlerinin evet toplanaydık. Şimdi öyle imkan tabii ki yok. Ama insanlar hepsi bir keliler. Misal için bizim evvelki toplaşıda ben bu toplaşı için, bu mahkeme için kimseye aytmadım çünkü istemedim dedim. Haydi vaktlar nelerin coymasınlar. Son olarga da bilmeyeyim bir şey olmasın. Ama geçen sefer bir 20'ye yakın adam bizim mahkememizge kelgen edi. Endi başkalarını aytacak olsam, bana Rifat Çubarov'un mahkemesi boyunca yakında karar alındı ve belirlesim anda apellasya şikayeti verilecek ya da kasasya mendi. Anda da evet adam bir 5-10 adam işte keliler salonga çaresi olgan kadar kireler, dinleyeler, oturalar. Bakalar degenden dinliyorlar ama misal için itiraz bildirmek bilmem ya o kesin yasak. Tek adli bir seyirci olarak gelip anda ya bir çeşitli bekleme ya da salona girmeye buna Mustafa Ağa'nın mahkemesi gitti. Anda da bir toplaşığa uzak bilesiz Ermeni bazarda anda da evet her sefer adamlar baralar. Çok olmasa da belki 2-3 araba olup oturup işte anda bir 9-10 adam barmağa tırışalar, şartlık da yaparlar. Buna bu ne diyeyim işte bu balların kayısılarına bana şimdi büyük müddetler verilir işte. Onların mahkemesi olganda da mında Kırım'da şimdi onların için mından galiba koçurdular. Rostov'da olmakta şimdi galiba kasasya neyse ne diyeyim işte keliler ama elbette mukayyet olmaya mecburlar çünkü onlar bir şey sesseler bir haflı ya da bilmeyi bir özleri ya da özlerin küçük gösterme isteseler o yerde 15-20 dakika içinde kaç avtobusların amon gelebilir ve elbette onun son akıbeti başkacasına olabilir.
Ama böyle azar adamlar barılsa işte ne diyeyim, onlar da bekim ya gözünü yuma ya işte öyle haydi tap indi o kadar bona bola büyük şamata koparmayın deyip ona çok emniyet vermiyorlar. Yani hulasa böyle elbette bütün mahkeme toplaşularına bizim vatandaşlarımız varalar, mümkün derecede iştirak ettiler. Ama sınırlı sayıları sınırlı. Anladım ve daha bir mesele var. Bekir Ağa, sizin fikrinizni da bu mesele etrafında öğrenmege isterdim. Bugün Ukrayna Yukarı Şurası'nda geçenleri Ukrayna Prezidenti Zelenskiy'nin takdim etken tamir halklar ile bağlı kanun loyihasının muzakereleri endi başladı. Parlamento demek tribunasından Rustem Bey Umerov milletvekili Голос firqasından çıkışta bulundu. Keliniz beraberlikte onun aytkanını dinleyik de bunun etrafında biraz laf eteyik. Зараз Росія ще й дозволяє собі втручатися у внутрішні справи України та диктувати, які закони нам ухвалювати, а які ні. Колеги, наш з вами обов'язок ухвалити закон про корінні народи. Це важливий крок для деокупації та реінтеграції наших українських земель. Україна захищає від репресій кримських татар та гарантує розвиток корінних народів. Але закони, які визначає права корінних народів та гарантує їх захист, чи хоча б дає визначення, хто такі корінні народи, в Україні поки що немає. Хоча саме поняття «корінні народи» з'явилося в Конституції 25 років тому. Aslında Bekir Ağa, tamir halklar ile kanun loyihasının peyda olması, parlamento müzakereleri ve ilahiri sizin için şahsen ve sizin laf etkeniniz semeddeşlerimiz, vatandaşlarımız için bir şekilde umut ışığını berdi mi? Nasıl düşünüyorsunuz? Birinciden bu çoktan beklenilgen. Bu kanununda da başka anda halkımızın statüsü hakkında kanun loyihası olar hepsi beklenilgen böyle çok mühim vesikalardır. Ve ben sizge aytabileyim, ben dünyayı yazdım bugün yarın çıkacak gazetemizde bizim ziyade rahatsızlay elbette onun bunda Rusya'da ve siz de işitkendirsiniz onu devlet duması mahsus beyanat kabul etti. Evet. Prezident anda bir kısa bir yerde izah verip böyle doğrusulukanda bir çirkin sözler natsizminin tengleştirdi. Biz bu şeylerge riayet edip onlarga tırışamız bir izah ya da bir cevap vermege özümüzün anlamlarımızdan, özümüzün menfaatlarımızdan kelip çıkıp. Nede Kiev'te olay atkanга benim ne diyeyim işte ve benim çoksu bundaki bu şeylerin gözetken vatandaşlarımızın reaksiyası sade, aydın ve böyle üstünce demeye mümkün. Yani kim anda bu kanun loyihalarına kol tutmazsa, onlarga azıcık bir ne diyeyim bir itiraz bildirecek olsa, onlar öyle de tap o kadar ne diyeyim işte biz beklediğin gibi hepsi bir değil ama işte hiç zamanda işte böyle olsun deyip biz yaxşı deyip aydı böyle kabul etmiş son vakit görsetir deyip hiç zamanda çalışmaya esas olarak ve belli bir ne diyeyim işte işlerimizin albarmak yönelişinde bu mühimdir. Onun için anda kim eğer de böyle ne diyeyim işte bir şube, ben aytmayayım hatta karşı şube bildirecek olsa biz anda da ben belirlesem bizim vatandaşlarımız da kayısılarımına deputat onlar da bu mantıktan gelip çıkacaklar. Yani bu deputatlar Rada'da olan deputatlar onlar benzeyecek ve devlet dumasının ve Rusya'nın bu asıl tamir halklar meselesinde siyasetini tolusunun demek uyacaklar. Anda başka mantık
kelip çıkmaydı. Onun için anda bu kanun yaxşı geçmesi için kurashgan ve o meseleni kesin mana şimdi biz ko'rganimiz gibi koygan kuchlar olsun işte ve onların o safında bizim vatandaş deputatlarımız var iken onlar bu mantıklı minbellesem toğulsunun işletirler. Çok sağ olunuz Bekir Ağa. Kıymetli fikirleriniz için teşekkürler. Suallerimizge cevap bergeniz için sağ olunuz. Bekir Mahmut, Kırım gazetasının baş muhariri, Milli Meclis azası bizle canlı bağda edi. Şimdi ise bizim yayınımızga muharirlerimiz aytkanına Kore Edemağa Dudakov bağlana Kurultay delegesi. Edemağa, selam aleyküm. Aleykümselam. Edemağa, şimdi bizim Bekir Ağa'nın laf etkenimiz, müzakere etkenimiz meseleni eşitkendirsiniz. Sizden de bu mesele etrafında birkaç sualler ve cevaplar öğrenmeye isteyim. Көргендірсіңіз, қатенде Rusya Prezidenti Putin'in Devlet Duma temsilcilerinin bu kanun leyhasına reaksiyonu ve hatta böyle isterikani dep aytmağa mümkün. Öyle olsa kanun leyhası doğru mu sizce? Bilesiniz, biz endi bunda o'girinib qoldik bu isterikalara, onun için bizde ular bir merakı ko'rinmaydi. Aslı kanunu okumagan bir elif deb o'xshaydi, ama men bilesem o'qidi, çok şey anladı. Ukrayna'nın bu kanunu kabul etmesinin neticesini de anladı. Onun için kendisini bir aynı anlamayan bir adam tip koydu da bir faşist taraflarına çekmeye başladı. Karinoy'ni karar, niçin Ruslar Karinoy değil. Kanunda her bir şey yazılmış. Her bir şey yazılmış. Tamur halklar, bu halklar çet, Ukrayna'dan çet devletlerde kendi hükümetini yok olan milletler. Ukrayna'da bizim millet olup oldu. Bir zamanları balaban bir devletimiz var idi. Onun için biz evet de tamur halkımız ve Ukrayna'dan başka, Kırım'dan başka yerde devletimiz yok. Onun için biz tamur halk bunu çoktan beri biz anlardık. Biz çoktan beri bunu ayıtırdık. Lakin bana geç olsa da kabul etti. Ama bunların isterikasına benim için meraklı. Ben pek kuvanan bunları işittim. Çünkü kafalarına bir nasıl diyeyim, bir çakuçinin urgan gibi bir şeyler oluyor. Bir şeyler geçiyor. Demek biz de buna kuvanamız. Hiç olmadı böyle. Hakikaten bunun bağlı çeşit türlü stereotipler var ve Rusya'nın teşvikatı zaten nasıl çalışkanını biz yaxşı bilemiz. İşte sanki dersin, işte Kırım'ın tamır halkları sadece uç halk değil, bilmem Kırım Tatarlar, Karayimler, Kıpçaklar değil, Urumlar da kirliye ve ilah redgen birçok böyle yalan dolanlarını Rusya teşvikatı tarqatmağa devam ediyor. Siz bu stereotiplerge karşı nasıl bir cevap verirdiniz? Bilirsin, ahmak adamlara aslında cevap vermeyi kıyın. Versen, sen de böyle aşağı düşken gibi. Çünkü anlamasa ben bilmeyeyim. Ama onlar için aytmaya mümkün. Eğer onlar o bizim halk. Bizim gabla gruplarımıza bakanda, onların gabla gruplarına bakanda bizim Tatlar ve Rumlar, Rumeyler bir halk tanısı oluyor. Fakat dinimiz başka. Bir halk. Lakin ne yaptı bunu bu imperiya? Onları bundan çıkarganda ayetler size Kırım'la, biz sizi kurtardık, Kırım Tatarlar sizi öldürecekti, Kırım Han'ı sizi öldürmeyi isterdi. Öyle şeyler propagandik etkip edildi. Evet de o zamandaki halk bilirdi ne için onları çıkardılar oradan. Onlar anlardı biz bir halkımız ve kalmaya imkanlarını kıdırırdı.
Kalganlar son Müslüman oldular. Son Kırım Tatar adlarını aldılar. İşte Müslüman olup kaldılar. Lakin onda koçup gitken son 200 yıl bunlara mekteplere bu yalanları takatlar. Ama şimdi bana bakayım bunların anda cemiyetleri var. O cemiyetlere bu vesikalar geldi. Taptar o vesikaları arşivden nasıl etip onları Kırım'dan sürgün etkenlerdi. Uzları da anlayırlardı. Çünkü bilirler bu imperyanın yapan işleri bir halkı bölmek için, azaltmak için. Onun için. Bakınız 19. asırda tab Bulgarya'dan Grek Arnavutları getirdiler bunda. Nefseleri getirdiler. Lakin urumları koymadılar. Niçin yaptılar bunu? Çünkü bilirler bu bir halk. Bunları bölmek gerek. Onu da işte o neticesinde iş tutar. Şimdi anlık bu şey. Ama onlar kendileri biz Azov Grekleri değiller. Lakin Grekler tamur halk olmaya ahı yok. Urumlar ahı var. Grekler ahı yok. Onun için bu cemiyetler ve kimişkinler vardır. Cemaat sizin kapla gruplarınız, bizim kapla gruplarımız, biz bir halkız. Şimdiki Grekler o başka halk. Eğer siz kendilerinizi Urum halkı diye tanısanız, siz de bu cedvelin içine girirsiniz. Bana bunu ayıkmayı isterim. Ve bu tamir halklar kanun lehası sizin fikrinizce kabul edilse Ukrayna Yukarı Şurası'nda bu Kırım için ne anlamga gelecek? Şahsen siz için bu nasıl bir anlamını, nasıl bir mananı taşıyı, bir de bir cihetten bir yardım tesiri olacak mı Kırım'a? Moral tarafı yardım olsa o da balaban şey. Hem de biz bugünkü günden yaşamayız. Eminim ki gelecekimiz var. Demek bu hamun hepsi bir gerek. Hamu kabul etmek gerek. Şimdiki vakit değil. Ballarımız sosyal, torunlarımız sosyal. Onlar için. Ama eminim ki çok sürülmez. Bu bizim davamız. Milli hareketimiz devam edin ve gene de biz galip kazanacağımız ve buna inşallah. Demek da bir mesele var, onu tafsiyatlıca da sizden laf etmeye isteyeyim. Siz Bahçesaray'daki Hansaray etrafında ve Hansaray'da yapılgan bu sözde tamirlev işleri ile pek alakadarsınız ve bunun ile bağlı birçok malumatlarını bizlerge de beresiniz, aktarasınız. Bunun için sağ olunuz ve sonki vakitlara bu Çürük Su özeni galiba etrafında ve Çürük Su ile bağlı böyle bir hiçbir arkeologik tahkikatlar yapılmadan kazmalar başlagаны haqda malumat verdiniz ve hatta çekimler bile yapıp yerleştirdiniz özünüzün Facebook sayfasında. Bunun haqda bizlerge tafsiyatlıca tarif edebilirsiniz mi? Ne ola? Ne ola? Aslında ben bilmiyorum bu proje böyle izin aldı mı almadı mı? Eğer izin alsa nasıl böyle izin aldılar burada bu işleri başladılar kafam anlamayın. Çünkü Çürük Su, Hansaray'ın etrafı Çürük Su işte bu Hansaray'ın duvarından geçiyor. Kapatı bu asletunda kurulgan bu Hansaray Çürük Su'nun yanında. Onda böyle duvarları var ediyorlar. Şimdiki Çürük Su değil, evvelde Çürük Su'da bayağı su var idi. Onun için eğer işte bu hissesini bariyer diyorlar, böyle bu kalelerin yanında küçük özenler, onların yanında duvarlar çekilmiş. Duvarların içinde belki bir başka bir fortifasyon şeyler koyulmuş. Bilmiyorum, belki madde bir başka şeyler var idi. Onu bu böyle işleri aslında bu Bahçesaray'da başlaganda, sarayın yanında başlaganda arkeologik işlerinden başlayırlar. Hıdıraylar bunu. Lakin bu kazma işlerini yapmayıp ekskavatörler koyup başladılar bu işleri yapmaya. Bana çıktı duvarlar. O
Çuruk su özeni başka akardı. Bu 20 asırlarda onu çıkaran biraz tarafa geçti. Yani şimdi eski geçken su geçken yerlerinde bu Han Saray kan vaxtlarına bekim korulgan doğruları çıktı. Gene de ne vakit halk bunu vurup başladı çıkaran kendi fikrini bildirmeye, o zaman toktatıyla işleri. Ya siz arkeologik işleri başlasanız belki anda buna deyirler kulturni sloy degeni ne degin? Kazma işlerini yapaylar niçin? Tarihi bilmek için. Böyle kazıp çıkıp yok etseler tarihimiz, milli mirasımız silini. Kim oldu? Ne vakit yapıldı? Haysi Han'ın devrinde yapıldı. Bu işte bu neleri göğe bu bilmeyik. Haysi zamanda yapılmış, haysi devirde yapılmış. Ama arkeoloji bunu yerine getiriyor. Bu şeyleri yapmayıp yapan işleri bu. İşine bir şimdi girip olmayık. Ne yaptığı anda tek çetten bakıp oluyor. Bana gene çıkartlar, çok bu keramet meselelerini çıkarıyor. Gene uydurmalar gidiyor. Pek bilmeyeyim ne olacak bu Han Sarayımızın aslı bunu kaytarıp olur mu? Buna bunu soracaktım zaten. Bu Han Saray etrafında yapılgan bu sözde tamirlef ve kazma işlerini sonra kaytarmak mümkün mü? Yani neobratimi proses degen şey var. Yani bunu burada bir şekilde sonra yanıdan yapma imkanları olacak mı? Ya da tamamıyla yok etülüfü şimdi yapıla? Kazma işleri olmazsa tarihi biz bir vakit 100% bilmek. Kazma işleri arkeolog gösterdi. Ne oldu? Kaç zaman kuruldu? Mesela için 2006 senesi Hacı Giray Han'ın türbesine çetinden işte mezarlığın dibine bir taş kapatkan bir pencere var idi. Anda meftalaları al gelirdir. Biz onları açkanda arkeologlar geldiler. Arkeologlarla beraber açtık ve o zabutovka deyirler işte taşla kapatkan bu pencereni onların analiz alıp aytlar bu pencere 500 yıl açılmadı. Sonki sefer bu sefer açıldı. Eğer biz anda ekskavatörün hazır bunları yok etseydik ne vakit açıldı, ne vakit sonki mefta koyuldu diye bilmeyeceğimiz bu tamam. Tarih için yok edildi. Bana şimdiki zamanda da bu. Biz ular yapan işini tarihimizi yok edelim. Son var da bunlara bunu biz yapkandık çıkarmaya da mümkün. Bunu kaçıncı 18. asırda oldu mu? 19. asırda oldu mu? 20. asırda oldu mu? Tapması kıyın. Tarih yok ediliyor, silinip bitiyor. Bana bu en esas problema şimdiki Han Sarayı'nın meselesi. Bana bu keramet meselesi de bununla bağlı. Çünkü gene de bu balbekler çıkarılır, anlap olmayın. Bir şey anlamazsanız hiç olmadı laf etmeyiniz. İndirmeyiniz. Bunlar şimdi İspanya'dan keramet getirmeyeceklerdir ki. Bütün kerametini de pişirecekler. Ama şimdiki bu zaman eski teknolojide pişirilgen keramet olmayacak milli biraz. Bunu Türkiye'de nasıl yapayız? Biz ayettik bu işi yapmak gerek. Lakin başta ekspedisya yapıp kerametleri Kırım'dan eski 19. asırın 18. asırın kerametleri toplanız. Bana bu Alem restoranı var. Bana Hacı Sıla'da şimdi yapıldı restoran. Anda villalar yapılıyor. Bu kerametler var. Onları toplanız. Onları şatı sartiravat etiniz. Bu her bir ustanın ayrı birbirine doğru gelmeyen söyler var. Ama benim anlaganyma göre edemiga bunu yapmak için de farklı mütehassıslar gerek. Yani her bir usta bunu yapıp olamaz. Yani bizim tarihimizni, medeniyetimizni ve bizim hususiyetlerimizni bilgen farklı kişiler yapmalı. Onlarını ya Türkiye'den getirmeli ya da bilmeyeyim kaydan, doğru mu? Doğru.
Ama bunu yapan son ama son yetmegen Türkiye'de bunu yapacak. Bana yaptılar 1000 tane kilometre koyda 100 tane yetmedi. Bana o kilometri eski teknolojide pişirirler de koyarlar. Son turistler geldiğinde aydılar. Bana bu şatıda bu kadar kilometre eski 19. asır, bu kadar kilometre 18. asırın kilometri, bu kadar kilometre yeniden pişirilip eski teknolojilerden koyulmuş diye buraya yapılıyor. O zaman bu şatı milli miras diye tanımlı. Eğer bunu yeniden pişirirseniz milli miras diye birisi tanımaz. Çünkü eski teknoloji doğru. 5 ne olmak gerek? Vakit ne vakit pişirildi? Kaysi teknolojiden pişirildi? Ne yerde pişirildi? Kaysi materyal işletildi? Ve kaysi usta koydu? Bana bu en esas. Evet de eski usta yok idi. Lakin 4 izin alınmış. Lakin bazı yerde 3 tane. Bana ben buraya sadece anlatayım çünkü andaki bu deputatlarımız nuvariş desin olacak. Bütün Çek deputat değil. Bu Han Saray'da главный arhitektör olup çalışan Rustem Umerov eğer Allah'ın günü bu millet kanalına çıkıp IT keramet bana farklı bunun böyle. Onu ustalar bilir Rustem Bey işsin beni aytırım sana. Ustalar bilir nasıl koymaya o keremeti. Şatı boylu koyayım. Eğer kafan çalışmasa hiç olmadı ağzını kapatıp otur. Çok sağ olun Demağa. Umut ediyorum sizin sesiniz eşitilgendir böyle açık ve çok adi bir tilde bizge problemalarını açıklağınız için büyük teşekkürler. Növbeteki yayınlarımızda daha bağlanıp bu meselelerini beraberlikte müzakere etmeye ve daha da aydınlatmaya devam ederiz. Sağ olunuz Demağa. Kurultay delegesi Cemaat Erbabı Dem Dudakov bizle canlı bağda eddi. Saygılı arkadaşlar, ben ne kadar istemesem de kenede bu bölükünü yekunlemek mecburiyetindeyim. 5 dakikadan sonra sizlerini Zaman informasyon programmasında Kırım Tatar tilinde selamlayacak ve sonki haberlerini tarif edecektir. Men ise bu günlük sizden sağlıklaşam ama yarın bugün informasyon programmalarında görüşkence biz kayıttık yayınlarımızga devam ederiz. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога.
Әдди бір чөл чечегіні қоқлап бақсан, онда да назик бір із дуярсың сен, диққатыңа қаршылық. Жүрегіңні аңлап олсан, en yaman деп белеген кішінде де илле бардыр, аз олса да яқшылық.